Assalamu alaikum saygılı teleseyircilerimiz. Efirde bugün yayını ve memnuniyet ile sizlerine bugünkü misafirimizni tanış etmege isteyim. Bu urolog, androlog Seydali Halilov. Assalamu alaikum. Seydali Bey. Seydali Bey, sizni көрмеге gayet memnunmuz. Biz bilemiz ki siz Kiyev'nin ölemi ve fahetli hekimlerinden biri olasınız. Ve elbette ki bugünkü yayınımızda biz istedik ki yüz bergen pandemiyanın başlamağa ve bilesiniz bizim halkımız arasında hastalananlar çok var ama tedbirlerini, dualarını geçirmeye devam eteler. Sizin tavsiyeleriniz nasıl olur? Men birinci bilsem bu vakitte toplaşmak olmaz. Dualara, toylara ulen şey yapıp biz birbirimizi bu hastalıkın ne temiz maske giymek gerek, toplaşmaya olmayır. Tek gerek oturmaya eve horantanın içine. Bu en gerekli şey bu arada, bu lockdown vakti. Bilesiniz, pek meraklı. Bazı insanlar aytalar gerek, vaksinanı yapmağa diğerleri aytalar gerek mi? Ama siz özünüz vaksinanı yaptınız mı? Ben vaksinanı yaptım, Pfizer yaptım. Gerek çünkü ben doktor bu vaziyette ölen oldu. Demek vakcina insanlarını korçalabilir. Evet. Aslında bugün bizim vatandaşlarımızga güzel imkanlar var. Ukrayna'ga gelmege, Herson'a gelmege ve anda vaksinalarını yapmağa bugün bedava mümkün. Ve bilirsiniz Seydali Bey, bizim milletimiz çoğusu, bizim vatandaşlarımız hastalanganda hekimlerge barmağa aşıkmaylar. Bu vaziyetini nasıl değiştirmek mümkün? Взагалі, якщо дивитися на тенденцію, яка є зараз, то більшість хворих спочатку лікуються в Гуглі. Але це є помилкою, тому що ви тільки втрачаєте час. Не треба встановлювати собі діагноз, на це є лікарі. І спершу, що треба зробити, це записатися на прийом до того чи іншого спеціалісту. Але в нас взагалі все починається з терапевтичної групи. Спочатку ви записуєтесь до дільничного терапевту, він вас обстежує, загальний аналіз сечі, крові, УЗД, що потрібно зробити за протоколом, а потім направляє до узкого спеціаліста. Тому не треба нічого вигадувати. Це вже є сформований алгоритм для любого пацієнта. Це є не Google, а це є дільничний терапевт, який буде вас направляти на подальше лікування. Ama Google'da forumlar var. Anda da hekimler otura ve insanlar ne içindir pek severler bu forumlarga müracaat etmege. Тому що це є взагалі дуже легко. Прописати діагноз, почитати, що там лікують, що кому було запропоновано з ліків, і потім хворі починають самостійно лікуватися, втрачають час. Потім коли приходять до лікаря, на питання, чому ви 2 місяці чи 2 неділі вдома лікувались, на це в хворих є як показує практика, немає відповіді, тільки є втрачений час. Все. Seydali Bey, siz çeşit stajировкаларда iştirak etesiniz, çeşit ülkelerde bulunasınız. Ama eğer Ukrayna'nı alsak, Ukrayna tabiatını alsak, Ukrayna'nın tabiat seviyesi bugünkü günde nasıl aldı? Взагалі в Україні є дуже сучасні, дуже грамотні, дуже гарні спеціалісти, яким, мабуть, заважає тільки одна проблема, яка є на даний час – це технічний стан наших лікарень, тому що всюди, де я був на міжнародних стажировках, це питання не виникає ніколи взагалі. Урологія, хірургія, люба хірургічна спеціальність, вона має бути технічно досконала. Якщо ми знаходимося у 2021 році,
то оснащення операційне має бути сучасним. Це, на моє переконання, є дуже важливим в нашій медицині в Україні, яка є. Siz hekim urolog-androlog nasıl problemlerni sizga insonlar murojaat etdilar? Урологія взагалі є дуже велика хірургічна спеціальність, але вона ще має терапевтичну ланку пацієнтів. Це є піелонефрит, цистит і запальні процеси в урології. Другий етап – це онкологічні хворі сечовидільної системи. І андрологія – це ті хворі, які мають певні проблеми з естетичного вигляду зовнішніх статевих органів. Оце є взагалі вся урологія, яка звертається до мене для вирішення питань. Bir çok meselelerni çözüyorsunuz ama mana urologga yılda kaç kere müracaat etmek gerek? Взагалі треба для себе робити такий чекап, як це є в усьому світі. В рік один раз треба проходити уролога, кардіолога, гастроентеролога, онколога. Це є сформований перелік спеціалістів, який затверджений. І якщо ви робите це взагалі в рік один раз, ви маєте певну, скажу российскую мову, вы имеете, так скажем, определенное время выявления тех или иных заболеваний, которые вы можете пролечить и не иметь осложнений. Также это касается онкологических заболеваний тоже. Yani yılda bir gerek bütün bu hekimlerge müracaat etip. Evet. Bilirsiniz, bazı meselelerde insanlar hekimlerge müracaat etmeye utanarlar. Bu meseleleri nasıl çözmeye mümkün? Коли в пацієнта є якесь захворювання, немає сенсу чогось чекати, шукати якісь відповіді, вертаюсь до Гуглу. Треба приходити. Якщо ви прийдете раніше, великий процент того, що ви вилікуєтесь в кратчайший час, немає, у вас не буде ускладнень того захворювання, з яким ви звертаєтесь. Є онлайн şekilde geçirilgen konsultatsiyalarga nasıl bakasınız? Є певні онлайн-консультації, тому що зараз є локдаун, але ці онлайн-консультації не можуть в кінці мати рекомендації за прийому якихось ліків. Тому що треба бачити хворого, треба мати якісь певні дообстеження, тому на етапі онлайн-консультації ми можемо давати рекомендацію в певних обстеженнях, але діагноз та лікування – це є тільки очна консультація. Yani mesela mına Kırım'dan birisi sizge bir yazsa, müracaatта bulunsa, yani siz böyle ki bir online konsultasiyasını berebilirsiniz. Evet. Berebilirsiniz. Biz de laf eteriksiz mında hayırda çalışkanınız ve bilesiz öyle bir darkılgan hastalıklarından biri bu böreklerimizde taşlar olması. Bu taşlar olmaması için bizler ne yapmalıyız? Взагалі Крим є зоною, де є великий процент сечокам'яної хвороби, але певні рекомендації для того, щоб уникнути це захворювання є такі. По-перше, треба вживати рідини на добу 2-2,5 літри. Друге, треба зменшити вживання гострої солоної їжі. Третє, треба відвідувати курорти. Насамперед, це є в нас в Україні санаторно-курортний комплекс Трускавець. І четверте, є певна географічна зона. От Крим – це є, на жаль, першим місцем по цьому захворюванню. Тому, враховуючи ці три пункти, вони будуть
профілактичними засобами для того, щоб не виникала сечокам'яна хвороба. Але треба не забувати, що якщо ви робите чекап по висновкам УЗД-діагностики, можна діагностувати камінці ще на початку цього захворювання. Mesela, егер insanlar vaqtında kelmediler, bu proses nasıl son olup geçe? Якщо в сечокам'яної хвороби ви маєте камінець не 3 мм, 5 мм, а ви маєте камінець 3 см, який вже порушить роботу нирки, і взагалі це може привести до видалення нирки. Тому, якщо ви робите якийсь чекап, це треба з цим УЗД нирок сечового міхура на консультацію до уролога, він буде раджити, які є до обстеження в цьому діагнозі. Милletimiz bilesizm pek çok seviye, biz pek çok hava içemiz. Mana sofralarımızda bugün de hava var ve halkımız aslında su yerine kahve içiyor. Sağlığımızga kahvenin zararı nasıl? Якщо ви є кофеманом, це є дуже велика проблема, тому що взагалі ми п'ємо п'ємо каву, але забуваємо, що після кожної чарки кави треба пити 1 чарку води. Тому що кава є засобом, який взагалі повишає діурез. Ми маємо згущення крові, яке внаслідок чого змінюється склад сечі і виникають ці камінці. Yakında kaç kereler mümkün içmege kahve? Мен күнде bir kere içiyorum. Bir kere içesiz. iki kere içsem seyrek olur. Öğlen gerek. Ve ondan sonra su içmege. Evet. Susuz yani olmayacak, yani kahvenin zararı çok olacak. Ya sabahtan herkes başlar kahveden. Bu doğru mu ya da nasıl? Siz sabahtan kahve içseniz, bir fincan kahve içseniz 2 fincan su içmeye gerek. Ulan günde 2,5 litre su içmeye gerek. Su değil, çay, su, şorba 2,5 litre olmaya gerek. Ya temiz sunu ne kadar içmek gerek? Ben temiz sunu 1,5 litre içerim. Sonra çay içerim, şorba içerim. Günde 2,5 litre olur. Ve daha bir meselemiz var. Öyle aktüel meselelerden biri bu dini adetimiz, yani sünnet dini adetimiz. Aslında bana sonki vaxtlara aytalar birçok forumlarda, Kenya'da biz bana görüyorsunuz, internetten okuyoruz ve anda yazılgan bu pek faydalı erkekler için. Ve bazı insanlar bana sünnetke kelgende dini adetlerimizge riayet eteler. 7. kunge, bala bana doğdu 7. kunde endi sünnet tedbirini keçireler. Diğerleri ise yıllar keçkenin ama bana eğer tabiatını alsak, medisinanı alsak nasıl doğru olur? Sizin bana hekim olarak nasıl tavsiyeleriniz olur? Українські солі взагалі немає жодних вікових рекомендацій щодо виконання цієї операції. Обрізання може бути виконано з 5-7 днів, і на це немає жодних рекомендацій. І якщо ви утримуєтесь релігійних яких рекомендацій, робіть в 5-7 днів. Але я як уролог можу раджити це робити як можна раніше. Тому що якщо ви робите цю операцію раніше, ви маєте легкий реабілітаційний період. Тому моє ставлення до цієї операції є таке. Якщо є можливість, робити це раніше. Ya bakınız insanlar hekimler bu operasyonu yapmak gerek. Çünkü bazı insanlar yaptırırlar ama hekimlerge yaptırmaylar.
şimdiki vakti 2021 senesinde biz yaşarıq. Endi bitti o vakit kaçın biz yapardık evi. Ama şimdiki vakti de var olan insanlar kimster yapmaya evi. Ama kaçınız yaparsa bir düşünüp bakınız. Septika, antiseptika. O şeyleri bütün bakmaya gerek. Ben 2010 senesinde, 11. senesinde ben de öyle yapardım. Ama şimdiki vakti hepsi değişti. O ameliyatları eve yapmaya olmaz. Klinika var, anesteziolog var. Sabah geldiniz saat 9'da. 9.30'da başladık. Saat 10'da bitirdik. Saat 2'de hayatın seviye. Şimdiki vakti öyle yapmaya gerek. Ben Türkiye'ye varıp anesteziologla laf ettim. Ya biz öyle şey yaparız evimizde. Anestetik yapsak bir ne olur mu? Diyabet. Bu pek ağır şey alerji olsa. Balana alerjiye de olur da. Onun için ben bu vakitlerde yaparım huru klinikanın içine. Ya insanın buna vücuduna için bunun faydası nasıl? Sünnetin faydası. Sünnetin faydası en birinci Rusça söyleyeyim, анасындар. Операция обрезания является первым и главным профилактическим мероприятием рака головки полового члена. Это профилактика онкологических заболеваний мужских половых органов. Ulan. Onun için şimdiki vakti Ukraynalılar da pek çok yapar. Ben Kiev'de 2014 senesinden çalışsam bu sonki yılları pek çok insan anlayıp gelip yaparlar bu ameliyatı. Ya Türkiye'de de elbette ki Müslüman ülkesi anda nasıl geçiriliyor? Hastahanede geçiriliyor mu? Nasıl? Anda da hem hastahanede yaparlar, hem evde yaparlar, camide yaparlar. Onlara farkı yok. Ama ben bilsem bu bütün şeyleri yaparlar doktorlar. Ulen gerek olmaya. Bu ameliyat. Ameliyatı olmaz yapmaya inженер. O ameliyatı gerek yapmaya doktor. Eğer doğru yapılmasa mesela ama çünkü camilerde bugün de yaparlar camilerde hem de hekimler bu işini yapmıyorlar. Doğru yapılmasa neler son olabilir? Son doğru yapmasalar son gelir hekimlere. Son başlanır ikinci ameliyat. Bu şeyi düzeltmeye gerek. Kimisi çok kaldırır, kimisi az kaldırır. Ondan son başlanır ikinci ameliyat bunu düzeltmek için. Az kalsa plastika yaparız. Çok kalsa gene plastika yaparız. Bu ameliyatı gerek bir kere yaptınız. Pandemi. En esası bunu yapmak hekim gerek. Evet. Kirurg yapmak gerek. Evet. Ve siz bugün hayırda çalışasınız ve nasıl hayırda sizge müracaat etmek mümkün? Ben şimdiki vakti iki hastahaneye çalışırım. Kimin sualleri olsa Instagram, Facebook yazmaya mümkün. Hep şey açık. Vaktim olsa yazışırım. Benden bir yardım gerek olsa yardım ederim. Laf yok. Yani internette sizin mümkün tapmağa ve sizge müracaat etmeye. Facebook var, Instagram var, Telegram var, YouTube var. Handa gerek ol, handa yengil yazmaya, handa yazınız, sualınızı bakarım. Mına bugün бар devlet hastahaneler ve öyle şahsi hastahaneler var. Sizin tavsiyeniz nasıl olur? Nasıl hastahanelerine insanlara daha çok, nasıl hastahaneler insanlara daha çok fayda getirir? Şahsi ya da? Şimdiki vakti doktorlar yarı günü çalışır devlet hastahane, yarı gün privat hastahane. Ben bilsem farkı yok. Kimin nasıl yengil olur, handa stres varmaya anda da varmız. Ama ben bilsem privat hastahanede bu 2021 senesinde bütün оборудование var. Şimdiki vakti bu fiyatlar, ameliyatın fiyatları ona bağlı. Pahalı olsa bu
Хорундан bu privat hastahaneler bütün оборудование yanı alır. Devlet hastaneye varsanız hepsi eskice olur. Onun için anda fiyatlar da başka. Kimi nasıl yengil, kim nasıl ser, anda da var. Bunda bir ne yok. Ama en esası vaxtında gerek Biz ekmeğe müracaat vakti gerek etmek. yapmaya. Google kapatmaya gerek. Doktor var, problem var, geldiniz, çözdünüz, iş bitti. En için aynı urologiya yönelişi sizin dikkatinizni celbetti. Ben birinci, ben Harkov Medicinsky Üniversitesi'ni bitirip son 2008 senesinde Ahmet'e geldim. Anda tanış oldum Bekirov Ali, anesteziolog vakti. Onun tanış olup laf edip işte o bana o vakti söyledi. Urolog olmaya istesen Cemil Fisarifovich var. Onun tanış ederim. Andan başlanır bütün urologiya. Onun da oldu. Bir gün tanış olduk. İnternatüre başlandı. 2 gün gibi geçti. Sonra 2010 senesinde ben başladım Sudan hastahanede çalışmaya. Öyle oldu. Öyle ben urologiya girdim. Ama tafsilatlıca öz hocalarınız hakkında anlatınız, kimlerde siz okudunuz, bu insanlar hakkında, bu insanları nasıl hatırlaysınız? Ben bilsem en birinci insan kim urologiya işini öğretti, anlattı Cemil Fisarifovich. Ondan iş başlandı. Українські солеєм, але взагалі це є неймовірна людина, яка надихнула мене не покинути урологію, тому що 2008-2010 роки це були дуже такі важкі роки, коли я працював єдиним спеціалістом в Судетській районній лікарні. Це було початком моєї урологічної кар'єри. Якщо б не моя інтернатура, яку я проходив з цією неймовірною людиною, можливо, зараз я був би поліклінічним урологом, лікував би терапевтичну урологію, але він мене надихав на хірургічну працю. І це взагалі є основний фундамент любого лікаря. Якщо ви пройшли інтернатуру з хірургічного профілю, ви маєте робити хірургом. Ви цьому навчались. Так і в мене. Ve bilesizim bizim vatandaşlarımız çoxusu buna hekim olmağa istey. Kırım Tatarlar men bilesem bir çox vatandaşlarımız deyirlər doktor olmağa ve aslında aileler, hekim aileleri var. Birisi oxuyor, son bu işine devam edirlər. Sizde nasıl oldu? Sizin ailenizde var mı hekimler? Birisi hekim yok. Ben birinci oldum. Mektebi bitiren son anam babam hiçbir şey söylemediler. Belki 10. klastan ben söyledim ben doktor olacağım. Anam babam dedi kesin biz yardım ederiz. Ondan sonra işte ben Harkov Medicinsky Üniversitesi'ne girip bitirip hekim oldum. Ya ne için Harkov'a yol? Ben bilmiyorum. Ulen oldu. Ben Ahmet'in enstitüsüne dokumentleri verdim. Hem Harkova birinci girip anda gittim işte. Anlaşıldı. Ve stajировкалар hakkında ne aytabilirsiniz? Qayerlerde stajировкаларны geçtiniz? Şimdiki vakti hekim olmaya için bir yıl içinde bir kere stajировкaya varsan azlık olur ama çalışmaya da gerek. Ben 2018. yıldan
стажировкая бармай башладым. Биринчиде Türkiye'ye vardım. İkinci sefer Moskva'ya edim. Sondan 3 kere Türkiye'ye vardım. Endi Baku'ya bir doktor var. Onun için tanış oldum. Bekim var diye Baku'ya varacağım. Lockdown olmasa varacağım işte. Я не үшін мана сіз Судақта çalıştınız, son Киевге yol aldınız. Ben Судақта 3,5-4 yıl çalıştım. İkinci kategori alıp Ulen planlarım idi işte Ahmetçik'e geçmeye. Ama olmadı. Ondan sonra işte anam babam ne laf edip söyledim ben Kiev'e gideceğim. Kiev'e geçip işte bir 3 aydan son devlet hastahaneye çalışmaya girdim. Ondan sonra stажировкалар başladı. Urogenital хирургия başlandı işte urologiya, andrologiya. Şimdiki vakti ben beğenen işte urologiyanın içine bir yol, urologiya, andrologiya. O хирургия наружных половых органов. Şimdiki vakti öyle. Ama mına hekimlerge kelgende, Kırım Tatarlarını alsaq, nasıl zenatlarga bizler hekim sahasına alsaq, tibiyet sahasına alsaq, nasıl sahalarga bizlerge daha çok emiyet vermek, okumak gerek, nasıl sahalarını biz da menimsemedik. Ben bilmem nasıl cevap vereceğim. Çünkü bizde birçok pediatrlar var. Yok, bize pek çok doktorlar var. Ben bilsem şimdiki vakti en ağırlık şey anlamaya isterse olmaya hekim. Ama siz anlasanız bu yola girseniz bu yoldan çıkmak yok. Endi başlandım bu iş. Stажировкалар başlar işte. Ben bilmem. Ben düşünsem ben hekim olmasam ben kendimi görmem bir yere. Ben hekim oldum, все, iş bitti. Öyle. Ama siz Kiev'e geldiniz, Kiev'de başladınız o faaliyetini. Mına Kiev'de başlağanın bu yol nasıl oldu? Aslında hekimlik dünyasında, tibiyet dünyasına kirmeye pek kıyın. Kiev'de öyle ama 2014 senesinde İngilizce edim. Ben devlet hastaneye girip belediğim ana işte bir nasıl söyleyeyim? İsterseniz Rusça da айтabilirsiniz. Ну, когда я устроился в 2014 году в государственную больницу, я думал, что я попал в какую-то колоссальную урологию. Но на самом деле получилось не так, а в будущем я понял, что все зависит только от вас. Если вы планируете развиваться и работать в той или иной специальности, вы не должны сидеть дома. Это касается любой хирургической специальности, и терапевтической тоже. Так устроен мир. Вы не можете в нынешнее время быть современным, грамотным врачом, если вы не посещаете стажировки. Но многие в нынешнее время думают так, что это все очень сложно. Но если вы начнете, вы поймете, что стажировка в нынешнее время это противоположность тем мнениям, которые бытуют в отделениях, где вы работаете. И не иметь мнений специалистов из-за границы, не обсуждать с ними свои операции, свои результаты, это не иметь альтернативного мнения. Все очень сильно изменилось. Одну и другую операцию можно делать разными подходами, иметь разный результат, но вы это можете узнать только тогда, когда вы сможете услышать вот это альтернативное мнение. Профессоров, которые открыты и могут рассказать о любой хирургической тактике, которую они уже давно отработали, вы можете применять полностью их навыки. Уже есть результат по осложнениям, по количеству положительных исходов этих всех операций. Вот и все. То есть сложно в этом
там ничего такого нету. Просто я решил не ограничиваться государственной больницей, я решил работать в частной медицине, потому что те операции, которые я выполняю, они в нынешнее время, многие из них не могут быть выполнены в государственных больницах по тем или иным причинам. По количеству оборудования, по условиям, в которых хотят пребывать пациенты в нынешнее время. Время очень сильно меняется, и люди люди в нынешнее время выбирают приехать из-за границы сюда, прооперироваться и уехать. Потому что большое заблуждение наших граждан, наших людей, что сегодня к врачу не пойду, завтра пойду. Узнайте опыт, если вы общаетесь в форумах, узнайте опыт у тех людей, которые живут за границей. К примеру, пациенты, которые приезжают ко мне на операцию. Норвегия, Канада, Польша, Германия, Америка. Это минимальный перечень стран, откуда приезжают люди. И основная жалоба у этих людей, то, что у них нет доступности медицины. Они не могут попасть к врачу УЗИ. Запись, которая выполнена к врачу ультразвуковой диагностики, на полгода вперед. Что вы будете делать сегодня, когда вам нужно выполнить УЗИ почек мочевого пузыря, у пациента почечная колика? Вы не сможете добиться этого исследования. Люди, которые в нынешнее время лечатся в Гугле, не понимают еще того, что через определенный промежуток времени доступность медицины закончится. Потому что все идет к реформам, а если реформа, то первое звено – это непосредственно те узкие, не узкие специалисты, это терапевтическая группа докторов, которые будут на себя брать большой поток пациентов. Они будут дообследовать, и только после дообследования уточнения диагноза направлять на узкого специалиста, то есть на нас. И в нынешнее время, я считаю, самой глобальной ошибкой у наших граждан считается то, что они пренебрегают доступностью медицины. Они лечатся в Гугле. А через некоторое время все будет так, как у этих людей. Они будут ездить по другим странам, где медицина более доступна. Поэтому они к нам приезжают. У нас дешевле, у нас доступнее. Можно утром прилететь, прооперироваться, в обед улететь. Это идеально, и об этом мечтают все люди. Все пациенты, которые приезжают на операцию в другие страны, они мечтают только вот об этом. Кейфиет тарафтан, качество. Кейфиет тарафтан яет махамун. Качество выполняемых операций в нынешнее время в Украине может даже превосходить некоторые результаты зарубежных стран. По одной причине. Потому что мы имеем возможность учиться в разных странах и иметь разный опыт и результаты тех или иных операций. Может быть, и наши коллеги тоже так делают, но, как показывает практика, мы оперируем ничем не хуже. Мы оперируем лучше. У нас есть только одна сложность. Еще в 2009 или 2010 году Питер Альтхаус, который приезжал в Симферопольскую больницу, сказал, что я перед вами снимаю шляпу, так сказать, я утрирую, конечно, что вы оперируете в таких условиях. Тогда из всей операционной лампы горела одна или две ячейки всего лишь, и мы при таких условиях могли оперировать. У нас есть одна глобальная проблема. У нас не хватает, так скажем, ресурса на улучшение технического оборудования работающего персонала. У нас не нормированы какие-то графики. У них очень строго. В 8 приходишь, в 4 уходишь. Хирургическая работа очень сложная, и нужно брать во внимание то, что мы очень сильно устаем. У них нормированный график. У них в день 2 операции, они не перерабатывают. У нас в день может быть 3-4 операции, мы вынуждены их делать. А это напрямую влияет на качество выполняемых операций в будущем. Я хырымнен тәнештірсек, мына Киевні алсақ, ве хырымны алсақ, сіз хырымда да çalıştыңыз. Фарқлары неде? Себелер ақында не айта білесіз? Мен Судағын больницасына 2010 сенесінде кирип шаштым. Уақытте у хастахане эди бақтықта кемерсін Киевдеки хастахане шындеки вақытте өлінше жоқ. Ремонт эди, оборудование эди, эпше эди. Эн біріншіде у башланыр хастаханен бойығындан іште. У аннасаныз керек епмай, япылыр, аннамаса жоқ. Асылында алсақ, мына Қырымның севесіні, екемлерінің севесіні алсақ уровень. Не айта білесіңіз? Benim çok dostlarım çalışır, işte konuşur. Bir yarıma şey söylemeye olmam. Biz onların hem Kiev'de de ameliyat yapmaya oluruz, gelirler. Hep şey... Yani Kırım'da yaxşı seviye. Evet. Yaxşı seviye.
Ведь чүнки анда кырым татарлар экенлер. Мен конушурум хуру хырым татарларны. Мен башкасына конушмам, onun için bizimkiler үшін сөйлемей оларым қаланы жоқ. Яғни бізім экемлер Эбет. бу яхшы севиеле экемлер. Сіздің имканыңыз олды Түркияда стажировканы кечкен. Нечін анда қалмадыңыз? Мен генжimi Türkiye'ye görmem. Men Ukrayna'yı severim. Men mында isтерim yaşamaya. Kırım yakın. Anam babam Kırım'da yaşar. Onun için şimdiki vakitte öyle sual yok. Men göçmeyi isterim Türkiye'ye yok. Düşünmem öyle şey. Я Түркияның тебиеті, севесі. Yok, Ona daha çok. Yo, она уши бахсам эбет, анда пек огневшик. Тема мен барде гузде олорум вары похумая хайтмая арна çalışmaya мында. Евросистанда да çalışasınız, Türkiye'de çalışasınız? Yok, hurmunda. Tek mında çalışasınız ve anda stажировкаларга барасınız. Ve koronavirus meselesine, çünkü bu aktual bugünkü günde mevzularımızda koronavirus mana hastalığı büreklerge, почкаларга nasıl tesir edebilir? Mında men sonki hastalara göre birinci problem görürüm hastalardan potensiya üçün. Çünkü koronavirus damarlara pek ne yeter. Onun için Rusça biliyorsunuz da. Урша айтсам, в нынешнее время пациенты за период эпидемии коронавируса больше всего обращаются с проблемой потенции. Это все должно быть, естественно, все эти пациенты обследованы, есть результаты ультразвуковой диагностики, где подтверждается изменение скорости пенильного кровотока, и больший процент пациентов после этого заболевания, тяжелых или средней степени тяжести форм, обратились именно с данной проблемой. По поводу заболеваний почек у меня на приеме пациентов не было, не могу говорить информацию, которую не знаю, поэтому самое первое, с чем обратились пациенты, это была именно эректильная дисфункция. Это коронавирус sonra. Да, это все эти пациенты, которые обратились с данными же жалобами, в анамнезе были перенесены тяжелые или средние степени тяжести формы коронавирусной инфекции. Демек инсанларга эпир вакцинаны yapmaga керек, озыны хорчаламак үшін. По поводу вакцинирования очень сложная тема, есть масса мнений. Я вакцинировался, я считаю, что я сделал правильно, это личное мое мнение, я никому не навязываю. Опираюсь на какие-то международные исследования, которые были, и в результате этого я принял решение вакцинироваться. Я считаю, что это правильно, но каждый волен считать как... Ama koronavirus bu yıllar içinde tebiyetke, meditsinaga nasıl tesir etti? Все очень сильно изменилось, и в результате введения этих всех коронавирусных локдаунов и так далее. В Турции, например, поступили таким образом, там не стали строить коронавирусные клиники, а там стали строить новые клиники общего профиля, а в более-менее старые клиники, из них стали делать коронавирусные госпитали. У нас такой практики, к сожалению, нет. У нас произошло переформатирование нынешних клиник и внесение изменений в рекомендации госпитализации пациентов в плановой хирургической тактике. И по этой причине на первое место встали именно пациенты с коронавирусной инфекцией, а на второе место ушли пациенты плановой хирургической тактики. И поэтому в связи с этим немножко переформатировалась медицина. Насколько это будет продлеваться, то есть, неизвестно. Я, например, не знаю. Yani biz şimdi bu da çok yıllar devamında bu virüsle yaşayacağız. Elbette. Yani olacak. Yani bu devamlı lockdownlar olacak, hastalıklar. Aslında perspektiva var mı? O suali gerek vermeye infeksiyonistlere. Ular bekim bu vaziyetini söyleriz. Ya balalarga nasıl tavsiyeleriniz olur? Balalarga yapmağa vaksinanı gerek mi? Mesela mektep talebelerini alsak.
Bilmiyorum. Bu pek ağır sual. Ona men bu şeyi söylemeye olmam. Bu gerek sual vermeyi başka hekimleri, enfeksiyonist, imunolog, onlardan soramaya gerek. Ama şimdi tedavi proseslerden geçmek için mutlaka testler veriliyor ya da vaksinanı talep edersiniz. Mesela bir ameliyat geçmek için vaksinadan talep edersiniz ya da gerek testini vermek. Yok, test gerek vermeye çünkü hastalar kim vaksina yaparlar onlara da koronavirüs olur. Onun için birincide bütün hastalar kim ameliyata gelecek 72 saat evvel test yapmaya gerek. Demek devamlı testler yapılan. Ama sizde mana hastahanede koronavirüs mana siz hekimler siz de mana vaksinadan geçtiniz ama buna bakmadan siz de devamlı testler veriyorsunuz. Evet. Kaç kereler? Haftanın içinde bir kere test verir ama bir temperatur olsa, bir ne olsa больничная gitmeye mümkün. Test verilir. Olmasa hayır işe. Olsa kalır eve, samoizolyasiya. Son 2 haftadan sonra gene повторный test. Ya testlerinin seviyesine yani bugün bunda laboratoriyalar nasıl çalışıyor? Ну, по поводу лаборатории ответить, по поводу лаборатории... Biz ne için sorayım diyorlar ki testlerini yani testlerini yapmak için ona da seviye gerek. Yani Ukrayna'da bugün öyle seviye yok, öyle yüksek seviyede testlerini yapmak için. По поводу тестирования не могу разделить лаборатории, которые делают лучше, которые делают хуже. Просто для каждого пациента есть определенные рекомендации по поводу выполнения теста. Будет ли это экспресс-тест, будет ли это ПЦР-тест, или будет это исследование иммуноглобулинов. Поэтому, например, в своей практике мы больше ориентируемся на ПЦР-тесты, потому что многие пациенты, которые вакцинированы, они могут болеть коронавирусом, при этом не иметь никакой клинической картины. Мы этого пациента оперировать не можем. Поэтому всем пациентам, которые будут оперироваться, обязательно выполнение теста на ковид. Это обязательное условие, которого придерживаемся мы в клинике. Vaksinalарға келгенде бүгін Қырымда спутник вакцинасы бар. Bu vakcina için ne ayta bilesiniz ve bugün bakınız vatandaşlarımızga bugün var güzel bir imkanlar çıkmağa Xerson taraflarına ve bedava bugün anda mülkün Pfizer vakcinalarını almağa ve diğer vakcinalarını almağa yani Sputnik için bugün alternativa var. Siz ne ayta bilesiniz? Buna Sputnik, Pfizer. Нет, по поводу вакцин не могу быть, так скажем, рекомендателем к выполнению той или иной вакцины. Я вакцинировался именно той вакциной, потому что считаю, что в нынешнее время она для меня послужила вариантом выбора. Каждый пациент может для себя выбирать вакцину самостоятельно из каких-то личных убеждений. Выбирать ли вакцину Спутник, Pfizer или Модерна и так далее, каждый пациент и каждый человек для себя решает сам. В зависимости от возраста, от рекомендаций, от хронических заболеваний и так далее. У каждой вакцины есть свои рекомендации к тому или иному возрасту и так далее. Siz mesela Kırım'da olsaydınız, hekim olarak çıkarırdınız mı? Vakcина yapmak için. На такой вопрос я ответить не могу. Я не знаю, как бы я поступил. Вот честно, я не могу сказать, что надо выехать сделать или нужно остаться сделать спутник. Я на этот вопрос ответить не могу. Это очень индивидуальный процесс. Вакцинация в нынешнее время многие говорят о том, что якобы вакцинация является принудительной и так далее. Это очень дискутабельная тема. Каждый пациент и каждый человек должен для себя определяться сам. Или консультироваться со своим терапевтом. И в зависимости от возрастной категории терапевт может сказать, что у вас есть, там, к примеру говоря, хроническое заболевание вен, вам рекомендована такая вакцина. Или вам рекомендована такая вакцина. Это все очень индивидуально. Это нужно обсуждать с терапевтом, иммунологом и врачом-инфекционистом.
То есть таким вот образом я поступил бы так. Я бы обратился бы к своему терапевту за ответом на данный вопрос. Ама базы инсалар Кенияда айталар, мен энди касталандым дейлер, мага вакцина керекми дейлер. Bu sonraki sorum vakcina. Жавап vereceğim. В нынешнее время есть информация о том, что после перенесенного заболевания остается иммунитет определенный. Но длительность данного иммунитета у каждого пациента может быть разной. Если говорить о том, что я переболел и больше вакцинироваться не буду, я лично считаю, что это что-то неправильная тактика, и поэтому я считаю, что нужно после перенесенного заболевания наблюдаться у терапевта и принять решение о вакцинации по его рекомендациям. Ve sizin sağınızga geçemiz börek hastalıklarına. Bu hastalıklar olması diye insanlar hayat tarzına kelgende mana nege daha çok ehemmiyet vermeliler? Hastalanmamak için. Yemeklerge kelgende yani aslında hayat tarzını alsak neler yapmalılar? Pek ağır sual. Şimdi gene Урусча айтайын. В нынешнее время в возникновении определенных заболеваний есть множество факторов. Первый из них – это генетический фактор. Второй из них – это географическая зона заболевания. Третий из них – это непосредственно употребляемая пища. Например, в урологии для формирования мочекаменной болезни есть определенная, так скажем, склонность пациентов к употреблению острой и соленой пищи. И поэтому у этих пациентов больше образуются мочекаменные болезни именно. И вот в связи с этим, чтобы не иметь каких-либо заболеваний, сложно, конечно, сказать, что нужно вести здоровый образ жизни. Это все очень, очень, так скажем, завуалировано и так далее. Но если вы имеете определенные генетически наследственные заболевания... Месселя, генетически. Да. Месселя, нас. К примеру, рак предстательной железы. Я не буду генетика, данки. Да, если у пациента есть рак предстательной железы, это означает, что это генетический фон может быть одним из способствующих факторов к возникновению заболевания, например, от отца к сыну. И поэтому этому пациенту нужно более детально обследоваться в связи с возможным возникновением данного заболевания. Это более ранняя диагностика на возможное развитие рака простаты, выполнение УЗИ, простатоспецифического антигена и так далее. И это касается многих других заболеваний. Рак прямой кишки, рак желудка и так далее. Это уже мы говорим о таких заболеваниях. То есть генетический фон – это очень важный фактор в этих заболеваниях. Это нужно не забывать. И если вы выполняете ежегодичный чекап, вы имеете возможность выявить то или иное заболевание на ранних его стадиях и от него избавиться. Если вы будете жить в любой стране вышеуказанной, которую я сказал, Канада, Норвегия и так далее, вы не сможете получить страховку, пока не пройдете ежегодичный чекап. И по этой причине нужно действовать точно так же. Не нужно никого ждать, просто нужно для себя выбрать специалистов. Может быть, самостоятельно это тяжело сделать с помощью терапевта, определить часть специалистов, которые вам будут рекомендованы в том или ином возрасте для ежегодичного прохождения. Я генетикаға тәсір етмек мүмкін ме? Yani егер генетикада олса, енді инсан қасталана білемін онкологик хасталықларынан. Генетика бұл оле бірші? Генетика, но это заболевание, даже генетически наследственный фон может быть выявлен на ранней стадии и избавлен от пациента. К примеру, рак предстательной железы, запущенных форм достаточно-таки много. Чтобы избавить себя от запущенных форм заболевания, нужно выявить его на том этапе, где можно пациенту предложить радикальное хирургическое лечение и избавить его от данного заболевания. Бірінші стадияларда бүтін мәселелеріне жетуі мүмкін. Енді онкологик мәселелер. Онкология биринчиде. Биринчи стадия olsa doğru лучше сөйлеймін, если на первой стадии выявлено заболевание, это в большинстве процентов случаев пациента избавляет от данного заболевания после правильно проведенной тактики лечения.
Ве мына хан анализлерге келсек, бірчоқ инсанлар мына профилактика дегенде экимлерге бармайлар. Хан анализлеріне берелер, айталар мына мен профилактиканы кечем, хан анализлерден әршін огренмек мүмкін. Yok, siz yapsanız adını söyleyeyim, общий анализ крови. Я да биохимия емес. Yok, общий анализ крови biyohimiya yapsanız bir onka hastalığı siz görmeye olmaz. Я онкомаркері. Onka markeri yapsanız elbette ama onka markeri yapsanız ikincide kompüter tomograf yapmaya gerek, UZI yapmaya gerek. Onu söyleyecek hekim, proktolog, хирург kimisi varsanız ondan endişe. Yani қан анализі әршіні көстерме. Yok, her şey göstermiyor ama birincide onka marker urologiye baksak, PSA yapsanız, PSA spesifik antigen, onun kotarılmış olsa ikincide UZI yaparız. UZI'den son kompüter tomograf yapıldı, diagnoz oldu. Birinci stadya olsa, ameliyat yapılsa, hasta bu diagnozdan geçer. Evet. Демек, егер профилактика йылда, істесек, істемесек, йылда бүтінлей екемдеріні кечмек керек. Bir kere gerek. Бір керек. Evet. Бұл кардиолог. Мен белесем білген кардиолог, проктолог, хирург, уролог керек yapmaya UZI, керек хан vermeye, fibrogastроскопия yapmaya, işte керек kendine bir check-up yapmaya. Onu mümkün yapmaya terapevtinin oturup düşünüp çıkarmaya kendine her yıl mesela kışta, yazda yaparsız, toplarsız. Siz uzunuz. Geç yapasız böyle. Bir yılda bir kere. Fluorografi, kan veririm evet. Yılda bir kere mutlaka yapasınız. Ve vatandaşlarımızға nasıl tavsiyelерінен bulunur ediniz? Çünkü biz aytıp geçtik, bizim vatandaşlarımız hekimlerge barmağa aslında aşıkmay ve sonuna kadar insanlar daima uzatalar. Böylelikle sizin tavsiyeleriniz. Bu ahır vakitte, lockdown vakitte, koronavirüs vakitte pek yavaş olmaya gerek. Eve oturunuz, bire çıksanız bire çıksanız maskayı giymeye gerek. Bir hasta olsa, bir hastalansanız eve oturmanız, Google okumanız, terapevt var, ondan başlanız. Мен белесем, bu это основные рекомендации, которых придерживаться нужно. Ve urolog olarak bana böreklerini saklamak için. Если смотреть по поводу урологии, то в год один раз мужчина должен посетить уролога. Если вы выполняете чекап, то это посещение уйдет в чекап. Sıcakta tutmağa. Evet. А если взять в целом, то в нынешнее довольно-таки сложное время коронавируса, локдауна и так далее, нужно быть максимально аккуратным. Нужно всегда одевать маску. Что бы ни говорили по поводу маски, я все равно рекомендую носить эту маску. Второе, если вы имеете какие-то клинические проявления данного заболевания, если говорить о коронавирусе, обязательно нужно к этому относиться серьезно. Будьте ответственны, вы должны иметь гражданскую ответственность. Потому что, пренебрегая этими рекомендациями и войдя в общество с потенциально возможным этим заболеванием, вы рискуете заразить других людей. Учитывая сложность нынешней ситуации, нужно придерживаться таких рекомендаций. Ограничивать свое посещение общественных мест при первом же возможном клиническом проявлении этого заболевания, обратиться к терапевту, сдать тест и знать, вы позитивный по поводу коронавируса или негативный. И в результате этого двигаться дальше. Ничего в этом такого сложного нету. Нужно иметь гражданскую ответственность. Я это всегда говорю, что если вы болеете, будьте дома. И если вы не болеете, то постарайтесь сделать максимум мероприятий для того, чтобы не заболеть. Çok sağ olunuz Сейдали Бей. Biz sizin işlerinizde sizge muvaffakiyetler dileyimiz ve elbette ki sizge can yürekten minnettarmız. Saygılı teleseyircilerimiz, bu güzel noktada yayınımızı yekünleyimiz. Hatırlatam, yayınımızın misafiri urolog, androlog Сейдали Халилов olgan edi ve bir hacıdahadan bu studiyada biz tekrar görüşürüz. Biz ile olunuz.
Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Мен қартлық іч sevmейм. Яшлық мені бегенмей. Миллетке қол аяқлıyım, амма о да іч білмей. Өз башыма қалам yolda бір şey келмей елімден. Ағлайым. Айтам алымны kimse аңламай тілімден. Көкке учажағым келе, көк менден ұзақ қача. Ерде мені ютмақ істей йыландай ағызын ача. Үрке ютылмақтан жаным, яшамақ істейм мен. Душман олса жаныма халық, валлай, достыйым мен. Шаштым артық, білмейм мен не ішлемек керек. Пек айлана башым билля, тітре içimде юрек. Көзлеріме перде ола түрлі шейлер, авалар, көзім ілек көрамайым, кемлер мені саралар. Юмсам егер көзлерімні, içim янмақтан көе. Açsam, бірчоқ осаллықлар тап бебегеме тие. Бойле чеке құлақларым бұрның дүнияның зорын тапмай көңлім іч бір ерде. Тұтмаға раат орын. Чөлге чықсам тек башыма ағланам өлеңлері. Айланам тав кенарларын ясланам черенлері. Дүйғыларымны топлайым, көкке ерге бақынам. Әр шейде бір хошлық көрем дейім. Не үшін сықынам? Иште тавлар, иште гөллер бір-біріне бақыша. Иште сувлар ерден чыға әр бір яққа ақыша. Иште күнеш, іч қызғанмай, sıcak ярақлар сача. Иште құшлар, топланалар, қорқмайып, уча. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 яшында еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 яшында нешір еті башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 яшында тізді. Бекир Чобанзаде 27 яшында профессор оларақ латин әлифбесіні Турки девлетлерге тешвиқат етті. Шайыр Амди Герайбай 29 яшында миллетчілікте қабатланып, Москвада Бутырка апсханесінде вахшиже өлдірілді. Аметхан Султан бірінші кере қараманлықны 23 яшында қазанды, 25 яшында есе 2 дефа қараман олды. Муса Мамуд 1978 сенесі акимиетке қаршы исян етіп, озыны яқты, милли мешаль олды. Айше Сетмуратова 27 яшында адалет күрешіне кірішті ве бұтын өміріні Қырым татар милли әрекетіне бағышлады. Генч ве яшлар, федакарлық ве қараманлық үшін күреш мейданы açıktır. Ey vatandaş, ateşke kır, hazır ol sen yanmağa. Vatan için can vermesen, ne için geldin dünyaya? Güzel Kırım toprağında ecdadının kanı var. Her bir terek yaprağında milletinin canı var. Kerek olsa fırtınaday atıl düşman üstüne. Көстер ona asırlarla
топlangan бар күчіңні. Енмегенже омыр билля көреш кене ве кене. Ал деделер ала алмаған интикам ге очыңны. Сен миллетсің, бір вақытлар Москвада ат ойнатқан. Ажиз қалған гетманларға ярдым қолы ұзатқан. Бүгін не үшін андамында қорқып пысып жүресің. Өз юртында сұчлы кебі бойнын қысып жүресің. Салям алейкум, і я вітаю наших глядачів, і я рада представити гостя нашої сьогоднішньої програми. Це дослідник історії музики Ігор Ходжаньязов. Салям алейкум, Алейкум салям. рада вас вітати. Ігорю, я з таким захопленням читаю ваше дослідження, і я вам дуже вдячна. І почнемо з музики. Як ви зацікавилися музичним мистецтвом Сходу? Все почалося з того, що, звичайно, як завжди всі розказують, почалося з дому. Музика завжди була вдома, я завжди любив музику, а конкретно музику я не люблю слово «музика Сходу», тому що хіба, наприклад, Крим – це схід відносно Києва, це південь, це, скоріше, музика середземноморського, так чорноморського регіону, я би сказав. Це південна музика для України. В першу чергу це було через спільне захоплення разом з другом. Він мені там єврейську музику спочатку відкривав для мене. Потім ми разом почали слухати грецьку музику, конкретно жанр ребетіко. Це така міська пісня 20-30-х років ХХ століття. Ось це інструмент в мене на столі лежить. Грецький інструмент. Це грецький інструмент, да, це грецька баглама, або багламазакі по-грецькому, ще по-іншому називається, вона маленька, ну, як багламушечка. І ми почали слухати цю музику ребетіко, почали слухати македонську музику, там яку сербську, болгарську. І одного разу, це був 2012 рік, фестиваль «Країна мрій», я приїхав послухати кілька виступів конкретно своїх улюблених груп, і тут чую, якась прекрасна музика звучить внизу. Думаю, невже це та сама македонська музика, яку я перед цим слухав? Приходжу, ні, це кримсько-татарська музика. Я просто весь вільний час ходив туди на цей майданчик кримський і деяких артистів по 3 рази слухав. Зараз тоді виступав ансамбль «Карасу» і ансамбль Ельвіра Серехаліл. Вот так ви познайомилися з кримськотатарською музикою? Так, да, це був 2012 рік. До того я взагалі не уявляв, як вона звучить. Я цікавився Кримом, але в Україні до того часу дуже мало що можна було знати про Крим, про кримськотатарську культуру. Це було не розкручено, це було невідомо. Якось так Випадково, просто фактично приїхав, почув, полюбив. Дуже цікаво, якими музичними інструментами володієте ви? Я почав взагалі з барабанів, грав в рок-музику, потім прийшов, коли зацікавився грецькою музикою, купив собі бузуки. Я, як сказати, позичив гроші. Коли поїхав в Грецію, купив бузуки, і це була дуже хороша інвестиція. Я через бузуки, через цю музику познайомився з дуже багатьма хорошими людьми, познайомився з своєю жінкою теперішньою, з своєю улюбленою коханою жінкою, з якою в мене прекрасний син. І далі пішло. Я знайомився з новими музикантами, відкривав для себе нову музику, турецьку музику, болгарську музику. От цей інструмент баглама – це фактично як зменшена версія бузуки. І це теж музичний інструмент з тої самої грецької сім'ї.
Якось так логічно з часом перейшов і до кримськотатарської музики, але не просто не напряму. Була проміжкова ланка, були греки Приазов'я. Румеї, уруми, в першу чергу, в мене серед друзів знайомих румеї були. Мене з ними познайомив Сашко Рибалко, дослідник. Дуже йому дякую за знайомство, за всі прекрасні речі, з якими він мене знайомить. І ми і він нам в колектив, наш колектив познайомив з вірменином, Сореном з Маріуполя, який грав в ансамблі «Сартанські самоцвіти». Саме цю грецьку музику, румейську, там, хайтарми, варіава і інші мелодії, які або такі самі, як в Криму, або в тому самому стилі. І розкажіть про ваші дослідження. У вас дуже цікаве дослідження. Ви досліджуєте кримськотатарську музику. І так досліджуєте, що я теж музикант, і я була дуже здивована, коли почала ваші дослідження. Що характерно для кримськотатарської музики? Ну, дослідження в мене, як сказати, поки що все ще на досить любительському рівні, тому що в мене немає ніякого наукового керівника, я не публікую свої знахідки на наукових статтях, але думаю, що рано чи пізно і на науковий рівень теж вийду. В першу чергу, що в плані кримськотатарської музики кидається в очі те, що матеріалу є достатньо багато, але дослідження перервалися брутальним чином в 30-х роках, і дуже тяжко їх відновлювати, дуже, як сказати, нормальним чином. Наукова школа, науковий рух наукової думки не відновився, не продовжився. І, на жаль, приходиться зараз люди заново відкривають все те, що було відкрито в 30-х роках, 20-х роках, і заново приходиться вчити все те, що було вже вивчене тоді. Це величезний кошмар, ситуація дуже страшна. Що саме характерно для кримськотатарської музики? Перше, це те, що кримськотатарська музика, її можна помістити в Балкансько-Середньоморський, Чорноморський один регіон. Вона буде менше мати спільного з європейською музикою, вона буде менше мати спільного з музикою Далекого Сходу, вона буде мати навіть в Середній Азії буде мало мати спільного, вона буде мати дуже багато спільного з музикою турецькою, болгарською, македонською, грецькою. Це музика, яка виникає на основі арабського макама в часи Османської імперії. Макам, він як музична теорія. Тобто є європейська музична теорія, яка побудована на гармонії, на акордах. Є арабська музична теорія макамна, її варіанти є і в Ірані, там система Дастгях, і є в Узбекистані своя система, і в Індії споріднена є система. І ця макамна музика, вона в Османській імперії теж по-своєму розвивається, починаючи десь приблизно з 14-15 сторіччя. І більшість кримськотатарської музики належить до саме такого специфічного варіанту макамної музики, локального варіанту макамної музики. Якщо брати арабську музику, там будуть свої якісь закони. Якщо брати турецьку макамну музику, там будуть свої закони. Якщо брати кримську музику, там свої закони. І в кожному з регіональних варіантів будуть якісь свої закони розвитку музики. Наприклад, які? Чим відрізняється? В цьому складність. Поки що ще ніхто не описав кримську музику з точки зору макамів. І я поки що, опановую цю теорію. Я трохи вже знаю про те, як маками функціонують в грецькій музиці ребетіко, але це тільки один невеличкий жанр. Я на початку цього року відвідував майстер-класи онлайн. Дуже
прекрасні школи «Лабіринт» накриті. І що саме характерно для кримської музики? Ну, це, по-перше, це не чистий макам, не той макам, який в арабів, не той макам, який в турків, тому що і в турків, і в арабів по-різному маками розвиваються, різні маками вживаються. Взагалі сам макам, якщо проводити аналогію з європейською музикою, європейська музика використовує лади, і європейська музика використовує два основних лади – мажорний і мінорний. І використовує як прикраси їхні якісь видозміни. Тому там в термінології, коли йде аналіз там, тої ж там кримськотатарської музики, часто використовують там слово хроматизми, там пробують використовувати європейську термінологію, але вона не дуже природня для кримської музики, тому що, до речі, те саме я недавно прочитав і в роботі Асана Рифатова, не пам'ятаю, 30-го року чи якого книжка, він те саме дослівно пише, те саме, що я бачу своїми очима, чую своїми вухами. На відміну від європейської музики, макамна система передбачає, що є багато різних ладів, не тільки мажор-мінор, і в цих ладах ці лади по-різному, кожен має свій характер, і відповідно до цього характеру їх мелодії в цих ладах потрібно по-різному грати, різні фрази характерні для різних ладів. І відповідно в кожному регіоні є якісь музичні ходи, які характерні саме для цього регіону, і в інших регіонах менш характерні. І через це, що бувають характерні для певних регіонів музичні ходи, бувають регіони, які мають спільний набір музичних ходів. Наприклад, якщо брати деякі види кримськотатарських пісень, вони мають спільне з піснями грецьких островів Егейського моря. І тому, якщо ці дві системи мають спільне щось, дуже легко мелодії перетікають від одних до інших в обидві сторони. Тому, наприклад, є дуже відома кримськотатарська пісня «Бачелар Дакістані», і в ній є, дозвольте, я продемонструю. Продемонструйте. Є такий музичний хід. Як там? Пробачте, я зараз перенервував, я зараз не зможу показати це в прямому ефірі. Є на Кіпрі є мелодія і в турків, і в греків. По-турецьки називається «Саргош Зайбеги», по-грецькому називається «Ганамаджі», це лудильник. І там є, як там, тобто, на прикладі простої мелодії бачимо, що або однаковим чином думали композитори і в Криму, і на Кіпрі, або був зв'язок, і фактично ми знаємо, що за цей зв'язок був, торгівля постійно йшла між Кримом і островами, між Кримом і іншими частинами Османської імперії, і тому таких паралелей не десь достатньо багато, і багато з цих паралелей, варто сказати, ідуть через Стамбул. Стамбул був столицею Османської імперії, це було одне з найбільших міст світу, в принципі. Деякий час його роль можна порівняти з сучасною ролью Нью-Йорка. Люди з усіх країн світу стараються попасти в це місто, стараються зробити там кар'єру, стараються по-своєму щось зробити оригінальне, щоб сподобалося людям. І відповідно, щось стає модне в Стамбулі. Наприклад, пісня придумана десь, умовно кажучи, в Туреччині, в Конгі, переходить в Стамбул,
В Стамбулі вона стає модна, і вона розтікається по всіх кінцях імперії, в тому числі в Крим. І в Криму ми вже чуємо якісь пісні про коню, там, абсолютно природним чином, оскільки ця пісня виявилася достатньо подібна до кримських пісень, її прийняли, її переробили по-своєму, тому що ті пастухи в коні, які придумали цю пісню, вони співають її по-своєму. Стамбульські, умовно кажучи, ресторанні музиканти, чи там музиканти в казино, які грали їх і по-своєму, вони грали і по-своєму. В Криму зовсім інше поняття про те, що таке красиво, і зіграли по-своєму, припасували до своїх... Мелодія Махам залишався. Плюс-мінус. Деякі варіанти відрізняються достатньо сильно. Наприклад, є така відомий Махам Міжбуролдум. Він, скоріше всього, за походженням теж турецький, але характер абсолютно різний. Як мій товариш Рифат, він казав, що поставив своїм батькам турецький варіант, вони кажуть, о, ні, все, вимикай, так завивають, не можна слухати. А от наш дуже гарний, прекрасний. Тому що турецький, він більше в чистому макамі, це така музика дуже рафінована, до якої треба звикати, яку треба вивчати, яку раніше грали більше в таких дуже високих колах. Вона справді достатньо складна для розуміння. І коли вона попадає в кримське середовище, там десь, умовно кажучи, не знаю, в 1860-х, 70-х роках, вона в Криму переробляється відповідно до смаків кримських. Місцеві композитори, майстри роблять так, щоб ця мелодія зазвучала по-новому, зазвучала набагато красивіше для кримського самовуха. Угу. А що стосується ритмів, кримсько-татарські ритми, вони настільки важкі, складні. Що можна сказати про ритми? Складні для кого? Чи вони складні для кримських татар? Ну, для кримських татар не складні, загалом це дуже, не всі можуть грати. Це теж я не сказав, дякую вам за таке прекрасне питання. Це теж дуже характерна риса для кримсько-татарської музики і для інших музик Чорноморського і Середземноморського регіону. Ритми нерегулярні, не ті ритми, які вживаються в європейській музиці. Європейська музика знає там ритми достатньо прості, там, які мають там, там, або там, це там 2/4, 3/4, там, та. Кримсько-татарська музика має 2/4, 3/4, 4/4, 5/4, 6, 7, 8 і так далі. Ця особливість характерна для всього Балканського, Балкансько-Чорноморського регіону. Це, можна сказати, місце, де в світі найбільша увага до таких нерівних ритмів. І така кількість цих нерівних ритмів, несиметричних ритмів. Чому? Тому що ці ритми пов'язані з танцями. Це теж особливість кримськотатарської музики, що крім пісень для того, щоб поспівати, які зазвичай без ритму, більшість пісень і мелодій мають ритм, який пов'язаний з танцями. Це характерно і для греків, і для турків, і для болгарів, і для албанців, умовно кажучи. Але всі ці народи будуть мати свій набір танців, які відрізняються від інших. Наприклад, хайтарма кримська, вона ніде більше не існує, крім Криму, хоча, наприклад, ритм буде схожий, умовно кажучи, в Фракії, в Криму будуть схожі кроки, але характер танцю абсолютно різний, характер мелодії абсолютно різний. Зв'язок є, тому що це, як сказати, музиканти їздили туди-сюди, люди переселялися з Криму на Балкани, з Балкан в Крим. Ідеї ходили туди-сюди дуже легко, але
в Криму танцюють кайтерму, а, наприклад, умовно кажучи, в Понтійському регіоні, в Караденізі, турецькому не танцюють кайтерму, хоча там теж є такий самий ритм, схожі мелодії, а танець зовсім інший буде. Дуже цікаво. А я відчуваю більш вплив такий балканський, балкансько-кримсько-татарський, ніж турецький. Як на мене, турецька музика, вона дуже відрізняється. Турецька музика відрізняється, але і на Балканах, і в Криму можна сказати, що є основа макамна, яка сформувалася саме турецьких макамів, але пристосована вже до місцевих традицій. Тому, ймовірно, ці традиції були певним чином схожі в Криму і в Балканах початково, тому і пристосування достатньо схоже і там, і там. І якщо взяти, я згадував про македонську музику, в Македонії є такий жанр чалгія. Чалгія – це старовинна музика мусульманських міст. Міста переважно були мусульманські до воєн за незалежність, поки турків звідти не вигнали, і інших мусульман, не тільки турків. Музика майже зникла, але потім в 1960-х роках заново вона стала популярна в Македонії, заново цих музикантів стали запрошувати на записи, і там в 2000-х роках знову був певний сплеск цікавості до цієї музики, нові музиканти з'являлися, які грали. Якщо послухати, які інструменти грають в цій музиці, це буде скрипка, дари, це буде кларнет, і на відміну від кримської музики, там буде уд і канун, як в турецькій музиці. Цих інструментів в Криму немає, але, наприклад, в Криму був сантур. От подробно розкажіть про кримсько-татарські інструменти. Да. Добре. В Криму був сантур, який був, умовно кажучи, по всьому персо-мусульманському світі. Він десь приблизно абсолютно так сильно поширився в 17-му, починаючи з 17-го сторіччя, наскільки я розумію. Він витіснив інструмент чанг, який був до того, чанг – це арфа, перська арфа. І, наприклад, в Туреччині його замінив знов-таки, як сантур замінив чанга, сантура замінив канун. Ці зміни чому виникали? Тому що з розвитком міст зростала кількість людей, яка живе в містах, зростала кількість, росли розміри залів, в яких проводились бенкети, і потрібно було кожен раз сильнішу, голоснішу музику грати. І це одна з причин, чому одні інструменти заміняли інших. Фактично, якщо ми візьмемо сучасний кримськотатарський інструментарій, який буде? Це буде на весіллі, що ми почуємо. Барабанна установка. Барабанна установка звучить голосніше за дари і за чебук ледову? Голосніше. Тому вона витіснила цих два інструменти. І може один музикант грати замість двох. Що теж економічна точки зору теж дуже вигідно для музикантів і для тих, хто запрошує. Так само труба, інструмент, він проник в кримську музику, в кримськотатарську, наскільки я розумію, десь в кінці 19 століття, бо вже на найперших записах, які можна послухати, там Ашируста з Бахчисарая, прекрасний чал, там вже буде звучати труба, один з головних інструментів. Труба прийшла на заміну зурні, тому що труба голосніша, і, крім того, дуже важливо, зурна – це інструмент військовий, але інструмент військовий в доросійський період. В часи ханства, в часи Османів, в часи Османської імперії військова музика – це була зурна, даул і думбеліки. Зараз, на жаль, всі ці три інструменти дуже рідкісні і... Дуже рідкісні, да. Зараз, як ви казали, це труба, це барабанна установка. Це клавіші електронні, теж вони голосні, вони можуть замінити 2-3 інструменталістів, це теж економічно вигідно. А якщо вертатися знов-таки до труби,
змінився тип армії, з'явився кінський кримський полк, змінили музику з місцевої військової, з мехтер маршів на російську військову музику. Прийшла труба. Трубачі верталися з армії додому, грали далі вже на трубі. І це те, що відбувалося по всьому світу. Наприклад, в Америці, в США один з жанрів, який передував блюзу сучасному, це музика барабана і флейти. Це стандартний армійський набір середини 19 століття. Тобто чорні музиканти навчалися грати музику в армії, потім приходили додому і на цих інструментах грали свою вже музику на цих самих інструментах, і так виник цілий жанр. Це ж відбувалося по всьому світу, в тому числі і в Криму. І в українців теж дуже подібне. Наприклад, в мене на Вінниччині труба як інструмент, він витіснив більшість інструментів ще, я так розумію, що в часи Першої світової війни. Дуже багато музикантів військових знову-таки вертались додому. Інструмент голосний, заміняє 3 скрипалів, все. Духова музика набагато краща, набагато сучасніша, вигідніша і так далі. А чи є музичні зв'язки між кримськотатарською та українською музикою? Наприклад, коли я чую західну музику, захід України, я відчуваю рідні інтонації. Є таке. Чому? Дозвольте, попробую пояснити чому. Якщо про західну музику, це в першу чергу йдеться про Карпатський регіон. Про Карпатський. Там музика мала великий вплив румунської музики. Я не знаю, як так сталося, але румунська музика 19 століття просто була дуже модна, дуже впливова, дуже поширилася. Її грають по всіх ареалах навколо Румунії. Тобто в Македонії грають свій варіант цієї румунської музики, там жанри там флоєра, там є інструмент, наприклад, флоєра, що в Румунії, що в Македонії, що в Гуцулів на іншому боці цього ареалу. І плюс ця румунська музика так само зазнала впливу Макама. Вона його по-своєму обробила, вона додала свої якісь особливості стильові. І ці стильові особливості дуже схожі на ті, які є в кримськотатарській музиці. Наприклад, в Криму був раніше поширений, зараз менш поширений, але все одно є жанр таксим. Саме по собі слово арабського походження. Таксим – це імпровізація, вільна імпровізація в макамі, яку придумали араби. Далі воно прийшло до турків, змінилося відносно арабського таксима. Турецький таксим виник. Далі в Криму таксим ще знов змінився, і ця зміна була навіть ще більша, ніж коли при приході від арабів до турків, тому що кримські татари додали перехід від одної ноти, між різними нотами, навколо яких обігрується таксим. Взагалі, за правилами макама є одна нота, навколо якої обігрується. Потім все переходить, мелодія міняється, переходить до іншої ноти цього ж самого маками, і вони навколо неї грають. Але правила дуже, так би мовити, дуже логічні, прості і строгі. Кримськотатарська музика дозволяє обігрувати набагато більше нот, і при цьому міняється, як можна сказати, по акордах міняється зміна в межах цієї мелодії. І це теж те саме ми можемо почути, коли слухаємо румунську дойну, жанр дуже схожий до кримськотатарського таксима, і він же поширений і в гуцулів, і в єврейській музиці дойна. Це, знову-таки, імпровізація на задану тему. На відміну від таксима, таксим завжди, від арабського турецького таксима, таксим завжди імпровізація вільна.
що в Криму, що в Румунії імпровізація на наперед задану тему. Оце те, що подібне. Ще що подібне – це інструменти, але інструменти просто подібні тому, що в Карпатах залишилося трохи більше старих інструментів, які не встигли витіснитися з тої території, але були витіснені з більшої частини території України. І в Криму так само, наприклад, скрипка лишилася головним інструментом, так само і в єврейській музиці скрипка так само лишилася основним інструментом. І це от що теж об'єднує ці музики. Тобто зв'язки в нас є. Дуже Музичні зв'язки є. Більше того, і пробачте, дозвольте, навіть в плані пісень є зв'язки. Є пісня «Чалашем», Є така пісня. дуже популярна, яка співається на українську мелодію «Ой, чоботи, ви мої». Це весільної пісні з обряду взування чобіт. «Ой, чоботи, ви мої, наробили клопот, ви мені, тарай-дара-татай, дара-тарататай, дара-тарататай». Да, мелодія «Ай, чалашем, чалашем, чалашем». Абсолютно. А ця мелодія, цю пісню перейняли Ногаї. Ногаї в набагато тіснішому контакті з українцями були завжди, ніж всі інші жителі Криму. І як українці приймали щось в Ногаїв, так і Ногаї приймали щось в українців постійно. В тому числі і цю мелодію теж перейняли. Да, наш режисер зараз як приємно серцю. Мені каже, дуже приємно. Вона в нас теж кримська татарка, але ногайка. Їй дуже приємно. А з ким з кримсько-татарських музикантів ви знайомі? І з ким вдалося попрацювати? Ой, знайомий я так вже вийшло, що віддалено знайомий з багатьма, а попрацювати вийшло, в першу чергу, перший музикант, з ким я почав грати, це був Ернест Сархаліл. Ми дуже плідно попрацювали, мені здається, що 2 роки, і все закінчилося через карантин, але я надіюсь, що все-таки ми з ним продовжимо колись грати разом. Це його авторські пісні, в першу чергу, або авторські обробки, народних теж у нас були кілька варіантів. Мені дуже сподобалося з ним грати. Я рекомендую, є в нас всього-навсього там запис 4, можливо, пісні, але раджу послухати, мені самому подобається часом слухати. Крім того, в цьому році мені запропонувала зіграти на фестивалі, і ми продовжили далі після фестивалю теж Ельвіра Сархаліл. Взагалі, як я вже казав, я почув вперше кримсько-татарську музику в її виконанні, і для мене тому це для мене була дуже велика честь, коли вона запропонувала мені грати разом. Я переживав, тому що до того я виконував на публіку, може, 2 кримсько-татарських композиції всього своєю групою. А тут треба було готувати цілу програму. Це було складно, тому що в нас було дуже мало часу готуватися. Ми трохи готувалися віддалено, потім у нас було 2 репетиції буквально перед концертом, коли вона приїхала з Криму. Але вам вдалося зробити дуже гарне, дуже цікаве. І ми продовжуємо наші проби, ми робимо нові записи, і надіюсь, що з цієї програми ще щось далі вийде. Я думаю, що вийде. Я пропоную послухати зараз виконання Ігоря Ходженіязова і Ельвіри Сархаліл, і далі ми продовжимо. Bahçamıza çiçek var, aman kokulur, malum kokulur. Bir eli bir
А ми продовжуємо. Це виконання Ігоря Ходжаніязова і Ельвіри Сарихаліл. Дуже гарний тандем вийшов. Розкажіть, будь ласка, а що за пісня? Я навіть не знаю такої пісні. І ви граєте на сазі Бахламі. Це дякую за питання. Це дуже цікава пісня. Вона, очевидно, ще часів Кримського ханства, тому що вона є і в кримських татар. Якщо пошукати, вона частіше всього цей варіант є варіант поширений з Софрамза Üç Yemek Бар, чи не знаю, ну, Софрамза. Вона є і в кримських татар, вона є і в караїмів, вона є і в урумів в Приазов'ї. Власне, я слухав архів записів, польових записів приазовських греків, саме урумів, які робив Олександр Гаркавець в 1980-х роках на бобінний диктофон. Там дуже величезний архів, він є в публічному доступі, його можна скачати, слухати. Там слухати, не переслухати, дуже прекрасні записи є людей, які народилися в 1890-х роках, 1900-х, 10-х роках. І ця конкретна пісня мені дуже сподобалася. Вже зараз не згадаю конкретно з якого села. Я її сам слухав, я її попробував разом з дружиною зіграти. Вона достатньо складна. Особливо складно те, що співають люди без акомпанемента. І вловити ритм дуже тяжко, тому що ця пісня початково ритмічна, але коли людина співає без дари, без кімани, без нічого, ритм Дуже складно. Ритм справді губиться, бо людина співає, як їй зручно. І якщо ти не знаєш цю пісню, не знаєш, як вона має бути, то ти губишся. І от якраз коли Ельвіру запросили цього року виступити на фестивалі в Крачківці Полтавській області, це фестиваль кобзарського і етнічного, і народного мистецтва, іншого теж, і старовинної музики в тому числі, то Ельвіра зразу сказала, давай будемо всі пісні, які ти від урумів знайшов, граєш, давай попробуємо їх зробити. І ми взяли цю пісню в тому числі. Вона звучить же прекрасно. Прекрасно звучить. І нова пісня, ми такої є в записі в програмі Єрласа Зум. Є. Є така. Так. А крім того, ми знайшли цю... Я знаю, що є ця ж пісня, в мене є книжка караїмського дослідника Авраама Кефелі. Він живе в Ізраїлі вже давно. Він сам, як сказати, обробив дуже великий масив пісень, перевів їх в ноти, надрукував тексти і видав книжку. За що я дуже дякую. І цей текст, який співає Ельвіра, це саме з його книжки, це саме караїмський текст. При тому в Караїмі зафіксовано 3 різних варіанти текстів, в урумів може 2-3 різних варіанти, і як мінімум один є в кримських татар. І ми взяли цей варіант, конкретно цей варіант більше сподобався Ельвірі. Мелодію Ельвірі підказали, як краще її вписати в ритм інші музиканти. І так ми разом її зробили. Багато всього робили, щоб дуже багато. Так. Але що мені цікаво, що ця ж пісня, виявляється, цю ж пісню зробили, записали польські виконавці у 20-му році. Я про це знав тільки недавно. Є така виконавиця Кароліна Тіха. Вона починала з такої дуже своєрідної електронної поп-музики. Мені дуже подобається, дуже така цікава музика. А потім почала більше додавати туди народних мелодій, і вона видала в 17-му чи 18-му році альбом
татарський альбом, так званий. Вона починала з польських татар. Але в польських татар немає своєї музики окремої, музика така сама, як в поляків і білорусів сусідніх. І через то вона вирішила об'єднати в одному альбомі пісні кримських татар і казанських татар. Що для мене дуже дивно. Тобто кожну пісню окремо мені подобається слухати, але як альбом я його не можу сприймати. І в 20-му році вони ще записали з своїми музикантами караїмський альбом тепер. І перша ж пісня на цьому альбомі це сама пісня, тільки з іншим текстом. Незалежно одні від одних. Розповідаєте, дуже цікаво. Так. І питання про саз. Чи саз, чи баглама. Да, чи саз з баглама, тому що коли відкриваєш там кримськотатарську літературу, там завжди саз. Джеміль Ага нам завжди каже, що треба говорити баглама. Проблема яка? Саз – це загальне слово, це як інструмент взагалі, інструмент такого типу взагалі. Баглама – це один з варіантів цього саза. Більшість сазів відрізняються тим, як вони строять. І в Криму була в першу чергу поширена баглама. Багламовий стрій. Я, до речі, був переконаний спочатку, що такого не може бути, тому що в Туреччині багламовий стрій характерний тільки для східної Туреччини. На Балканах цей стрій не знають, в центральній Туреччині його не знають. Цей стрій знають в східній Туреччині, його знають в Грузії, в Дагестані. Я думав, що кримська музика не дуже схожа на ту музику. Але потім я перечитав статті і знайшов у дослідника Кончевського, він в 20-х роках їздив в експедиціях, що стрій, отакий-то стрій, я дивлюся, а це стрій баглама. І я багато чого, я до Джеміля Ага ходив, коли він тут в Мусафірі виступав, я багато разів ходив до нього, слухав, як він грає, я багато чого переймав у нього. І бачу, що стосовно саза, він дуже багато чого практично знайшов того самого, що я бачу в джерелах. Так, це справді, скоріше всього, що так і було. Але крім баглами, Кончевський наводить ще два різних саза. Два інших саза. Просто саз, баглама і булгарія. Булгарія для мене дуже загадкова назва, тому що я знаю цю назву з Єгипта і знаю цю назву з острова Крит. Тобто це південні краї. Це питання, що треба вивчити. Крім того, в Криму був варіант чонгур. Чонгур – це теж різновид баглами? Чонгур? Очевидно, так. Наприклад, грузинська чонгурі строїть так само, як турецька баглама. Крім того, я Шарфедінова в книжці описується саз, але він описується зовсім по-іншому, ніж в Кончевського. Там не три ряди струн, тут ми бачимо на цій багламі грецькій, тут три ряди струн, в кожній по парі. Приблизно так само було і в більшості кримських сазів три ряди, а от Шарфедінов описує саз з двома рядами струн і дає його три різних способи, як він може строїти. Скоріше всього, що праві були і Шарфедінов, і Кончевський. В Криму було кілька різних сазів, що підтверджується і фотографіями теж. Є відомі фотографії, наприклад, часів окупації з ряженими дівчатами з маленьким таким сазом. От в нього якраз два ряди по дві струни. І так само є одна фотографія мандрівного музиканта в Масандерівському монастирі під деревом. В нього так само два ряди по дві струни. Очевидно, це той саз, який писав Шарфедінов, а інші сази – це ті сази, які писав Кончевський. І два різних дослідника не згадали про інші види сазів. Тому що виходить, що стільки всього не досліджено, стільки всього
неописаного, яке що ще треба досліджувати, Я для копати. себе дуже багато нового зараз узнала, тому що стільки різновидів сазів є. Це теж щось нове. Дійсно, ви робите дуже важливе дослідження. Ви казали про ногаїв, що були дуже такі спільні стосунки між українцями та ногаями. А от приазовські ногаї, що можна розповісти про їхню спадщину? Приазовські нагаї, що я про них знаю? По-перше, я читав кілька прекрасних статей українського дослідника, боюсь припинилися з прізвищем, мені здається, що прізвище Грибовський. Він сам написав монографію про нагаїв саме на Приазові. Приазові мається на увазі, це сучасний територія між Маріуполем і Мелітополем. Це вже етап, коли більша частина території нагаїв вже скажімо так, звільнена від нагаїв військовим шляхом, тобто їх звідти вигнали, почали заселяти колоністами українцями, колоністами німцями, колоністами болгарами і так далі. І приблизно до 1856 року невелика група нагаїв все ще продовжувала жити більш-менш традиційним способом на теперішній Мелітопольщині, Мелітополь, Бердянськ, в тих краях. Їх вже заставили там осідати, не давали їм землі стільки, щоб можна було кочувати. І землі там насправді достатньо бідні для того, щоб жити, щоб в тих умовах жити осідло. Тому після Кримської війни в 1856 році більшість з них переїжджає або до Туреччини, або на Кавказ, або в інші місця. Там була така ще цікава історія. В кінці 18-початку 19-річчя між падінням Кримського ханства і Наполеонівською війною була спроба місцевого бія заснувати ногайське козацтво. Це достатньо, з одного боку цікаво, з другого боку курйозна історія, тому що все закінчилося як кілька подібних проєктів розпилом державного бабла. Він казав, що я тут організую козацтво, ви дайте гроші, а я забезпечив їх людей зброєю, і ми виступимо в будь-яку війну для вас. Тому що подібний експеримент був успішний перед цим з калмиками. Калмиків організували по прикладу козацьких полків, і калмики показали себе в боях для Російської імперії дуже успішно. Здається, цього бія звати було Баязид. Він, по-перше, організовував все так, щоб представники його роду були на всіх хороших місцях, щоб отримали більше грошей. Він закуповував дешеву, погану зброю і набагато менших кількостях, ніж треба було. А звітував, що всі гроші освоєні. І коли приходила комісія, він підкуповував комісію, яка мала би визначити. І комісія писала, так, прекрасно озброєне військо з Ногаїв живе на річці Молочній в Мелітопольському уїзді Херсонської губернії. Потім, звичайно, це все викрилося, Баязета відправили в почесне заслання десь на Волгу, чи в Самару, чи куди. І козацтва ніякого не відбулося. Дуже подібна історія була з переселенням сербів в Україну 2 рази, причому 2 рази розпилювали гроші і нічого не відбувалося по факту. Стандартна історія. Тим не менше, нагаї ще лишалися в тих краях до 1856 року, і дуже прекрасно, дуже нам повезло, що німецький дослідник, швейцарський німець Шляттер, здається, Домінік, з'їздив до нагаїв, 3 рази їздив, описав їх прекрасно побут в книжці і видав в 1830 році в друком.
І зараз ця книжка і засканована, і вона є розпізнана, її можна просто кусками заганяти в онлайн-перекладач, як я роблю, і читати там. Дуже багато інформації, якої ніде більше немає. Там рецепти є, там, як приготувати бозу, як приготувати, що там, як приготувати айран. Такі ногайські татарські традиції. Так, абсолютно. Описує, які страви поширені, які звичаї. Там пише, що сусідні німці сильно конфліктують з нагайцями, не довіряють їм. А німці, що характерно, це були колоністи меноніти. Це така була секта, ну, точніше навіть зараз є, яка вважала, що будь-які новшества противними релігії. І вони тікали з Німеччини від індустріалізації, від модернізації в степи, щоб тут жити старовинним укладом. І вони дуже підозріло ставились до всіх чужаків, а до мусульман то взагалі два рази підозріло. І він каже, що не сприймали навіть нагаїв за людей, вважали, що обов'язково щось вкрадуть. І каже, що тільки така твердолобість цих менонітів не дає їм зрозуміти, які прекрасні люди ці нагаї. Хоча сам Шлятер, він дуже обережно ставився до православних, до євреїв, до греків. А от мусульман чомусь любив і дуже гарно описав. Це такий феномен теж. Ігоря, а ви були у Криму? Був 2 рази. Але, на жаль, обидва цих рази я там практично не стикався з кримськотатарською культурою. Все, що я запам'ятав, це якісь кафе, які траплялися по дорозі, і надписи там «Кримтатар Джумхурієт», «Крым Джумхурієт», «Автоном Джумхурієт». Ну, Крым Джумхурієт, я думаю, що нас все-таки буде. І от у нас 2 хвилинки залишилося, щоб тримати тему Криму на порядку денному. Що можна зробити у культурному напрямку? Я думаю, що кожен тут повинен відповідати сам за себе, тому я скажу, що я буду старатися грати цю музику, по-перше, розказувати про цю музику, тому що я на цьому ж самому фестивалі, на якому ми виступали, побачив, що дуже багатьом людям цікава музика, дуже багато людям цікаво знати про історію. Треба продовжувати, треба поширювати знання. І ці знання рано чи пізно знайдуть своє місце в серцях, в головах людей. Дуже вам дякую за ваше дослідження. Я для себе відкрила сьогодні багато нового, дуже цікавих фактів. І дякую вам за вашу роботу. Дуже дякую вам. Сіздичок Саголнос. Ну і ми завершуємо наш блог. Я нагадаю, гостем нашої програми був дослідник історії музики, ще й програмист Ігор Ходжаніязов. А далі ефір продовжать мої колеги. Будьте в СТР. Hasta, gözüm tonuq. Yaşaf soğuk, ölüm soğuk. Yazım, şiirim, fikrim bozuk. Hiçbirinin gereği yok. Vesselam. Бар dilер bizge kele. Bulbul yırlay, güller küle. Ayvanlar kul kişilerge. İnanmayman hiçbirine. Vesselam. Filan batır, tüvent korkaq. Ahmet hırsız, Mehmetke bak. Nasıl kirsіз, nasıl appak. İnanmayman, hepsi alçaq. Vesselam. Biri sevgen koz yaş töke, biri bilgen kop laf ete.
Bir batır kotek sevi. Hepsi eşek, hepsi tüye. Vesselam. Halka hizmet etkenler var. Halkını iddia etkenler var. Cennetlerge ketkenler var. Biri hırsız, biri tuvar. Vesselam. Gerçek tügül ne kok, ne cer, ne bulardan tuğhan bizler Tanrım, yaşav büyük horluq. Bizge yaxşı bir ölüm ber. Vesselam. Ишітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұндамын. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım, Allah'ım, 99 ismin var. Ya Rabbim, haramlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, haram hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni haramda yarattın, yardımın ile. Sürgünden kayttık. Endi halkımız haramında. Devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırımımız. Takmında açsın baktımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayık Kırımızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Assalamu alaikum, hayırlı akşamlar, saygılar teлеканалының телесейірчілері. Бүгін информацион программасыны сейретесіңіз.
студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова чалшам ве невбеттеке бір саат бұл студияда яйнымызға қошылacak мұсафирлерінен біз күн девамында yüz берген адиселерні музакире етмеге девам етеміз. Мен хатырлатам ки біз жанлы яйында чалышмақтамыз. Экранларыңызға режиссерларымыз телефон номераларының тақдим етеге о себептен біздерге жанлы шекілде телефон açmaға имканыңыз бар. 067 63 46 130 Viber бастасы еле бұны керчеклештіре білесіңіз. Яда Skype адресімізні қоланыңыз. atr.tv бұйырдыңыз біздерге телефон açınız. Сізін сестіңіз біздер үшін чоқ мұйым. Айны заманда ATR телеканалыны жанлы шекілде YouTube сайфемізде де бақмаға имканыңыз бар. Анда біз ем жанлы чалышамыз 6 саат бүгін информацион программасыны тақдим етеміз. Емде соңрадан программаларымыздан да yüklейміз. Программаларымызда олған мерақлы қысымларны, мұсафирлерінің қимет кесулеріні, айтқанларыны фарқылы бойлы айры-айры кесечіклерінен де анда yüklемектеміз. О себептен YouTube сайфемізге абоне олыңыз. Не қадар чоқ инсан YouTube сайфемізге абоне олса, о қадар чоқ дегер олмағанлар да біз берген хаберлеріні көре білежеклер. Бұл исе Қырым қайтарылып өңелешінде алып барған информацион савашымызда ве көрешімізде бізге бұйық бір ярдым бере. Ве энінде сонда мадди дестекні де ATR телеканалының патреонына абоне оларық керчеклештірмеге имканыңыз бар. patreon.com бұл ссылкаға, бұл линкке көре кіріп, чеші дестек севиесіні сече білесіңіз ве балабан Қырым татар қорантасының азасы олажақсыңыз. Бұл да біздерге мадди жеттен бұйық бір дестек олажақ. Зира ерсене малым олғаны ке біз бөйле мадди проблемлері қаршылашмақтамыз. Ве Украина девлетінің бюджетінің бізге бережек ве айрajak параларына мұқтач олмамақ için бөйле бір дестек компаниясыны башлаттық. Біздерге дестек етмеге істегендер патреонымызға абоне ола біле. Сөйғылар қадышлар, ве esas хаберлер сырасында шуны қайд етмеге істередім ке Украинада ресми зияретнен Авропа Бірлігі Шурасының рейсі Мария Пуйчинович Бурич бұлынмақта ве бүгін Украина тышышлері назирі Дмитрий Кулебанин корышты. Украина тышышлері назирі Дмитрий Кулебанин айтқанына көре бұл корышып нетижесінде олар işgal етілген Қырымда инсан ақлары бозғындықлары мәселесіні музакире еттілер ве Дмитрий Кулеба якын заманларда Мария Пуйчинович Буричның бұл мәселе етрафында бір беянат açıklayacağını ve hazırlayacağını umutlar bildirdi. Келіні соның айтқанларыны жанлы шекілді деңгейік. Для всіх очевидно, що тимчасова окупація Криму підриває норми міжнародного права та принципи Ради Європи, яка стоїть на захисті демократії, прав людини та верховенства права. Ми поділяємо з генеральною секретаркою думку, що Росія має скасувати заборону діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, припинити призов кримчан до лав російської армії. З нетерпінням очікуємо на першу доповідь генеральної секретарки щодо ситуації з правами людини в тимчасово окупованому Криму. Готові до співпраці з нею на цьому напрямі. Переконаний, що під час цього візиту пані Пуйчинович Бурич зможе детальніше побачити реальну правозахисну ситуацію на тимчасово окупованих територіях України. Вона поінформувала мене, що зустрілася вже з представниками громадянського суспільства, які, я впевнений, надали їй всеосяжну інформацію з цього приводу. Коронеки Авропа Шурасы меморларының Украинаға зияреті чоқ мұйым, чүнке Украина өзінің топрақларының ғайрадан, топрақ бүтінлігінің ғайрадан тікленілмесі өңелешінде саяси дипломатик yolunu seçti ve bu siyasi diplomatik yol çerçevesinde halkara hukuk idarecileri, halkara hukuk'nın nezare etken temsilcilerinin bugün hakiki vaziyet neden ibaret olğanı ile bağlı malumatlarga sahip olması çok mühimdir ve bu sebepten Avrupa Şurası temsilcisinin reisinin Ukrayna'ga kelip insan hakları ile bağlı vaziyet hakikatinde hangi bir derecede bulunganını öğrenmesi, bilmesi çok mühim ve bu gibi beyanatlar sonra Rusya'ya karşı yaptırımlarının güçleştirilmesine tesir etmeli. Bu ideal variantta böyle olmalı ama ne yazık ki sonki vakitlara biz bunun güçleştirilgenini görmüyoruz.
білмейміз, ама алда девам еттірілгені бұл біле яқшыдыр. Малюм олғаны ке бұл Украина ве Европа шурасы арасында бір мұддет евелсі чоқ зорлықлар бар еді. Хусусан Европа шурасы парламент ассамблеясына Русия ейтінің ғайрадан оның фаалиетінің тікленілмесі Украинаны ачувлатқан бойле бір әрекеттер сырасында олды ве Дмитрий Кулеба бүгін алып баралған бұл пресс-брифингте айтқанына көре шымды Украина бұл сайфені енді кечті ве Европа шурасының мұнасебетлерінің мүкеммеллештірілмесі ғайрадан тікленілмесі yönelişinde яңы бір сайфе açtılar ве бұл яны сайфе черчевесінде яны лейхаларының өмірге кечірежегіне үмітлер білдірді. Келіні сон денгейк. Турбулентності у відносинах з Радою Європи, спричиненої необґрунтованим і безпідставним поверненням російської делегації до парламентської асамблеї Ради Європи, ми змогли перегорнути цю сторінку, і, зокрема, завдяки принциповій і конструктивній позиції Генерального секретаря, і можемо на повній швидкості надолужувати втрачене і розвивати відносини з Радою Європи на користь і України, і Європи загалом. Bizle şimdi canlı bağda Milli Hareket iştirakçımız ve siyasi Mabus Server Mustafayev'nin babası Rustem Ağa Mustafayev var. Kelin son selamlayıq. Telefon vasıtasıyla bizle bağlandı. Rustem Ağa, selam aleykum, hayırlı akşamlar. Alo. Aleyküm selam, sizge de hayırlı akşamlar. Cümlemizge, Rustem Ağa, mına siz Kırım'da bulunasınız. Hayırlı akşamlar. Rustem Ağa, mına siz Kırım'da bulunasınız ve Ukrayna ana kıtasında halkara topluluk tarafından sonki vakitlara yüz bergen represiyalarga reaksiyonu koresiniz. Sizin fikrinizce bu yapılgan reaksiya yeterli mi? Nasıl iz etili Kırım'dan? Yaxşı sual berdiniz. Reaksiya var, yapılar. Bana 150 adam, 150'den ziyade adam bizler herkes özünün aşinalarında Rostov'ka mahkemeye şu priyor günü barıp çıktık. Anda pek tertipli, yaxşı aksiyamız geçti. Polisler çok tegenleri yok. Bir kere bir korkuzgan daim boldular. Sonra anlattık biz. Biz kavgaga davaga kelmedik. Bu bizim vatandaşlarımız, kardeşlerimiz, soyumuz. Mına bir tanesinin balları, mına berdiler. Görmege ol tutuşmaya geldik. Siz özünüz, sizin balanızga bir şey olsa siz hareket görer ediniz dedi. Evet dedi. Ana biz de geldik dedi. Haydi bulsak son laf ederiz bizden dedi. Oturduk pek yaxşı, soğuna acık yaxşı geçti. Ama bu organizasyon şekil tarafından. Ama pek ağır eşitmege boldu. Anası babası ballarına payları çıkkanda ceza pek katı kalganına pek herkes nemesi düştü. Ruhtan düşmedi. Ruhtan biz düşmeyiz. Ama böyle balaban soroklar görgen son eşitken son insan az çıksa da bir minnet baldır işte. Ama ballar özleri mahkemede anası babası payları ayttılar, rübediler, görgendir sözlerinizde. Ruhtan düşkenleri yok, onlar ne var bizlerge ruh berip oturalar. Ballar taygan yeri yok, özün aytkanından. Ama men özüm fikirimi aytacak olam, endi bu neme boyunca manda Ahmetçik'te Tipu'nun azbarında filialı var bu Yuzny Okrужной sudun. Anda da bizim cemaattan halk bargan kelgen son eşittik, anda internet arkalı eşittik ya. Onlarını gene cezaga tarttılar, cezaga deyip de alıp gettiler milisaga, sentralni milisaga. Hepsine protokoller yazıldı. Endi ekşer kere yazılgan söyler de var arasında. Meni fikrim. Bu işinde acilini aytmağa isteyim. Böyle herkes tüneyinke sizin передачаны bakıp oturganda ekçi adamınız bek yaxşı laflar ayttılar. Kimisi adlarını aytmayım, aytkan adamlar özleri bilen aytkan. Bir adam aytdı, что evvelki dayın cemaat toplanıp barmağa korkalar. Korku meselesine gelgende korkmak gerek. Evet,
Yaş balada korkusu var. Çünkü bir kere kolun sıcak suya titirse bir daha onun yanına varmaydı. Bala o. Onun fikri ona yetti. Bizler insanımız, yani bizim tecrübemiz bayağı bir 200-300 yıldan beri tecrübemiz var. Sağa karşı geldiğinde naz olsun alıp barmağa. Siyasi taraftan aytam ben yani, tarih tarafından. Ne kadar men aytam, bak bu Ahmetçinin özünde 30'dan ziyade kompakt yaşayan pasolkalar var. Hiç olmadım ekşer adam kelgende bile 1000 adamga yakın olacak edi. O vakit karşı olan güçler de hareketin denişler ediler. Bu çoğlarga timik hareketin geçesinler, gitsinler. Ananda Rostov'da mutlaka şey oldu. Men hepsini tenleştirip bakam. Bu benim fikrim anca. Anca tününke aytkan adamların içinde cemaat korkusu var. Korku degen şey böyle. Her bir insanga doğganda hepsinde korku nemesi var. Ama insan akıllı fikirli olgan son korkmak gerek, bir Allah'tan korkmak gerek. O insanlar da bizge oşan insanlar. Onlarga kamenda fas verirler, onlar özlerinin için becerir. Ama biz aklımızın yerine koyup gerekli de aynı özümüzün alıp baksak bizge kol tiyip olamaz olur. Aramızda juristlerimiz de var, hepsi var. Şükür Allah'a. Mana borçalap alamız da hepsini. Ama şimdi hep cezaları da var. Yani bu şeyde birlik olmak gerek. Birlik degen sözün herkes ayta. Herkes ayta. Mutlak mensin çık bolağını aytıp başlaganda, birlik degen sözünü aytıp başlaganda, evet onu oğlu otura da onun için. Yok, ben oğlum oturgandan nabarot gururlanam. Aramızda var eken da bir insan da bizim milletin evvelki tarihteki oğanların yerine getirecek insanlarımız var eken. Birden edogul de yani 100'den de ziyade aramızda var eken. Önünde bir insanımız ayıttı. Noman Çelebici kanunu aldılar ortağa. Nemene ya aramızda tek onlardan başka. Onlar da hareketçi bulmaganlar. Özlerini korsetip özlerin ardından cemaatin götürgenler. O vakitte göre hareket görgenler. Milletini kurtarmak için. Alın bana cenk vaktinde Ahmet Han Sultan bütün cenkin geçti. Evet ecel degen son herkesin sonunda eceli var. Ne vakti olacak? Cenk'te o kadar cesur işler alıp vardı. Cenk'ten sağ kayıp geldi. Mında iş vaktinde böyle şey oldu. Ondan korkmak gerek mi? Korkmak gerek Allah'dan. Allah'ın öğüne barganda, böyle vakiyalar olup durganda ben ne yaptım? Çekte oturdum. Üde saklanıp oturdum. Anam babam vermedim. Öyle şeyler olmaz. Öyle şeyler olmaz. Bekim açık katlıca aytadarım ama bu cemaatin içinde gen cemaatin içinde olgan fikirlerini toplap aytayatam ben. Mutlak özüm oğlum için aytkan yerim yok. İyi anlayım. Ya Rustam ağa şunu soracak edim. Misal eğer bugün işgalcilerinin yapkan mahkemeleri o günü işte aynı insanların çıkanını er vakit görüyoruz. Ve fakat eğer aytkanınız gibi bu gibi insanların miktarı çoklaşsa, daha çok insanlar destek etmek için çıksa, sadece onlarca değil de yüzlerce, binlerce misal insan çıksa, bu işgalcilerin çıkaracak kararlarına veya növbetteki yapacak yanı represiyalarına bir şekilde tesir edebilecek mi? Yani musbet taraftan yapmamaları için ya da daha da büyük hükümler çıkarmamaları için. Endi onun için 100% aytamam. Evet o da kozogıtte var. Ama böyle hareketler olsa dünya üstünde görecekler. 5 adamga gerek doğulurken jetan. Manda karım katarı çekte kalmasın deyip herkes çıktı deyip aytılsa başkaca. Aklınızda vardır. 18 Mayıs'larga Ukrayna vaktine nasıl çıkaydı? Bütün Ahmetçi jürgen adamlar saklanaydı. Belli ediler. Kakutta biz onlara diyeceğiz. Biz özümüzün geçmişlerimizin hatırasına barganımızdan onların haberi yok. Sen çıktı bu kadar adam çıksa mutlaka bizge o polislerden havk etmeye, davalanmaya çıkmayız biz anda. Özümüzün narazılığımızın görsetmeye çıkamız. Maksat sonda ya bizler yaşlar. Endi kartlarımız, 1-2 tane kartımız kaldı. Bundan Kırım'dan çıkanlardan. Ya biz onlardan hepimizin bitalarımız, karbabalarımız, emcelerimiz, dayılarımız aytıp oturaydı. Bizim ne götürdü andan? Betanga kaytmak. Onların aytkan lafları, onların
isteklerini yerine getirmek için bizim nesiller gelip çıktı. Endi o'zimizin nesiller mında ko'tarildi. Birlik anavli bo'lishi kerak. Birlik olsa, birlik degani vücudumuzda mana bir yerine bir iğne çıkırsak, gülünü koklayayım deyince bir yerine bir tigene çekirse, bütün yerin ağırgandan gelir. Biz hepimiz anavli görmek gerekmiz. Yapkan hareketlerimiz. Hepimiz. Ya nasıl düşünüyorsunuz? Buna bu milli hareketini canlandırmak için şimdi ne yapmalı? Çünkü misal bakacak olsak Nariman Bey Celal'ın tutulması böyle kutlevi şekilde milli hareketinin canlandırılmasına yol açmadı dep aytmaga mümkün ki bu Kırım Tatarlarının da böyle büyük liderlerinden biri. Yani da ne sizin fikriniz milli hareketini böyle faal canlandırabilir? Nariman Celal'ını aytsanız, Nariman Celal birincisinden meni koydeşim Özbekistan'dan anası babası yakında hepsi orandalar kırıp ziyaret edip geldik. Azıcık özümüzün podдержкамызын көрсеттік оларға. Hepsine, ballarının hepsine yine kırıp çıktı. Onu maqtanmak için aytmayın. Hepsine laf ettik. Onların da azıcık onlarga da ruh götürmeye tırıştık. Özümüz de o положениедemiz. Nariman olan положениеде. Laf ödetügü. Nariman da doğru hareket yapar. Bizim birliktirecek, bana gene kaytıp gelin. Bizler her vakit adet değil. Adetlerimizin, dinge bağlı adetlerimizin gitmek gerek. Ama dinden çıkan adetlerimiz bizge gerekmiyor. O novovedение degen sözdaydı. Öyle şeyler gerekmiyor. Bizim dinimiz, kartlarımız çıkkanda aşağı çıkmagan, Kur'an'ını alıp çıkkan. Ana şu Kur'an'da oların bunda bir daha kaytarıp getirdi. Çünkü Kur'an'daki terbiye birlikке getiriyor. Meni fikrim, men özüm şöyle anlayayım. Ve Rüstem Ağa şunu soracak edim aslında Server Ağa Mustafaev'nin sonki sefer ne vakit laf etmege imkan sahip olgan ediniz aslında üzerine nasıl hissettiler? Ne vakit görüştünüz sonki kere laf ettiniz? Oğlumla görüşmek sırası deseniz son seferi ötken yılı 16 sentyabrda mahkeme olan, songa mahkeme olan prigovor görgenimizden başka biz onu görgenimiz yok. Ama başta ondan oğne, şu mahkemeden oğne, songa mahkemeden oğne svidaniyeler verediler. Onların da yasak etkenlerin manası Covid meselesi boyunca yapmaya koydular. Bazı kolumuzdaki iskalarımız var ya baramadık, kıramadık. Bardık, kıramadık da şimdi. Ama bu Zona Telekom degen telefon var. Ayda bir kere ek gerekmedi bir 4 kere olan böyle telefonlar kaldı. O böyle görsetilgen telefon değil. Kol telefonu ama böyle ses arkalı. Onu da bana bir aydan beri vermiyorlar. Ondan başka bana bu sayla üstünde bütün oturgan balaların bağdandan bağlaban tıntev geçirgenler. Onu bana sınçık mahkemeye barganda konsuldan görüştüm, şahsi özüm laf ettim. Cemaatka da ayttı ama ben özüm şahsi de oğne barıp laf ettim. Bana böyle şeyler var. O karışmağız degen onların meselesini bakmağa konsolumuz Balışevski taraf. Onlar aytkan zonanın nemeleri. Cebine sığan şey kalacak, kalgan şeyin hepsini alamız degenler. Onlar şey Kur'an'ını cebine ekip koyup jüredi. Bana bundan şeyler yaparlar. Biz onda bir şifrokasını açık anlayık. Onu televizorda aytmakta sırası gerek. Doğru. Cemaat özde biliyor. Ve çok sağ olunuz Rüstem Ağa bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için ve fikir düşüncelerinizden paylaşkanınız için siyasi mabus Server Mustafaev'nin babası Rüstem Bey Mustafaev bizle canlı bağdaydı ve halkımızın da bir kere birlik olmağa, mahkeme binalara ogunu çıkmağa ve destek etmeye çağırdı. O tarafta Ukrayna noktasında bulungan da Kırım Tatarlar, bütün dünyada bulungan da Kırım Tatarlar elbette ki bu gibi destek kampanyalarına koşulmalı. Biz anlayımız ki işgal edilgen Kırım'da şaraitler farklıdır elbette ki ve anda çeşit türlü baskılar, çeşit türlü formatlarda, şekillerde yapıla halkımızga karşı ve bu sakındırıp, korkutup siyaseti de bir şekilde tesir etedir. O sebepten Ukrayna noktasında bulungan bizler ve Ukrayna'da başka memleketlerde bulungan Kırım Tatarlar daha da faal işmeli bu yönelişinde ve daha da faal hareketlerge
әрекетлеріні баштатмалы девам ettirmeli ve informatsion jebede de elbette ki biz faaliyetlerimizni alып baramız. Malum olgаны ki bugün işgal etilgen Kırım'ны halkara hukuklarını bozarak, bütün halkara hukuklarını bozarak Rusiya prezidenti Vladimir Putin ziyaret etti. Ahirda buluna ve anda ahirda videokonferensiya vasıtasıyla Birlik Devlet Şurasının toplaşıvını ötkərmege planlaştırganlar. Bu mesele etrafında özünün fikirlerini Kırım Tatar Milli Meclis Reisi Rifat Agaçubarov özünün Facebook sayfasında bildirdi ve onun bu mesele etrafında ne aytkanын dinlemege teklif eten. Buyurunuz. Сьогодні Путін прилетить до окупованого РФ Криму, відвідає Севастополь, звідки візьме участь у засіданні Вищої державної ради союзної держави, яке відбудеться у форматі відеоконференції. Знову доводиться констатувати, що цинічні та агресивні випади Путіна, що здійснюються ним, порушуючи норми міжнародного права, яке жорстокі репресії та переслідування, насильницькі викрадення та убивства, які здійснюють каральні органи російської окупаційної влади Криму, щодо корінного кримсько-татарського народу є наслідком нерішучості міжнародних організацій, включно з ООН, ОБСЄ, Радою Європи, а також урядами та парламентами провідних держав світу у виконанні ними раніше ухвалених рішень про негайне звільнення РФ окупованих територій України. Ve aynı zamanda bugün mühim haberler sırasında hususan bizlerni ve işgal etilgen topraklarını meraklandırgan haberler sırasında bu Ukrayna hükümetinde Nazirler Şurasında olgan rotatsiyalardır. Malum olgаны ki bugün Ukrayna Yukarı Şurası işgal etilgen topraklar işgalden kurtuluvu ve reintegrasiya nazirini seçti ve nazir olarak Irina Vereshchuk Sluga Narodu Firkasından millet vekili saylandı. Onun kandidaturasını aman 260 Ukrayna milletvekili destek etti ve o'zining çıkışında Irina Vereshchuk, Alexey Reznikovga teşekkürlerini ve ayrıca Kırım Tatar temsili organına teşekkürlerini bildirdi ve bu nazirlik dereceliginde bulungan vakit hangi bir öncelikler o günde turganı akta çıkış gerçekleştirdi. Kelini sonu dinleyik. Я дякую пану Резнікову за продуктивну роботу на чолі міністерства. Також хочу подякувати профільному комітету на чолі з паном Дмитром Лубінцем. Окремої подяки варті наші волонтери, експерти та громадські інститути. І, звісно, особлива подяка Меджлісу кримсько-татарського народу. Чок, сак, олунис. Дякую вам велике. На чолі міністерства я продовжу роботу, розпочату нашою політичною силою. Ми будемо виконувати положення профільних нормативних актів та програм. Наприклад, нещодавно затверджений план реалізації стратегії деокупації та реінтеграції Криму, який містить 158 позицій, з яких 95 за Міністерством реінтеграції. Ми почнемо з того, що проведемо аудит виконання, тобто перевірку, наскільки міністерство виконує профільні закони, постанови Кабінету міністрів, укази президента та рішення РНБО. За результатом аудиту виконання ми скоригуємо пріоритети, робочі плани та дедлайни. Bu ve diğer meselelerini biz şimdi Milli Meclis Reisimiz Rifat Agaçubarov'un laf etmege planlaştırdık. O bizle canlı bağda. Rifat Aga, hayırlı akşamlar. Selam aleyküm. Hayırlı akşamlar. Rifat Aga, keliniz birinci meseleden başlayıq. Bu Putin'nin işgal etilgen Kırım'ını kanunsuz ziyareti. Siz bu ziyaretke nasıl kıymet kesesiniz? Putin bunun kimge ne ve nasıl mesaj sizin fikrinizce göstermege vermege isteydi? Şimdi Rusya Federasyonu'nun başlığı Putin birinci sefer işgal etilgen Kırım'a gelmeyi o evvelden de sene işte bir kere işgal etilgen Kırım'a gelip orada dersin ki Kırım Rusya Federasyonu'nun bir toprağı olganını dünyaya böyle bir gösteri işte. Elbette bu Kırım'a gelişi haksız ve uluslararası hukuka göre cinayetlik. Çünkü hiçbir
başka bir devletinin başlığı diğer devletinin topraklarına soramayıp protokolsuz gelmez. Ama Putin bunu yapar. Ve yaptığının sebebi işte bütün dünyaya Kenne'de yeniden Kırım Rusya'ya bağlı olganını böyle işte gösteriyor. Ama aynı zamanda dünya halkara teşkilatlar ve dünyada 190'den ziyade devletlerden tek 10 devlet o da Rusya'ya çok bağlı olan soyları 10 devlet bunu kabul etti. Diyeceğim dünya bunu kabul etmedi ve kabul etmeyecek. İşte Putin mecburi Kırım'a gelmeye ve Kırım'dan çeşitli türlü böyle mesajlar, bilgiler, haberler dünyaya göstermeye. Ve aynı zamanda sizin dediğinizge göre zaten Putin ahirda böyle bir video konferansiya geçirecek eken, demek böyle bir devlet şurasının konferansiyası Rusya'nın beraber ve sizin yazganızga göre özünüzün Facebook sayfasında böylelikle Rusya Kırım işgalini resmileştirmeye iste, yani Rusya'nın sanki Kırım işgalini kabul etkeni ile bağlı. Ama diğer taraftan buna dünyaca zaten kabul edilmegen Lukashenko'nun kabul etmesi veya kabul etmemesi Kırım işgalini ne değiştirecek? Bunun asıl da bir tehlikeleri var mı? Gerçekten de şimdi Putin'in planında bilmeyeyim bunu yerine getirecekler mi getirmeyecekler. Şimdi bana bir yarım saat evvelsiz sizin yayınınıza hazırlık görgenimde daha bir kere de haberlere baktım. Bu Birlik devletinin işte yukarı şurasının toplantısını ötkergenine da hiçbir türlü haber yok idi. Bilmiyorum ötkerdiler mi ötkermediler. Ama planlarında işte Sevastopol'den, Akyar'dan Putin video konferansiya şeklinde dersin ki bu Rusya ve Beyaz Rusya birlik devlet kurganlarının işte formasında böyle bir toplantı müşavire şeklinde geçirmeye planlarında var idi. Ve bu da böyle aynecilikle yapılmış bir şey. Bilirsiniz Lukashenko'nun durumu ne kadar zor olsa da ve ne kadar Putin ve Rusya tarafından baskınlık böyle görse de ama da resmi olarak Beyaz Rusya Kırım'ı Rusya Federasyonu'nun toprağı gibi böyle tanımadı, sakına ve tanımayacak gibi Lukashenko kendisine alıp bana. Çünkü çok yaxşı anlar. Eğer bunu da yapsa başına daha çok belalar gelecek. Ama Putin ise işte böyle bir toplantı alıp barıp Sevastopol'den dersin ki Lukashenko'yu böyle karmakka tutacak, böyle değilsin ki karmakka tutup işte ondan sonra böyle çeşitli türlü spekülasyonlar yapacaklar. Bana Beyaz Rusya'da Kırım'ı Rusya'nın bölgesi gibi tanıdı deyip böyle bir planları var ama bilmeyin sonuna becerecekler mi becermeyecekler. Yani doğru mu anlayayım? Alexander Lukashenko kendi yer aldı o'zining toprak bütünlüğünü ve Rusya devletinin müstakilligini saklamağa tırışa ve bu onun işte o'zining iktidarını saklamak ile bir sırada aynı kelgen böyle bir vaziyetler ve ne vakit ki Alexander Lukashenko endi Kırım Rusya toprağı aytqanı vakit aytsa demek ki Rusya endi tamamıyla Rusya'nı yuttu anlamına gelecek değil mi? Elbette son ki bu haksızlık çeşitli türlü bile haksızlık yapkanına geçen seneleri hatırlaysınız ve teleseyirciler de hatırlaydırlar. Beyaz Rusya'da saylavlar ötkerildi, çok yalanlarla alıp barıldı ve Cumhurbaşkanı ya da prezident saylavları ve gerçekten de eğer bu saylavların neticeleri doğru sayılmış olsaydı ayneciliksiz o vakit anlaşıldı ki Lukashenko saylanmamış gibi olacak idi. Şimdi sözden saylangan gibi konu gösterirler ve ama bunu dünya tanımadı.
Beyaz Rusya'nın milleti bunu tanımadılar ve Lukashenko şimdi Rusya tarafından destekler almak için destekleri almak için yardım Moskova'dan gelmesi için çok Rusya'ya yakınlaşmak için adımlar yaptı ve hem kendisi zayıflendi hem Beyaz Rusya'nı devlet olarak zayıflandırdı ve elbette Putin şimdi Beyaz Rusya'nı böyle bir hazır pişmiş alma gibi Kore ve işte böyle uygun bir zamanda onu kendisine yutup almaya hazırlanan Rusya ve Lukashenko bunu yaxşı anlayır. Ama endi kendisini öyle bir kapkana getirdi de ne yapacağını o kadar bilmeyi. Ama ne olsa da işte daha Kırım'ı Rusya toprağı olarak tanımadı. Ama her gün onu Moskova'dan böyle tekmeleyler ve ne zaman sen Kırım'ı Rusya toprağı olarak tanıyacaksın deyip ona sorular var. Ve aynı zamanda işte bu vaziyetke kıymet keskeniz vakit o'zingizning Facebook sayfasında xalqaro topluluqni ve xalqaro bu teşkilatlarını Birleşken Milletler, Avrupa Şurası, başka birçok diğer teşkilatlarını da tenkit ettiniz deb aytmaga mümkün. İşte Rusya prezidentinin xalqaro hukukni bozgani sebebinden daha da böyle faal, daha da şiddetli bir cevap, bir reaksiya bermegenleri sebebinden. Mına Rifat ağa, bu mesele etrafında hangi bir reaksiyonu bekler ediniz xalqaro topluluqdan? Şimdi bakınız, mesela ben Facebook'ta yazdığım değil de çünkü Facebook'ta yazganımın manası var. Facebook'ta yazdığım vakit bazı böyle şeyleri çok gazeteler ve diğer bu medya kaynaklar onu kullanırlar yazganımı ve tek Ukrayna'da değil, Ukrayna'nın dışarında da ve işte böyle Facebook ve diğer bu sosyal bağları kullanıp elbette Kırım Tatar Milli Meclis ya da şahsi kendi fikirlerimizi bildirmek için böyle mekanizmalarını bizler de kullanıyoruz ve gerçekten de bu yazıda ben biraz anlatmaya tırıştım. Dedim ki geçen 20. yüzyıl devamında çok büyük böyle insanlarını öldürgen katastroflar oldu. Çok büyük cinayetlikler oldu. 100 milyon kişi öldürüldü 20-100 yıl devamında ve bu 100 milyon kişilerini öldürmesine iki devlet çok böyle kabayatlıdır. Birincisi bu faşistler tarafından faşistler zamanındaki Almanya ve komünist rejimi, Sovyet Birliği'nin komünist rejimi ve bu iki devlet işte o kadar çok milyonlarca insanları öldürdüler ve bu facialardan şimdiki, bugündeki siyasetçiler ders kendilerine alışı gerekler, öğrenişi gerekler ve Putin gibi böyle diktatörlere karşı keskinden onlarını toktatacak şekilde karşılıklar olmasa böyle facialar kayıtıp gene de insanların başına gelir deyip işte bu manaya getirmeye tırıştım ve dedim ki dersleri işte bu geçken facialardan dersler alması hiçbir vakit geç olmaz dedim. Başından öğrenmeseniz de şimdi başlamız ve birinci adımlardan başlamız. Putin'e böyle bir büyük devletinin Cumhurbaşkanı gibi böyle bakmanız. Putin Putin katil ve hırsız ve Putin'den hiçbir türlü bağ tutmanız. Ve bundan başlamız da ve onu yerine getirmek için başka hareketleri de son devam edersiniz değil. Böyle bir fikrimi dağıttım. Sağ olsunlar
çok diğer kaynaklar bunu dağıttılar bugün. Yani doğru mu anlayayım sizin fikrinizce asıl da Ukrayna toprak bütünlüğünün gayrıdan tıklanılması yönelişinde hiçbir Putin'in böyle bir переговорный format çerçevesinde bu meseleni çözmeye mümkün olmaz. Zira Ukrayna Prezidenti Vladimir Zelenskiy her daim normal formatında konuşmak gerek olğanı ile bağlı çağrılarını yapar. Şimdi bakınız bizler bu çok diğer yabancı devletlerin temsilcileriyle konuşurken de biz böyle işte insanlarımız ya aslı insanlar anlayacak böyle bir şekilde anlatır. Değil ki bakınız hiçbir ülkenin hiçbir devletinin başlığı böyle sokaktan bir insan gibi böyle konuşacak gibi olsa böyle ihtiyaçları var. İlle o insan kim olduğunu öğrenirler. Ve hiçbir siyasetçi, böyle korumlu siyasetçi ya da devletin başlığı hiçbir vakit katille ya da başka insanı öldürgen kişinin ya da hırsızla ya da bilmeyen bir cinayetçinin hiçbir vakit konuşmaz. Mümkün değil. Ben Kırım Tatar Milli Meclis reisi olarak bilmeyen insanlar bana konuşmak için ricada bulunsalar ben en azı öğrenem. Bu kimler bu insanlar? Ve elbette biraz bilgi algan son elbette ben davet etem mecliske ve yanımda arkadaşlar olalar ve insanı dinleyik. Ne isteği var ne bilmeyeyim soruları ya da ihtiyaçları var. Çünkü insan kim olduğunu konuştuğun vakit bilmeye gerek. Şimdi Putin çok komşu ülkelere karşı cinayetler başlamasına sorumlu ya da sebepçi. Putin aslında halkara cinayetçi. Putin'in yapkanlarından binlerce insanlar öldürüldü. Ukrayna'da, Gürcistan'da, Suriye'de ve şimdi misal için Avrupa'daki devletleri koz önüne alsak, Avrupa devletlerin arasında bir grup devletlerin başlıkları Putin'in elinde de facto olarak konuşmuyorlar. Misal için Latvia, Litva, Estonya, Polonya ama Almanya, Fransızlar ya da İngiltere, diğerleri Putin'le konuşuyorlar. Şimdi konuştukları vakit bilirler ki Putin insanların örgütlendirildiğine sebepçi olduğunu. İşte biz anlatıyoruz deyik ki diğer ülkenin başlığı insanlar öldürmesine sebepçi olsa sizler öyle insanlarla, öyle başlıklarla konuşmayınız deyip anlatmaya tırışıyoruz. Elbette bunu yerine getirmesi kolay değil. Ama yavaş yavaş bu biz söylediğimiz diğerleri de söylemeye başladılar ve inşallah öyle bir zaman gelir ki Putin böyle bir tüm blokat olur ve ondan konuşkan kişi olmaz ve ondan sonra onun bu rehberliği zayıflanır ve yok olur. Bu da iktisadi Avrupa'nın iktisadi değerliklerine bakışlarını değiştirgen vakit olabilir tezce eğer aytacak olsak. Elbette. Ve şu mesele etrafında halkara topluluk hakkında aytıp geçtik de Kırım platforması meselesi etrafında şimdi sonki vakitlara böyle bir tenkitler seslendirildi. Deyler ki yüz bergen bu yanı represiyalar dalgası ki bilesiniz menden yaxşı şimdi daha da çok bu represiyalar çoklaştı ve mahkeme binalara o güne kelgen insanlarını böyle kütlevi şekilde 5. defa tutup memuri davalar açalar ve deyler ki Kırım platforması bu Rusya'nın bir sınavı Kırım platforması için buna ne yapacaklar? Hangi bir cevap verecekler ve bu imtihandan Kırım platforması çok da semereli geçmeydi dep aytalar. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Öyle mi ya da şimdilik bir neticelerini seslendirmek için daha pek erti? Elbette Kırım platformasının bütün bu planlaştırılan çalışmalarını yerine getirmesine bir vakit gerek ve bütün orada Ağustos ayındaki konuşulda
ve imzalangan deklarasyonda gösterilgen bütün bu niyetleri meydana getirmesi çok zor olacak. Çünkü işte yine de bu Batı ülkeleri biraz Rusya'ya geldiğimiz vakit keskinliğini, birlikte keskinliği göstermeye çok hazır değiller. Çünkü burada çeşitli faktörler de var ve onları da göz önüne almaya gerek. Bazı insanlar diyorlar ki ya niçin öyle yapmadılar, böyle yapmadılar, ya bilmeyeyim işte bu adımını yapsalar edilir. Ama her bir ülke ve ülkelerin başlıkları kendilerinin ihtiyaçlarına göre adım yaparlar. Çok yerlerde Rusya'nın gazına ve petrolüne, neftine ihtiyaçları var. Bazı yerlerde diğer ticaret sebeplerinden. İşte burada Ukrayna tarafından böyle sorumlu gösterilgen organlar ya da organlar çalışıyorlar. Birleştirmek için daha ziyade Kırım platformasına katılgan tarafları. Bu birincisi. İkincisi Rusya'da boş oturmayı, böyle beklemeyi ve işgalciler tarafından baskınlar Kırım'da daha çok ziyadeleşti, keskinleşti ve sonki bu sentyabr ayının başından başlayıp nasıl bu bizim arkadaşlarımızı Nariman Celal, Hasan, Aziz Aktemovlarını Eldar Osmanov, Adamanov, eğer yanlış Adamanov. Şevket Hüseyinov, işte bu 5 korantalarda baskın olmuştu. Son 3 işte Narimanlı, Hasanlı ve Aziz'ni şimdi kapattılar ve onları diversiya dersin ki diversiya hazırlayıp onu yapmış deyip böyle gösterirler. Elbette bu şeyler olmadı. Bu hepsi yalanların yalanı. Ama tek bundan değil. Şimdi erteden yakalangan semeddeşlerimizin mahkemelerine soydaşlarımız geldikleri vakit böyle bir moral şeklinde destek göstermek için mahkeme binaların yanında toplanması için toplandıkları vakit Rus işgalcilerin askerleri geleler, işte baskın yaparlar. Bu şimdi tamam 3 hafta devamında en azı 140'tan ziyade semeddeşlerimizi, mahkemelerin yanına gelen semeddeşlerimizi yakaladılar. Protokolları hazırlayıp imzalattırıp işte onları para cezasına mahkemelerden dizdiler. Bunu mahsus yaparlar. İnsanlarımızı daha çok korkutmak için, insanlarımızı böyle bir çaresizlik duygulara getirmek için. Burada neden yapkanların sebepleri pek çok. Birinciden bu kendi isteklerinden, planlarından Ruslar uzaklaşmadılar. Birinciden evveldeki söylediğimiz gibi şimdi Kırım Tatarları korkutup kendileri Kırım'dan çıkanlarını istiyorlar. Başka faktörlerinden şimdi biraz yeni faktörler de var. Evet, bu Kırım platformasına cevap vergen gibi şimdi karşılık ele bizge. Ve ondan da başka bilirsiniz şimdi Rusya'ya karşı Ukrayna tarafından uluslararası ya da halkara mahkemeler alıp barılar. Ve bu mahkemelerde Kırım Tatar Milli Meclis'in yasaklandığı bu halkara Birleşmiş Milletler Teşkilatı yanındaki mahkeme tarafından şimdi tanınmadı. Ve Ruslar şimdi yeniden kendilerin argümanlarını ya da kendilerin böyle bizge karşı yapkan bütün bu baskınlarını anlatmak için bizleri Kırım Tatar milletini daha çok böyle karalamak
böyle kabayatlamak peşindeler. İşte buradan bana sana diversiya, bana sana teröristler, bana sana ekstremistler, Ruslar her bir taraftan kendilerini aklamak için bizge daha çok ziyade baskınlar yaparlar ve bu yoldan onlar düşmeyecekler, uzaklanmayacaklar. Onun için bu baskınlar devam edecek, yazıklar olsun. Ne yazık ki ve bu baskılar içerisinde bulungan halk, biz yayınlarımızda çeşitli türlü semidişlerimiz, ne laf etemiz misal olarak şimdi Siyasi Observer Mustafayev'nin babası Rustem Bey Mustafayev'nin de laf ettik ve onlar da hakikaten çok umutlarını besleler da serbest teritoriyada bulungan bizlerge, sizlerge ve mında bulungan Kırım Tatarlarga. Ki bilirsiniz bugün Ukrayna Nazirler Şurasında böyle bir kütlevi rotatsiyalar olup geçti ve bizlerini meraklandırgan nazirliknin idarecisi denişti. Alexey Reznikov'na Ukrayna Müdafaa Naziri makamına seçti Ukrayna Yukarı Şurası ve Irina Vereshchuk işgal etilgen topraklar boyunca nazir oldu. Rifat Ağa, Irina Vereshchuk sizin fikrinizce bu nazirliknin daha da faal, daha da semireli çalışmasına tesir edecek mi ya da bugünkü şaraitlerde asıl da ad, soyad hiçbir mananı taşımay ve hiçbir değişmelerini beklemek gerek mi? Yok, bakanlar ad, soyad dediniz farklılık olabilir çünkü şahsiler ne kadar derece Kırım Tatar meselesini anlasalar, bilseler ya da Kırım'ın durumunu kendilerine yakın alsalar elbette ondan davranışları ondan ne kadar ziyade davranacaklar bu bağlıdır diyeceğim. Ama şimdi çalışsınlar bu yeni şimdi algan vazifelerini yeni kişiler vazifelerini alan kişiler şimdi çalışmaya başlasınlar da çünkü Alexey Reznikov'un da bazı meselelerde böyle birbirimizi çok kolay anlardık ya da derece çalışırdık. Bazı meselelerde böyle diskusyalarımız olurdu. Meseleler zor çözülüyordu. Ama burada tek insanın bağlı değil de söylediğimiz gibi insanın isteği olsa o zaman diğer şartlar da böyle fırsatlar yerinde olsa o vakit meseleler çözülüyor. Şimdi Irina Vereshchuk da meselemizi böyle ATR televizyon kanalının bazı programalarında davet edilmişti ve konuştuk vakit. Evet, şimdi bu COP programmasında diğer programalarımıza katılmıştı. Meselenin bile ama burada da başka bir faktörler de var. İşte devletinin umumi fırsatları, hükümetinin gücü, Ukrayna toplumunun davrandığı, Rusya'nın da bilmeyeyim yapacağı işte çok faktörler var. Bakarız ama beraberlikte çalışacak elbette. Ama Ukrayna Yukarı Şurası'nın tribunasından temsili organa teşekkürlerini bildirmesi bu yönde bir taraftan böyle bir güzel signal dep aytmağa mümkün ve hatta Kırım Tatar tilinde eşitkendirsin sağ olsunuz dep aytты. Şimdi bilesiniz. Bizler Kırım Tatar Milli Meclis olarak ve Kırım Tatar milletini temsil etken organ olarak bizler her bir Ukrayna devletinin Kırım'la bağlı olan ya da Rusya işgalini tez vakitte oradan Kırımlı işgalcilerden azat etmeye vazifeli olan organlarının biz hepsinin birlikte çalışmaya tırışıyoruz ve çok organlarının bunu beceriyoruz ve burada hiçbirisinin şubesi olmasın. Bizler böyle chatte turgan ve bilmeyim beklegen bilmeyim neler öyle bir kişiler değiliz. Ama bizler de bağlandığımız vakit elbette
Kırım Tatar milletinin haklarının etrafını böyle anlayan ve kabul etken kişilerini isteyik ve böyle kişileri çok olganına biraz kendi hisselerimizi koşmaya tırışıyoruz. Bu çok önemli çünkü mesele tek Kırım'ı Rus işgalcilerden azat edilmesi değil de mesele Kırım'ın geleceği ne olacak? Kırım Tatar milletinin orada şimdi statüsü kökenli ya da tamirli millet olarak kabul edildi ama Kırım'ın statüsü ya bu bizim muhtariyet meselemiz ne olacak? Kırım Tatar dilinin geleceği nasıl? Burada şimdi çok şeyler yapılar ama bu yapılgan bu çözülgen meseleler dersin ki böyle Kırım'da hepsini Kırım'a gelip de bunlarını eklemek gibi böyle bir çalışmalara benziyor o şey. Misal için şimdi bilirsiniz bu Kırım Tatar dilinin yazısını Latin elifbesine çevirmesine bütün yollar açıldı ve arkadaşlarımız bu çalışmalarını başladılar. Şimdi bugün da bir saat evvelsi Kırım Tatar Milli Meclisi'nin ofisinde Ukrayna Dışişleri Bakanlığı tarafından ve diğer halkara organların hukukçularıyla, jüristleriyle beraberlikte bu bizim uluslararası mahkemelerdeki davalarımızı bakıp çıktık. Nasıl davranacak? Ama deyin ki bunlar hepsi buradaki yapkanlarımız eğer yakın zamanda şimdi yakın zamanda dedim ki ama bilmeyeyim kaç senede bu olabilir. Eğer bu bütün yapkanlarımız bizlerle beraber Kırım'a gelip çıkmasa o vakit bu yapkanlarımızdan da çok böyle beklediğimiz kadar böyle neticeler çıkmayacak. Çünkü çalışmaların bazıları burada, milletimiz orada ve bu çalışmaların neticelerini milletimizden bağlamak için Rus işgalcilerinin sebebinden, işgallik sebebinden bu bağlanması mümkün değil. İşte böyle zorluklar var ve bu zorluklarını Ukrayna hükümetinin bakanları yaxşı anladığını isterdik. İşte ve buna çalışıyoruz. Bu bakanlarının yaxşı anlanması meselesinde bu gibi nazirliklerde Kırım Tatarlarının mevcudiyeti daha da çoğlaşması bu proseslerin tezleştirilmesine yardım eder edi dep düşünüyorum. Ya mına bu gibi nazirliklerde Kırım Tatarlarının mevcudiyeti çoğlaşması için kimlerle anlaşmalı bu yönelişte sizce nasıl hareketler şimdi yapılmalı ve öyle bir şanslar var mı çoğlaşması Kırım Tatarlarının daha çok nazirliklerde, bakanlıklarda? Sonki sualim. Burada eğer hükümete girmesini desek burada çok siyasi faktörler var. Çünkü bilirsiniz şimdi sayılavlarda kazangan siyasi güçler kendilerin bütün bu milletke söylediklerini yerine getirmesi için elbette kendi kişilerini her bir devletin bu vazifelerine yerleştirirler. Çünkü anlaşıldı ki sayılavlarda kazangan güçler bunu kullanırlar. Ve şimdi böyle yakın zamanda bakınız burada bunu açıktan söylemeye gerek. Buradaki bizim toplumumuzda bugünden bugün bakan vazifesini alıp varmasına menimce hem azı bir 3-4 hazır kişiler varlar. Gençlerimizden varlar. Gençlerimiz dediğim vakit işte 35-45 yaşlarında ben onları genç sayam. Ve öyle kişiler varlar. Bazıları çalışkan yerlerinde çok böyle kendilerini kaliteli ve becerikli böyle gösterdiler. Ama işte bu siyasi meselelerinden bu yerlerini almasını ya da bizim teklifli bizden soramadılar bu son misal için şimdi hükümetin denişmeleri olanı bugün 4 vazife denildi ve yakın zamanlarda da daha denişecek değiller. Bizden böyle soramadılar ama bizim taraftan da böyle
nasıl size diyeyim, o kadar hazır kişiler varlar ama isteyenler de böyle gösterilmedi. Burada böyle anlatmak mümkün. Şimdi bu Sluga Naroda degen siyasi güçün zamanları biraz zor geldi şimdi. Bu 2 sene evveldeki eufori yok şimdi. Ukrayna için, birinciden Ukrayna ekonomikası için ve Rusya-Ukrayna savaşı sebebinden şimdi devletin durumu çok zorlaştı. Ve şimdi de böyle rahat istekle böyle hükümete varıp çalışacak kişiler böyle sıralarının durmaylar. Kırım Tatarı olsun ya da Ukraynalı olsun. Çok potansiyelli olan kişiler biraz chatten bakıp duruyorlar. Yani bir bakıp göreceğimiz, bekleyeceğimiz belki de gelecekte hakikaten bu gibi nazirliklerde bizim de mevcudiyetimiz çoklaşır ve bu da Kırım'ın kaytarılma yönelişinde çok faal olur. Zira bizden Kırım'ı daha yaxşı bilgen kimdir degen sualga bence herkes cevabını yaxşı bilir. Çok sağ olunuz. Çok sağ olunuz Rifat ağa, bizle bağlanğanız üçün. Yazıq kendi bu bölükünün yakunimek mecburiyetindemiz. Milli Meclis reisimiz Rifat Çubarov bizle canlı bağda edi ve kun devamında özbergen aktual bizlerini meraklandırgan haberlerini, suallerini onun beraber muzakere ettik. Saygılar arkadaşlar, men size aytkaным ki bu bölükünü yakunimek mecburiyetindeyim. Fakat siz ATR telekanalının ekranları başından ayrılmanız aman 3 dakikadan sonra yayınımız devam edecek. Bu studiyada sizin meslektaşım Osman Başayev selamlayacak. O musafirlerinin, milletvekillerinin bu ve diğer meselelerini Ukrayna tilinde muzakere edecek. ATR olunuz. Görüşkence. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Sil yüzünden menden ışık kızganma. Men bir garip yolcu edim. Kaldım kara dağlarda. Yol şaşırdım, kun aşırdım. Sana bakıp ağlar da ah çekerim. Aç yüzünü, meni yaman göz sanma. Aç yüzünü, saç nurunu, uçurumlar, kayalar. Işık alsın, aydınlansın. Kolgeleri silinsin. Toprak topman kardeşi sen, koksundaki şu taşlar. Granitler kara yerge ayna gibi korunsun. Yüreğime sırdaşı sen, kozumdaki şu yaşlar çiçeklerge tökeceğim. Oçıklarga karışsın. Tan yıldızı doğar eken, elbet meni o bekler. Saç nurumla, yolcu garip hasretine kavuşsun. Eşitesiniz mi? Men akta unuttunuz mu? Men mundam. Bu menin toprağım. Menin Kırımım.
басқаныңыз ерлерні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сіздің адыңызды сақламақ үшін ниже құрбанлар берілді. Бинглерже шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құруды деп белемеңіз. Алида синмеді шуқан топырақның ішіне. Кечкеніңіз ерлерні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда ниже жесур аскерлер жүрді. Ватанымны қорчалайым деп қылычлар салланды. Юргеніңіз аралықларда иханетлер де олды үлбет. Сапланды ханчерлер сыртларға. Көтергеніңіз байрақны тамғалы басма деп кечмеңіз. О байрақның үстінде шерефіңіз, намысыңыз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksеклерге, ең төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın ренкіні. Керек олса оның үшін нишан олыңыз. Бір кеткен жан недір ки? Бин жан кетсе феда олсын ona. Қиямет өлім ма? Бұ му фелекет? Асыл фелекет байрағымыздың ерде саврылмасыdır. Утаныңыз эфенділер, егіңіз башларыңызны. Түтрейдір шымдалымызға бақып еждатларымыздың кеміклері. Кірді евімізге дұшман қуа алмайық. Сесіміз жықмаз олды қорқуға далдық. Утаныңыз эфенділер, ғайып болған рухыңыздан утаныңыз. Байрағыны көтеріп оламаған еллеріңізден утаныңыз. Мен утанам. Hayırlı akşamlar, доброго вечера. 3 saat devamında bugün yayında ben sizinle beraber olacağım. Bu saatimizde stüdyamızda misafirler yok. Bütün misafirlerle canlı bağlanacağımız. Şimdi Ukraynaca'ya geçelim. Bütün misafirlerimiz bugün bu saatimizde Ukraynaca'ya laf edecekler. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рифат Чубаров, коментуючи очікуваний 4 листопада черговий приїзд російського президента Володимира Путіна до Криму, дорікнув міжнародним організаціям в нерішучості щодо Росії, яка продовжує анексію півострова і жорстокі репресії та переслідування корінного населення. Водночас він назвав черговим викликом для України та світу заплановане проведення Путіним в Севастополі засідання Ради союзної держави Росії та Білорусі. Сьогодні Путін прилетить до окупованого РФ Криму, відвідає Севастополь, звідки візьме участь у засіданні Вищої державної ради союзної держави, яке відбудеться у форматі відеоконференції. Знову доводиться констатувати, що цинічні та агресивні випади Путіна, що здійснюються ним, порушуючи норми міжнародного права, яке жорстокі репресії та переслідування, насильницькі викрадення та убивства, які здійснюють каральні органи російської окупаційної влади Криму, щодо корінного кримсько-татарського народу є наслідком нерішучості міжнародних організацій, включно з ООН, ОБСЄ, Радою Європи, а також урядами та парламентами провідних держав світу у виконанні ними раніше ухвалених рішень про негайне звільнення РФ окупованих територій України. І кадрові зміни в українському уряді. Верховна Рада сьогодні призначила нового міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Новим міністром стала Ірина Верещук. Виступаючи з трибуни Верховної Ради, вона заявила про необхідність створення Українського національного центру розвитку миру для збору доказової бази порушення прав, пов'язаних з тимчасовою окупацією та збройною агресією Російської Федерації. Вона також розповіла про пріоритети її діяльності у міністерстві. Я дякую пану Резнікову за продуктивну роботу на чолі міністерства. Також хочу подякувати профільному комітету на чолі з паном Дмитром Лубінцем. Окремої подяки варті наші волонтери, експерти та громадські інститути. І, звісно, особлива подяка Меджлісу кримсько-татарського народу. Чок, сак, олунис. Дякую вам велике.
На чолі міністерства я продовжу роботу, розпочату нашою політичною силою. Ми будемо виконувати положення профільних нормативних актів та програм. Наприклад, нещодавно затверджений план реалізації стратегії деокупації та реінтеграції Криму, який містить 158 позицій, з яких 95 за Міністерством реінтеграції. Ми почнемо з того, що проведемо аудит виконання, тобто перевірку, наскільки міністерство виконує профільні закони, постанови Кабінету міністрів, укази президента та рішення РНБО. За результатом аудиту виконання ми скоригуємо пріоритети, робочі плани та дедлайни. У своєму виступі ви бачили, що Ірина Верещук подякувала Олексію Резнікову, колишньому міністру тимчасово окупованих територій та реінтеграції, а він пішов і у Міністерство оборони. Відповідне рішення підтримали народні депутати. Його призначення Олексія Резнікова на цій посаді підтримало 273 обранця. Новий міністр Олексій Резніков анонсував кадрові зміни у керівництві Міноборони та Збройних сил України. Щодо міністерства, то рішення будуть прийняті найближчими днями. Війна з Росією триває вже 8-й рік. Гібридний характер конфлікту, воєнний потенціал держави-окупанта, а також безпекова ситуація у світі вимагають, щоб відповідь України на ці виклики була комплексною і адаптивною. Ціна ескалації має бути неприйнятною для агресора, а вартість тимчасової окупації наших територій постійно для них зростати. Сьогодні Міністерство оборони – це цивільне відомство. Саме його завдання – формувати політики і візію армії як одного із символів держави, а також створювати умови, щоб Збройні сили могли ефективно виконувати свою функцію – давати відсіч ворогу. Наші сухопутні війська – одні з найсильніших на континенті. Грозною силою є українська морська піхота. Від згадки про ССО тремтять вороги, а про ГУР після Афганістану взагалі знає весь світ. Проте є лакуни у сфері протиповітряної, протиракетної оборони і потребують суттєвого посилення авіації і флоту. Мусимо дуже прагматично оцінити, де зробити акцент на розвиток власних спроможностей, а де раціонально залучати допомогу. Маємо системно працювати над підвищенням сумісності з країнами НАТО. У нас є значний простір для розширення практичної співпраці з Альянсом. І у нас на зв'язку політичний оглядач, політолог Володимир Фесенко, з яким будемо обговорювати сьогоднішні кадрові зміни, про які, в принципі, було відомо вже протягом 2 тижнів. Доброго вечора, пане Володимире. Доброго вечора, вітаю вас. Ви можете оцінити ці кадрові зміни і чого чекати від цих 2 міністрів, один з яких просто перейшов з одного кабінету в інший? В даному випадку йдеться не просто про перехід з одного кабінету в інший, а про те, що міністра, який добре проявив себе, отримав і довіру, і позитивну оцінку своєї діяльності з боку президента України, перекинули на ту ділянку, на якій, на жаль, виникли серйозні проблеми. І ці проблеми треба долати. От Резніков відомий як чудовий комунікатор, як такий, знаєте, ефективний дипломат. І тут потрібна буде і внутрішня дипломатія, зокрема в стосунках між міністерством і Генеральним штабом. І активна зовнішня дипломатія, зокрема в стосунках з США, з НАТО, якраз той фрагмент, який ви показали, там про це йшлося. США підписана рамкова угода про оборонну співпрацю, і її треба наповнювати конкретним змістом і реалізовувати на практиці. Так що я думаю, що на Резнікова покладаються дуже серйозне завдання, що він поліпшить рівень менеджменту в міністерстві, зніме наявні там конфлікти і проблеми і зможе зробити діяльність міністерства більш ефективним. Пане Володимире, а давайте з того, що ви сказали, розділимо, по-перше, про прогалини в міністерстві згодом, а спочатку про те, чим був задоволений в роботі Резнікова президент. Можливо, були якісь критерії оцінки, щоб глядачам було зрозуміло, за що, скажімо, таке підвищення Резнікова. Що такого успішного було за цей рік його перебування на посаді? Півтора. Резніков себе проявив не тільки як міністр, а ще й як активний учасник переговорів. Не відбулося прориву в деокупації, але його і не могло відбутися. Тут міністр сам по собі не вирішує проблем. Прорив може відбутися лише або якщо Росія змінить свої підходи, зокрема по Донбасу, або кардинально поміняється геополітична ситуація і внутрішня ситуація в Росії, тоді виникне шанс для деокупації. Але
законодавчо міністерство зробило дуже багато. Зокрема, от що стосується Криму, то був ухвалений закон про корінні народи. Закон, навколо якого дискусія тривала чверть віка, чверть століття, з середини 90-х років. От якраз при Резнікові був зроблений нарешті відповідний крок щодо ухвалення цього закону. Це викликало істерію в Кремлі, що теж показово. Також істерія в Кремлі була викликана розробкою рамкового закону, який стосується перехідного періоду в реінтеграції окупованих територій. А це такий, я б сказав, принциповий закон, який закладає підвалини державної політики щодо деокупації. Це стосується і Донбасу, і Криму. І цей закон не є калькою з Мінських угод. Він закладає нашу принципову позицію по деокупації. І саме тому це викликало таку істерику в Кремлі. Це лише два законопроекти. А є і економічна стратегія розвитку Донецької і Луганської областей. Є конкретні міжнародні проекти по, наприклад, водопостачанню в Маріуполі і в деяких інших населених пунктах Донбасу, з вільних територій, які здійснюються разом з міжнародними партнерами, зокрема з Францією. Це я лише деякі речі назвав. Так що Резніков, міністерство насправді не дуже велике. Воно одно з маленьких в складі Кабміну, але активність була проявлена і результативно. Але були зауваження щодо останнього. Спочатку була ухвалена стратегія деокупації, а потім план дій щодо деокупації нещодавно, десь йому місяць чи цьому. І там було багато зауважень, що вони були з боку експертів, і навіть, не хочу називати, представників державних органів, що вони були слабо пропрацьовані, а голова комітету парламентського Лобанець сказав, що навіть не залучали комітет і депутатів до цього плану дій до деокупації. Ви кажете, хороший комунікатор, але от по цььому плану дій, який такий основний документ з 158 пунктів, до нього так багато зауважень. І що ви скажете з цього приводу? Зауваження – це нормальна ситуація. І я можу сказати, за моїми даними, якраз міністр Резніков був відкритий до співпраці з експертами, що, наприклад, розробка концепції безпекової реінтеграції Донбасу. Тут експерти українські багато працювали разом з міжнародними експертами, і міністерство взяло ці розробки до уваги. Щодо зауважень, вони завжди є. Вони були раніше, є зараз і будуть далі. І це нормальний процес, коли є зауваження. Якісь збої в роботі з комітетом могли бути. От зараз Ірина Верещук, вона якраз представник депутатського корпусу, і я думаю, що вона може зняти ці проблеми. І я не кажу, що робота Резнікова була ідеальною, але вона була результативною. Поговоримо про ці прогалини у Міністерстві оборони, про які говорили. Ми чули, коли про це призначення почали говорити відставку Тарана, про те, що були постійні конфлікти між керівником Генштабу і міністром оборони. В чому там була справа і чому програв Таран, і про які ще прогалини можна говорити, про які ви можете озвучити зараз. Що доведеться Резнікову виправляти або змінювати? Якщо тут про деталі цих конфліктів, то треба запитувати або представників профільного комітету, або фахівців, які відстежують ці конфлікти. Але про них знали дуже багато людей. Це просто стало вже дуже відомою інформацією про наявність складних відносин між міністром оборони і вже колишнім керівником Генштабу Хомчаком. От ви сказали, що програв Таран. Програв і Хомчак. Президент Зеленський не любить конфліктів в своїй команді. І коли вже до президента дійшла ця інформація про конфлікти, про, як жартують, про змагання лампасів, міністра оборони і керівника Генштабу, це викликало дуже серйозне незадоволення президента. Спочатку поміняли керівника Генштабу, замінили 3 заступників міністра оборони, по Тарану дали певний випробувальний термін, але врешті-решт його поміняли. Думаю, що хочуть зняти ці проблеми з змаганням лампасів генеральських через призначення суто цивільного міністра оборони.
І людина, яка, по-перше, є дуже гарним комунікатором і дипломатом, але ще важливий момент. От ще одна проблема в роботі Міністерства оборони – це провал реформи оборонних закупівель. І не випадково сьогодні Резніков сказав під час призначення, що треба провести аудит нормативної роботи, тому що якраз не відбулося належного і швидкого нормативного забезпечення того закону, який ще більше року чи рік тому ухвалила Верховна Рада. Над цим і треба працювати. А міністр просто сказав, що похвалив деякі частини Збройних сил України, які викликають там страх і ужас у ворогів, як він висловився, і сказав такі дуже загально про прогалини десь в авіації. Можливо, ви більше знаєте, чим він буде займатися в своїх пріоритетах, що мається на увазі, і що мається на увазі під реформою закупівель. Йдеться про те, що ухвалений закон про оборонні закупівлі, але, на превеликий жаль, він так і не почав ефективно діяти. Є купа нормативних проблем з його реалізацією, тобто Міноборони не підготовила підзаконні акти відповідні. Я про це чув від представників профільного парламентського комітету. Є звинувачення, але їх треба розслідувати щодо підозр в корупції деяких колишніх вже керівників Міністерства оборони, одного з колишніх заступників міністра оборони. Це теж треба розслідувати. Але саме реалізація реформи оборонних закупівель, нормативне забезпечення, організаційне забезпечення цієї реформи, з цим виникли проблеми. І було уповільнення з реалізацією цієї реформи і неналежне її виконання. Тому є надія, що Резніков з новими заступниками буде виправляти цю ситуацію. А щодо прогалин, прогалини є. Тут військових фахівців треба запитувати, але в принципі відомо, що на превеликий жаль наша авіація є застарілою і прогалини є. І з точки зору тактики, і структури. Але проблема ж в чому? Тут не в міністрі проблема, а проблема в ресурсах. Для того, щоб модернізувати наші повітряні сили, нашу авіацію, потрібні гроші. А їх не вистачає. Я думаю, що тут треба шукати якісь асиметричні підходи, але знов-таки це питання до міністра і до фахівців, які з ним будуть працювати. І давайте ми просто більшу частину присвятили Олексію Резнікову, про Ірину Верещук, чому вибір впав на неї, і в чому взагалі зірка Ірини Верещук. От її вся команда висувала минулого року на посаду київського мера, хоча вона ледь там потрапила в п'ятірку, не дуже показала результат. Зараз її висунули і призначили міністром. В чому така зірковість самої Ірини Верещук, яку можуть висувати і на мера, і на міністра, і можна сказати, на будь-яку посаду готова людина? У неї був досвід роботи мером, хоча й невеликого містечка. Раворуською, таке маленьке. Це помітно, амбітний політик. Вона у фракції була одним з головних речників, проявила себе і як непоганий політичний організатор. Кампанія була не дуже вдалою, але це окрема історія, чому так сталося. І в Києві популярність «Слуг народу» значно впала. Так що дві причини її поразки. Вона не була фаворитом цих виборів з самого початку. Інша річ, що могла посісти більш високе місце, але для цього треба було провести більш ефективну кампанію. Проте їй довіряють і у фракції, і в Офісі президента. Вона амбітна, вона хотіла піти на роботу виконавчу владу. Їй замало вже депутатства. Вона була одним з найбільш активних депутатів у фракції «Слуга народу». І, до речі, ми бачимо таку цікаву тенденцію. В складі уряду все більше представників цієї фракції. От Ткаченка, Монастирського призначили, зараз Ірина Верещук. До речі, і Кубраков починав теж з фракції, хоча він там практично не був депутатом. Тому це вже певна тенденція. А Ірина, просто вона найбільш помітна, одна з найбільш помітних депутатів «Слуг народу». А от яким вона буде міністром, питання відкрите. Те, що вона сказала про м'яку силу, в принципі, це правильно. Дехто вважає, що вона, як непоганий речник, як політик-жінка, яка може діяти більш гнучко, можливо, вона щось додасть стилістично в роботі, особливо на Донбасі.
Подивимось, наскільки це вдасться. Да, поки питання відкрите, наскільки вона стане ефективним міністром. Дякую. Але фундамент для неї залишив достатньо потужний Резніков, і вона не випадково йому подякувала. Є що стартувати, і є час на адаптацію в міністерстві. Дякую. Володимир Фестенко, політичний глядач-політолог, оцінив 2 призначення сьогодні парламентом. За пропозицією президента були змінені міністри оборони і міністр по реінтеграції тимчасово окупованих територій. Міністром оборони став екс-міністр по тимчасово окупованим територіям Олексій Резніков, а його замінила Ірина Верещук, народна депутатка від «Слуги народу». І зараз у нас на прямому зв'язку її колега Федір Веніславський, постійний представник президента в Конституційному суді. Доброго вечора, пане Федора. Доброго вечора. Я чув, минулого тижня ще було, коли вже обговорювалися заміни, що Ірину Верещук також розглядали на міністра оборони. Чому фракція не наважилася все-таки висунути на таку посаду жінку? Здається, в Україні ще жодного разу жінка не очолювала Міністерство оборони. Чи це не розглядалося? Скажімо так, це був один із предметів розгляду, але я хочу нагадати, що кандидата на посаду міністра оборони вносить президент. Президент вирішив доручити цей напрямок для Олексія Резнікова. До речі, пан Олексій Резніков вчора на комітеті нашому з профільного питання національної безпеки, оборони і розвідки доповідав про своє бачення своєї місії, і він був фактично одноголосно підтриманий всім складом комітету, незалежно від того, до яких партій належать члени комітету. Це показник того, що комітет побачив в ньому достатньо потужного кандидата на посаду міністра, а на сьогоднішній день вже міністра. І я переконаний, що тісна співпраця з паном Резніковим на рівні комітету, з його командою в міністерстві дозволить більш ефективно проявити результати в цьому напрямку діяльності. Що стосується пані Ірини, то я хочу нагадати, що вона, окрім того, що була народним депутатом, вона була головою підкомітету в нашому комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки. І вона себе проявила як дуже потужний також менеджер. Окрім того, до депутатства вона мала дуже гарні контакти з нашими міжнародними партнерами по лінії НАТО і по лінії Балтійсько-Чорноморського співробітництва. Вона особисто знає десяток президентів. І я думаю, що такий бекграунд і такі, скажімо, можливості в комунікації з нашими міжнародними партнерами точно допоможуть їй вирішувати ті складні питання, які стоять перед Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тим більше, коли вона радилася з нами на фракції, на комітеті, вона показала, що вона дійсно має чітке розуміння проблем, які необхідно вирішувати, і в неї є бачення, як ці проблеми ефективно вирішувати. Тому я переконаний, що ці 2 призначення, вони будуть точно вдалими, і найближчим часом ми побачимо вже конкретні результати діяльності. Давайте тепер по окремо про Ірині Верещук, окремо по Олексію Резнікову. Ви сказали, він на комітеті вчора анонсував свою місію. Як він сам охарактеризував її? Які основні напрямки він для себе обрав? Що ви можете сказати про місію? Те, що можна говорити публічно. Ну, по-перше, він взяв на себе зобов'язання, причому навіть сьогодні, коли він виступав в парламенті, було видно, що він чудово розуміє ті проблеми, які йому озвучили вчора члени комітету в сфері оборонних закупівель, в сфері забезпечення військовослужбовців, підвищення рівня соціально-матеріального забезпечення. Він сьогодні вже це озвучив з трибуни. І вчора ми на комітеті несли дуже таке, знаєте, системне розуміння тих викликів, які стоять перед Міністерством оборони в умовах військового стану, фактично військових дій на території України. Він розуміє, що треба більш ефективно забезпечувати Збройні сили тими новітніми зразками озброєнь. І в нього є чудове розуміння, яким чином це з допомогою нашого комітету, в тому числі через план оборонних закупівель, здійснити. В нього є дуже чітка спрямованість на антикорупційну політику в міністерстві, тому що, на превеликий жаль, прояви чи намагання задіяти якісь корупційні схеми все ще залишалися на рівні комітету. Ми всі
всіляко намагалися їх зупиняти. Зараз пан Резніков запевнив, і судячи з його готовності в цьому напрямку, ми точно досягнемо більш конкретних результатів, і корупція стане нульовою на рівні Міністерства оборони. Також він розуміє, яким чином треба змінювати підходи до організації управління Збройними силами, мінімізувати паперовий документообіг, над яким дуже багато часу витрачають військові офіцери, або, скажімо так, знизити його рівень до рівня сержантів, а офіцерам забезпечити сучасними телекомунікаційними захищеними системами зв'язку, які забезпечать донесення тої самої інформації, прийняття рішень в бойових умовах. Тобто, скажімо так, у людини дійсно є системне бачення тих завдань, і я переконаний, що він найближчим часом продемонструє їх реалізацію на практиці. Ну, я хочу ще підкреслити таку деталь. Взагалі, в українській політиці, це в міжнародній буває, ми коли можемо спостерігати, скажімо, ротації в урядах, особливо західноєвропейських країн, там часті випадки, що міністр охорони здоров'я може стати міністром транспорту, а завтра міністром внутрішніх справ. Для української політики це, в принципі, було непритаманно, якщо не вважати цю невеличку ротацію з Кулебою з віце-прем'єра на міністра, а міністр пішов послом, то в принципі таких випадків, коли діючий міністр переходить в інше міністерство, було не дуже часто. Я навіть зараз не згадаю за всі часи, спостерігаючи з часів Кучми, і можна сказати, лише тут одне, що такі та Резніков виявився трошки незамінним топ-менеджером. Якби можна було його клонувати, його б призначили в 2 міністерства одночасно. Чи дійсно це так? Фесенко каже, що дуже задоволений їм президент. Можливо, є якісь речі, які ми не знаємо, за які цінують Резнікова, да? Які, в принципі, затребувані. Він був вже у Кличка заступником. Тобто це топ-менеджери рівня, які затребувані усіми політичними командами. В чому успіх, в чому таємниця Резнікова? Ну, я хочу нагадати, що до того, як він став міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, віце-прем'єр-міністром, він займався безпосередньою діяльністю в рамках тристоронньої контактної групи, і він там показав, що він вміє, здатен і знаходить правильні аргументи для відстоювання національних інтересів України у перемовинах з Російською Федерацією. І я мав можливість також декілька разів брати участь в таких заходах, тому я його дуже чудово з цього боку знаю. Не все, звичайно, можна говорити, але він дійсно продемонстрував, що він розуміється на складних питаннях державного управління, і тому президент абсолютно закономірно, побачивши його такий потенціал, змінив його на більш, скажімо так, вагомий пост, на посаду міністра оборони, тому що в воюючій країні, я думаю, що, напевне, після прем'єр-міністра це найбільш вагома посада з огляду на реалії. Якщо тепер казати про Ірину Верещук, це теж, скажімо, от підкреслили, політик амбітний, команда її висувала на посаду київського мера минулого року, цього разу от призначили її через парламент міністром, тобто людина теж готова обійняти там багато посад, багато чим займатися. Ірина Верещук, її потужні сторони і чому обрали її. Тим більше, скажімо так, формально міністр по реінтеграції це вже не квота президента, але так розуміємо, що її теж обрав Зеленський на цю посаду. Ну, ви знаєте, в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що зараз у нас унікальна ситуація, при якій пропрезидентська більшість в парламенті, яка пропонує для прем'єр-міністра відповідно до Конституції України ті чи інші кандидатури на посаду міністрів, окрім міністра оборони закордонних справ. Тому, звичайно, проводилися широкі консультації. І в даному випадку на фракції, коли розглядалося питання висувати пані Ірину Верещук на посаду кандидату на посаду міністра, вона отримала одностайну підтримку, і, звичайно, вона входить до команди президента, і безперечно вона влаштовує в даному випадку і прем'єр-міністра, і парламентську більшість, і в тому числі президента. Що стосується її сильних сторін, то вона одна з найбільш, було вже прозвучало в ефірі з пана Фесенка, що вона одна з більш таких енергійних народних депутатів України. Вона має чудові комунікаційні здібності, і вона проявляла їх в спілкуванні з вашими колегами, журналістами, засобами масової інформації. І це дуже важливий аспект якраз в вирішенні тої місії, яка покладається на міністра з питань реінтеграції, тому що комунікація і можливість знаходити компромісні рішення з багатьма партнерами, які долучені до цього процесу,
процесу це надзвичайно важливий і надзвичайно цінний елемент чи характеристика кандидата. Тому в даному випадку це точно їй допоможе. З іншого боку, я вже сказав, вона продемонструвала на рівні комітету, що вона дуже ефективно вміє організувати процеси в розробці тих чи інших нормативно-правових актів, законів, якими вона керувала. Вона вміє послідовно, аргументовано відстоювати знову ж таки свою позицію. Тому в комплексі вся ця синергія дасть також, я переконаний, результати. Ми, я думаю, що зможемо також побачити і не лише виконання тих завдань, які стоять перед цим міністерством, а можливо і в майбутньому, як ви говорите, стане трендом ротації на більш відповідальні, більш такі важливі напрямки діяльності, в тому числі з боку пані Ірини. А одна деталь, ще, пане Федоре, якщо дозволите, чи була вона безальтернативною кандидатурою, чи розглядалися якісь інші, і чи було право голосу самого Резнікова говорити щось про наступника свого, чи це був вибір без участі колишнього вже міністра по реінтеграції? Я думаю, що на посаду саме віце-прем'єра з питань реінтеграції інших кандидатів не було. Ну і як, знаєте, завжди відбувається широка аналітична діяльність щодо підбору кандидатів. Але в результаті було запропоновано лише пані Ірину як найбільш, скажімо так, готову до цієї ділянки роботи. Тому фракція, ще раз підкреслюю, і комітети профільні її одноголосно підтримали. І в даному випадку я не бачу ніяких запитань до цього процесу. Дякую, Федір Веніславський. Фракція «Слуга народу», постійний представник президента у Конституційному суді, прокоментував, це було погляд провладної партії, яка сьогодні призначила двох міністрів. Міністром оборони став Олексій Резніков, вже колишній міністр по реінтеграції тимчасово окупованим територіям, а його замінила в цьому міністерстві Ірина Верещук, вже колишня народна депутатка України від фракції «Слуга народу». Далі про безпекове питання. В російських військових структурах повідомляють, що американський корабель USS Mount Whitney 4 листопада сьогодні увійшов до вод Чорного моря, і росіяни відстежують його маневри. Російська новинна агенція «Інтерфакс» з посиланням на повідомлення Національного центру управління оборони РФ передає це. На кораблі здійснюють управління та керівництво діями військово-морських сил США. До цього ж він оснащений багатьма приладами радіотехнічної розвідки, спостереження за повітряною, надводною та підводною обстановкою. Через бойове судно можна передавати великі обсяги даних захищеними каналами спецзв'язку. Наприкінці минулого тижня командування НАТО оголосило про початок операції у Середземному і Чорному морях. Метою операції назвали забезпечення безпеки і стабільності у регіоні. USS Mount Whitney, другий командний корабель типу Blue Ridge, флагманський корабель 6-го флоту США, став до ладу з 16 січня 71-го року минулого століття. А у Верховній Раді України пояснили, чому війська Російської Федерації біля кордонів України не становлять небезпеки. В межах українських кордонів спостерігаються саме зміни в бойовому і чисельному складі військ Росії. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони і розвідки Олександр Завитневич. Йдеться в матеріалі «Осіннє загострення, чи готує Росія наступ на українських кордонах». Поблизу наших кордонів спостерігаються зміни у бойовому і чисельному складі військ РФ. Але це саме зміна, а не збільшення. Це пов'язано із завершенням річного плану заходів бойової підготовки і з перерозподілом сили засобів на їх операційних напрямках. Ну і попередня така загроза, яку ми відчували по всіх інформаційних каналах, вона йшла, була на початку цього року в березні-квітні. От Міністерство оборони України попередило про стягування військ Російської Федерації до кордону України взимку. Такі дані з'явилися в української розвідки. Про це повідомляє наш телеканал з посиланням на заступника міністра оборони Ганну Маляр. Нам слід очікувати у грудні та січні більших новин, ніж зараз. Розвідка говорить, що планується збільшення російського військового контингенту саме у ці місяці – грудень-січень. Розвідка передає дані дуже оперативно. І у нас на зв'язку військовий експерт Олег Жданов, з яким ми будемо говорити як кадрове призначення, як оці зміну або збільшення чисельності якості російських військ на українських кордонах. Доброго вечора, пане Олеже. Доброго вечора. Давайте про це все, про російські війська. А це так само небезпечно, як навесні цього року. Що відбувається? Чи можете ви нам докладніше і зрозумілою мовою тепер розповісти про це?
Ну, дивіться, дійсно, війська просто повертаються в пункти постійної дислокації по закінченню навчального періоду. Да, я з цим повністю згоден з даними нашої розвідки. І, до речі, наші дані розвідки ми звіряємо і частково отримуємо дані з Північно-Атлантичного альянсу, так як ми є партнерами з розширеними можливостями. Те, що планується, і тому чисельність, так як і раніше, становить десь близько 85-90 тисяч вздовж всіх кордонів України. Це треба особливо підкреслювати, що це не в одному місці таке зосереджене угруповання, а це і Білорусь, це кордон з Росією, це Донбас, це Крим і це Придністров'я. Оце така кількість. А це багато, чи мало, чи нормально? Як це вимірювати взагалі? Саме так поміркуйте, якщо на 3,5 тисячі кілометрів протяжності нашого кордону 90 тисяч – це не що. Є окремі військові містечка, де дислокуються там частини і з'єднання Збройних сил Російської Федерації. Ми про це знаємо, вони там існують дуже довго, ще з часів незалежності України. А те, що от казала Анна Маляр про збільшення, то, допустимо, в цьому році Російська Федерація планувала створити 15 нових частин. 15 частин. Це приблизно десь 30-40 тисяч військовослужбовців. Це збільшення, загальне збільшення кількості Збройних сил Російської Федерації. Але ми знаємо з вами, що про формування полка повітряно-десантних військ у Криму, він формується після низки навчань, влітку почався. І у нас за останні 5 років сформована 150-та мотострілкова дивізія зі складу 8-ї загальновійськової армії Південного воєнного округу. Вона дислокується в місті Шахтинськ, неподалік від кордону України. Вона вже заступила і стоїть вздовж нашого кордону. Несе чергування. Пане Олеже, я з цим запитанням пристаю до багатьох, бо, можливо, не можу отримати чіткої відповіді. Це саме про Придністров'я, коли кажуть про цей сепаратистський регіон Молдови як теж одну з небезпек. І я навіть до колег звертався, які нещодавно робили великий сюжет з цього регіону, теж було відповіді не отримав чіткої. А Придністров'я – це унікальність того, немає безпосереднього кордону з Російською Федерацією. Яким чином взагалі відбувається ротація російських військ там, або нарощування, або, наприклад, поява нової зброї, якщо там вона знаходиться поміж Молдовою і Україною, і наскільки я знаю, діючого аеропорту якогось в Придністров'ї нема, щоб можна було повітряним і літаком. Як відбувається і взагалі, чому він досі не зник? Це фактично є небезпека. Не те, що сам регіон не зник, а його небезпека не зникла, якщо він відрізаний від Російської Федерації. Так, дійсно, Придністров'я – це є анклав. На жаль, я скажу сумну новину. За рахунок транзиту території України. І, до речі, Майя Санду, як президент Молдови новообраний, це була одна із перших претензій, яку вона висунула Україні стосовно існування російського угруповання військ Придністров'я. Грузи вони відправляють через нашу територію транзитом, і ми не забороняємо, тому що у нас не розірваний договор про співробітництво, і ешелони з вагонами з написом «Російські железні дороги» курсують нашою територією в будь-якому напрямку. А що стосується особового складу, то вони проходять через в основному через Одесу і йдуть як цивільні особи, перетинають кордон транзитом до Молдови. І таким чином відбувається ротація. Чому це питання досі не вирішено? І чи встановить якусь небезпеку вирішення цього питання? Воно навіть не піднімається в повітря. Тобто, я от щойно від вас дізнаюся, що транзитом через українську територію проходить зброя, яка, в принципі, може бути теоретично застосована проти України. Дивіться, вони не відкрито відправляють зброю. Вони її ховають під інші товари і оформляють як... І єдине, що можна виявити, це як товар подвійного призначення. Але він транзитом проходить через нашу територію. До речі, я вам скажу, навіть на сьогоднішній день, от я мешкаю в Києві, то вже фури російські пішли через Київ.
Вже не міняють тягачі, не міняють номерні знаки, вони йдуть сміливо, їдуть транзитом через Київ на захід і до Європи, і до інших країн на південь, туди ж йдуть, на Балкани вони їдуть. Також залізна дорога. Тому ми, або треба контролювати, поставити на контроль повністю товарообіг з Російською Федерацією. Це для нас може бути, я так розумію, на це немає політичної волі нашого керівництва, президента. От. А що стосується особового складу, так вони йдуть як пересічні громадяни, як туристи, можна сказати. Я тут теж уточню, знаєте, як туристи і пересічні громадяни, от коли ми навіть запрошуємо з Росії, бувають правозахисники, які займаються, наприклад, кримсько-татарською тематикою, навіть коли вони приїжджають в Україну, люди, які абсолютно, скажімо, нічим не завадили і навпаки є підтримкою України, навіть для них є така рекомендація робити, ми у нотаріуса робимо запрошення, щоб на кордоні, особливо чоловіки до 45 років, оце вважається. Я знаю, просто я сам це оформлював, ми надаємо, щоб українська прикордонна служба пропустила, і фактично, тоді точно можна передбачити, що в Одесі або будь-де, коли якась кількість чоловіків перетинає, наша розвідка може здогадуватися, хто це і чому вони рухаються до Придністров'я. Наша розвідка і здогадується. Повірте, ми чітко знаємо, хто і куди там їде. Справа в тому, що вони їдуть транзитом і сідають на прямий рейс від Одеси до Придністров'я. І повірте, у них на руках є всі запрошення, всі дозволи на перетинання кордонів і таке інше. Це ж працює ціла індустрія військова, військових російських спецслужб для забезпечення існування цього угруповання військ. До речі, там всього-навсього біля 3000 військовослужбовців. Це не повна бригада, вона такого, будемо казати, незвичайного стану, тому що нетипова. Там окремі підрозділи, є артилерія, в тому числі калібра 152, є танковий підрозділ невеличкий, і в основному там загальна військово-інженерний є, зв'язку, і такі бойових забезпечень і тилових. Це таке маленьке груповання. Там саме головне є розвідцентр і місце, де можуть готуватися розвідувально-диверсійні групи. Я правильно розумію, що якщо Україна, скажімо, дозволить собі затиснути цей анклав і фактично його допомогти в його ліквідації, хоча б через те, що там заборонено туди транзиту як людей, так і техніки, що Росія може, скажімо, створити складності або почати пряму агресію з Кримського напрямку або на Донбасі? Чи це привід, чи це просто страх? Росія піде на воєнну конфронтацію. Це невигідно Російській Федерації. Вони можуть просто придушити нас економічно. Питання, допустимо, існування договору про співробітництво і взаємопоміч. У нас же стратегічний договір про партнерство діє, і незважаючи на чисельні заяви попередньої влади, а саме Петра Порошенка, він пролонгувався просто автоматично, тому що ми не подали заявку на його розривання. І подивіться на товарообіг. У нас Росія займає сьогодні яке місце? По-моєму, перше. По товарообігу. По товарообігу. Потім іде Європа, потім іде Китай і решта країн. А Росія на першому місці. І товарообіг, якщо ви подивитесь за останні 7 років, він тільки зростає. Ще одне питання. Це новина, в принципі, минулого тижня. Це застосування Україною турецького комплексу «Байрактар» на Донбасі, який знищив, здається, там російську гаубицю на цьому лінії розмежування, через що були стурбованості Німеччини і потім Франції. І були критичні заяви з боку української, я бачив в Фейсбуці, принаймні, з боку прихильників колишнього президента Петра Порошенка, що порушили такий неписаний пакт про незастосування авіації, що ніби до 2014 року Порошенко ледь
довелося за допомогою, в тому числі міжнародних партнерів, не дозволити Росії використовувати авіацію, і використанням цьому БПЛ ми якби самі порушили цю домовленість таку неформальну. Да? Наскільки це небезпечно, що це може спровокувати Росію до якихось асиметричних відповідей? Дивіться, справа в тому, що авіація чітко прописана в додаткових протоколах Мінську, а безпілотні літальні апарати, навпаки, вони можуть бути застосовані для спостереження і контролю. І там жодного слова немає стосовно їх бойового застосування. До речі, вже такий... Там ми не стільки нанесли удар, ми скільки здійснили попередження. Справа в тому, що розрахунок, от ви навіть бачите зараз на відео, розрахунок живий, гаубиця ціла. І це був найменший заряд, який можна, це цілевказательний заряд для цього безпілотника. Але ми не порушили жодної умови мінських домовленостей. По-перше, безпілотник не залітав на непідконтрольну територію, він не перетинав лінію розмежування і наніс удар на відстані 11 кілометрів. Тому тут будь-яких заперечень не може бути. Ну, а стосовно стурбованості, знаєте, вже такий мем ходить в інтернеті, що начебто пан Лавров там, це жарт, але він дуже цинічний, що вони мирно обстрілювали позиції Збройних сил України, і тут прилетів Байрактар і наніс удар. Розумієте, ось така, дуже влучна позиція Франції і Німеччини в цьому вислові сформульовано. Ваш колега, експерт військовий пан Згурець, пояснював нам трошки людською мовою, щоб ми розуміли, що в принципі Україна придбала кілька комплексів ще, до речі, позаминулого року були перші, да, і здається, щось отримали цього року з цих комплексів, і комплекс включає там від 4 до 6 безпілотників, там є різні на одного оператора. Да, різні системи керування. Наскільки, я так розумію, точно ми не знаємо, скільки у нас комплексів, я знаю, чи це таємниця чи ні? У нас є у нас десь близько 15 комплексів, десь близько 35 одиниць безпілотників. До речі, кількість наших байрактарів досягла приблизно той самої кількості, з якої починав Азербайджан визвольну війну в Нагорному Карабасі. Але, я так розумію, територія Карабаху і взагалі масштаби Азербайджану, Вірменія трошки менші. Наскільки це велика кількість комплексів для нас? Чи потрібно більше? Наскільки я би не сказав. Якщо ми говоримо про Донбас, то навпаки, співставні території, так? В Азербайджану там набагато більше території, ніж окремі райони Донецької і Луганської області. Наскільки активно ви передбачаєте тепер подальші дії застосування вже практичні байрактарів в цих зонах? Ви знаєте, слова президента внушають оптимізм. Володимир Зеленський сказав, що ми будемо застосовувати і далі безпілотники саме в такому, вже в бойовому спорядженні і в якості відповідного вогню для запобігання загрози життю наших військовослужбовців і цивільних осіб. Але ж ви ж бачите, пройшло вже майже 2 тижні і обстріли продовжуються, ми несемо втрати, але прикладів бойового застосування байрактарів, на жаль, не спостерігаємо. І ще для нас, не фахівців, поясніть, можливо, для Донбасу цієї кількості може бути достатньо, але ми почали цей ефір про кількість російських військових вздовж всього кордону, і цим кордоном ви називаєте не тільки офіційний кордон з Російською Федерацією, а в тому числі територію Білорусі, окупованого Криму і ще Придністров'я. За врахуванням 4 країн Євросоюзу на Заході, фактично це весь кордон український, а ще у нас є морський через цю окупацію в Азовському морі і в Чорному. Наскільки цих тоді комплексів достатньо хоча б для розвідувальних цілей? Я думаю, що ці комплекси будуть застосовані на більш загрозливих напрямках, а саме на Донбасі в зоні операції Об'єднаних сил і на адміністративному кордоні півострова Крим. А решту території ми контролюємо іншими засобами і за допомогою наших партнерів. Я нагадаю, що партнерство з розширеними можливостями передбачає в першу чергу обмін і передачу розвідувальної інформації.
І якщо ви подивитесь навіть на такі джерела інформації, як аерорадар, є такий додаток для мобільних телефонів, то періодичністю майже там через день або через два повітряні засоби розвідки країн-членів НАТО, або просто будемо казати НАТО, типу Global Hawk або система AWACS, постійно баражирують вздовж наших кордонів, перевіряючи наявність російських військ в тих чи інших місцях. І ще не забувайте, що за нашими кордонами пільно стежить космічна розвідка, яка є у Сполучених Штатах і якою користуються в тому числі і країни-члени Альянсу. І українська розвідка теж всі ці дані з космічної розвідки має. Так, ми в рамках партнерства отримуємо всі дані і ще допомагаємо деяку інформацію. Наша розвідка підтверджує для того, щоб вона була достовірна. Достовірно рахується інформація, яка підтверджена не менше, ніж з 2 джерел. Я хочу у вас запитати про, пам'ятаєте, минулотижневу теж зустріч міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі, коли німецька міністерка, з уряду, який вже йде, тоді заявила, це новина була прямо першу новину у всіх російських агенціях і в російських джерелах, про те, що вона заявила, що НАТО має дати зрозуміти Росії, що в разі загострення ситуації на Чорному морі чи країнах Балтії Росія може отримати збройну відповідь, і що НАТО має дати зрозуміти, що НАТО може дати цю збройну відповідь. І тоді була дискусія, це був такий аутотренінг і психотерапія для самого НАТО, яке вже забуло, чи може воно здійснити збройну відповідь, чи це все ж таки погрози Росії і загострення в Чорному морі передбачають тільки про країни НАТО, Румунію, Болгарію, Туреччину, чи йдеться мова і про Україну теж? Україну, Грузію? В першу чергу про нас йде мова. Справа у тому, що НАТО дуже боїться прямого бойового зіткнення з Російською Федерацією, тому що перший постріл може опинитися глобальною катастрофою для всієї планети Земля. І це може, ми ж розуміємо, це може перерости в обмін ядерними ударами, і хто залишиться живий, то дуже навіть трудно, важко уявити собі. Тому Україна стала ключовою країною щодо стримування мілітарної цієї машини Російської Федерації. І тому наші партнери так пильно стежать за нашими реформами і зацікавлені в підвищенні боєздатності Збройних сил України. І ми основна країна. Поки що вони нам допомагають. Я маю на увазі, навіть де в якому сенсі виконують завдання замість нас, особливо в Чорному морі. Тому що у нас сьогодні відсутній флот. Але ж ви ж бачите, які вони нам стратегію розробили, вони дають кредити, вони нам будують кораблі і катері, вони дають озброєння, вони намагаються максимально швидко створити, щоб Україна могла протистояти. І вони нас будуть всебічно підтримувати. І не можу не поставити це питання. Наприкінці ефіру все ж таки було призначення сьогодні міністра оборони Олексія Резнікова, який до цього часу обіймав посаду віце-прем'єра і міністра з тимчасово окупованих територій та реінтеграції. Як ви оцінюєте це призначення? Я дуже песимістично ставлюся до цього призначення, поясню чому. Тому що пан Резніков, він хороший юрист, він буде піарити Міністерство оборони і Збройні сили в тому числі. Це позитивний момент, але він не менеджер і тим більше не кризис-менеджер, який сьогодні вкрай потрібен Міністерству оборони для того, щоб почати там хоч якийсь рух вперед. Чому? Якщо ми в воєнній галузі... Нарешті я почув альтернативну думку, тому що була інша думка, лунала постійно, що він класний менеджер і що це такий рідкісний випадок, коли чинного міністра з одного міністерства забирають, щоб призначити на важливе міністерство, а до того він був затребуваний і в команді заступником, коли був Кличка в Київській мерії, що прям такий на вес золота менеджер, якого всі хочуть на всі посади. Якості прикладу маленького можу привести. Дивіться, от він там пробув міністром тимчасово окупованих територій, реінтеграції. Да? Є у нас сьогодні план реінтеграції? У нас є ухвалений 2 тижні тому, є по деокупації Криму є план дій. А по Донбасу немає нічого. І скажіть, чим таким відмітився пан
Резніков, крім гучних заяв, які він робив, будучи на цій посаді? Я не бачив жодного конкретного. Ну, це одне, справа в тому, що це міністерство, знаєте, таке трошки нереальне. Ну, воно, крім планів сьогодні і підготовки до їх виконання, більш нічим не займається. Все ж таки Міністерство оборони – це дуже складний механізм. Це держава в державі, майже. І на сьогоднішній день там треба, перше, визначитися, виконати закон України стосовно розподілу повноважень між воєнними і цивільними, тобто Міністерством оборони і Генеральним штабом. Ця війна, поки що всі міністри програли цю війну на користь воєнних. Визначитися, де бюджет, розподілити повноваження і почати з того, що надати суспільству модель Збройних сил України, яку ми повинні побудувати для того, щоб вона відповідала концепції національної безпеки України. І тоді ми з вами будемо предметно розмовляти про хід реформи, про якісь там позитивні чи негативні шаги. Сьогодні ми з вами обговорюємо тільки окремі там якісь точкові там дії кожного з міністрів. Я не бачу, що пан Резніков сьогодні з таким... Навіть пані Верещук собі піар-кампанію зробила набагато ліпше. Вона вже там пропонує якісь ідеї і таке інше. Дякую, Олег Жданов, військовий експерт. Я дякую за участь в нашому ефірі, який песимістично ставиться до призначення Олексія Резнікова міністром оборони, який прокоментував нарощування російських військових вздовж кордонів. Це мається на увазі не тільки кордон офіційний з Росією і окупованими частинами Донецької, Луганської області, а також білоруський кордон, анклав сепаратистський Молдови, Придністров'я і Крим. І він сказав, що 85 тисяч – це ніщо, і нічого поки загрозливого не видно. Окрім того, від пана Жданова ми дізналися, що фактично в Придністров'ї за допомогою України відбувається ротація російських військ і та цивільні, які туди їдуть в якості туристів, і зброя проходить транзитом через українську територію. І схвально поставився до того, що відбувається в Чорному морі за підтримки партнерів України, в тому числі активне застосування турецьких байрактарів для розвідувальних, а в майбутньому і бойових цілей задач в окупованих складних частинах українського кордону. Далі ми йдемо на новини. Після новини знову в цій студії. Дякую. Дерендір деңізін, суында қайық. Не güzel адасың, мақтауға лайық. Yüksектір дағларын, серіндір аван. Білмейм, не вақыт, бақылыр даван. Савар ма туманым, башында чатырдақ. Көрер ма окунны, менің башым сақ. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украиной независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья.
Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. В Україні новий міністр оборони. Їм став Олексій Резніков, колишній віце-прем'єр та міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Подання на його призначення до парламенту вніс президент України Володимир Зеленський. Перед цим він подякував Андрію Тарану, який очолював міністерство з березня минулого року. В умовах війни всі наші військові віддають себе армії, віддають себе захисту нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності, нашої батьківщини, цілком віддають себе і повністю. Саме тому є поняття ротації, це стосується не лише бійців. На передовій дуже важливо підміняти тих, хто віддався без залишку. Змінювати новими професійними людьми, зарядженими, як то кажуть, зарядженими на 100%. Тож ще раз хочу подякувати Андрію Васильовичу. Резніков, виступаючи перед депутатами, заявив про основні напрями своєї роботи на новому посту – змінити підхід до кадрової політики та зробити з Міноборони кращого роботодавця. Міністерство, Генштаб та профільний комітет Верховної Ради мають діяти як складова єдиного організму. Україна має дати комплексну відповідь російському агресору, вважає Резніков. Війна з Росією триває вже 8-й рік. Гібридний характер конфлікту, воєнний потенціал держави-окупанта, а також безпекова ситуація у світі вимагають, щоб відповідь України на ці виклики була комплексною і адаптивною. Ціна ескалації має бути неприйнятною для агресора, а вартість тимчасової окупації наших територій постійно для них зростати. Сьогодні Міністерство оборони – це цивільне відомство. Саме його завдання – формувати політики і візію армії як одного із символів держави, а також створювати умови, щоб Збройні сили могли ефективно виконувати свою функцію – давати відсіч ворогу. Важливим Резніков вважає співпрацю Міністерства оборони та Міністерства стратегічної промисловості для забезпечення армії зброєю. Важливим аспектом має стати військова дипломатія, яку Міністерство оборони проводитиме спільно з МЗС, заявив Резніков. Наші сухопутні війська – одні з найсильніших на континенті. Грозною силою є українська морська піхота. Від згадки про ССО тремтять вороги, а про ГУР після Афганістану взагалі знає весь світ. Проте є лакуни у сфері протиповітряної, протиракетної оборони і потребують суттєвого посилення авіації і флоту. Мусимо дуже прагматично оцінити, де зробити акцент на розвиток власних спроможностей, а де раціонально залучати допомогу. Маємо системно працювати над підвищенням сумісності з країнами НАТО. У нас є значний простір для розширення практичної співпраці з Альянсом. Сильна армія – найпотужніший аргумент у мирному процесі, заявив Олексій Резніков. Хочемо миру? Хочемо повернути Крим і окуповані території Донеччини і Луганщини? Треба підвищувати обороноздатність та стійкість країни. Ми всі з вами, як би тут не було, слуги нашого народу. І голос кожного з вас у безпекових питаннях – це не лише про солідарність. Це про відповідальність і довіру. Це за життя і за майбутнє нашої батьківщини. Призначення Олексія Резнікова міністром оборони підтримали 273 народні депутати, після чого той склав присягу. За 260 рішення прийнято. Новим віце-прем'єром та міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій стала нардеп з фракції «Слуга народу» Ірина Верещук. У своїй промові вона зазначила, що почне роботу з аудиту виконання рішень РНБО та забезпечить належне фінансування проєктів з реінтеграції. Без адекватного фінансування багато що залишається просто гарними ідеями. Розумію, що бюджетних коштів не вистачає. Тому моїм пріоритетом буде мобілізація фінансових зусиль наших міжнародних партнерів для підтримки відповідних проєктів по Донбасу та Криму. Тут ми говоримо як про створення спеціального міжнародного фонду з фінансування, так і про публічно-приватне партнерство.
особливо в інфраструктурних проєктах в районах, прилеглих до тимчасово окупованих територій. Це, до прикладу, проекти, пов'язані з інфраструктурою постачання води в Донецькій та Луганській областях. Маріуполь – 64 мільйони євро, Попасна – 70 мільйонів євро, які фінансуються за пільговими кредитами від уряду Франції. Або, дякуючи уряду Туреччини, це будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Верещук заявила, що пріоритетом її роботи є повернення не тільки окупованих територій, але й людей, які там мешкають. Вона наголосила, що з ними держава має розмовляти мовою воз'єднання, підтримки та допомоги. Нам потрібен більш якісний контент, більш продумані та збалансовані меседжі та наративи. Ми маємо навчитись дивитись очима наших людей, які живуть там. Бо зрештою ми боремось саме за їхні серця. За словами Верещук, Україна повинна спочатку вирішити безпекові питання, а вже потім розмовляти про Мінські угоди та так звану формулу Штайнмаєра. Мінські угоди підписані і українською стороною. Ми не відмовляємося від їх виконання, але безпекові питання мають бути передовсім. Перед тим, коли ми переходимо до політичних питань, врегулювання конфлікту на Донбасі, міжнародного збройного конфлікту, нам треба виконати безпекові питання. І коли Україна це робить, Російська Федерація відмовляється від виконання бодай би безпекових питань. Вона відмовляється навіть від того, щоб визнати себе стороною. Вона вірить, що Крим та Донбас обов'язково буде звільнено від окупації, але не стала відповідати, коли це станеться. Розуміємо, що не все залежить від української сторони, але ми робимо все залежне, щоб цей час та день настав. Тому я не називатиму дати та часу, але точно знаю, і я це казала у своїй промові, цей час і день настане. Ірина Верещук пообіцяла приділити особливу увагу освіті та працевлаштуванню молоді з тимчасово окупованих територій та подякувала вже колишньому міністру з питань реінтеграції Олексію Резнікову та особливо меджлісу кримсько-татарського народу. Я дякую пану Резнікову за продуктивну роботу на чолі міністерства. Також хочу подякувати профільному комітету на чолі з паном Дмитром Лубінцем. Окремої подяки варті наші волонтери, експерти та громадські інститути. І, звісно, особлива подяка Меджлісу кримсько-татарського народу. Чок, сак, олунис. Дякую вам велике. За призначення Верещук на посаду віце-прем'єра та міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій проголосували 318 народних депутатів. Замирення Путіна лише заохочує його агресію. Голова Меджлісу Рефат Чубаров назвав черговим грубим порушенням міжнародного права відеоконференцію Путіна з окупованого Криму. Очільник Кремля відвідав окупований Севастополь, де провів відеозустріч з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Голова Меджлісу констатував, що такі цинічні порушення міжнародного права, як і жорстокі репресії та переслідування, насильницькі викрадення та убивства російської окупаційною владою Криму є результатом нерішучості міжнародних організацій. Чубаров упевнений, що ООН, ОБСЄ, Рада Європи, а також уряди та парламенти світових держав мають тиснути на Москву для звільнення окупованого Криму. Многие современные политики не могут не осознавать, что проводимая ими политика умиротворения Путина лишь поощряет агрессивные действия Кремля. Представляется, что страшные уроки социальных катастроф 20-го столетия, вызванных преступлениями двух тоталитарных режимов – коммунистического СССР и нацистской Германии, вследствие которых было убито более 100 миллионов людей, не стали уроком для многих современных политиков. Но уроки никогда не поздно учить. Начните с первого задания. Перестаньте встречаться с убийцей и бандитом, пока он не вторгся в ваш дом и не разорил вашу страну.
Україна та Рада Європи домовились про спільну підготовку плану дій на 2023-2026 роки. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час спільної прес-конференції з генеральною секретаркою Ради Європи Марією Пейчинович-Бурич. Дмитро Кулеба упевнений, що період турбулентності у відносинах України з Радою Європи вже позаду. Наразі можна надолужувати утрачене і розвивати відносини для загальної користі. За його словами, співпраця України та Ради Європи розвивається за 3 напрямками: захист прав людини, забезпечення верховенства права та зміцнення демократичних інституцій. Кулеба також відзначив принципову позицію Ради Європи у кримському питанні. Про це свідчать рішення Комітету Ради міністрів щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму та резолюція ПАРЄ щодо порушень прав людини, скоєних на півострові проти кримських татар. Марія Пейчинович-Бурич зазначила, що Рада Європи підтримує територіальну цілісність України. Обидва документи містять конкретні позиції на підтримку територіальної цілісності та суверенітету України, захищають права людини у тимчасово окупованому Криму. Кремль має припинити окупацію та відновити територіальну цілісність України у її міжнародно визнаних кордонах. Для всіх очевидно, що тимчасова окупація Криму підриває норми міжнародного права та принципи Ради Європи, яка стоїть на захисті демократії, прав людини та верховенства права. Ми поділяємо з генеральною секретаркою думку, що Росія має скасувати заборону діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, припинити призов кримчан до лав російської армії. З нетерпінням очікуємо на першу доповідь генеральної секретарки щодо ситуації з правами людини в тимчасово окупованому Криму. Готові до співпраці з нею на цьому напрямі. Російські окупанти поранили українського воїна. За даними штабу Об'єднаних сил, він у задовільному стані та нині перебуває під наглядом медиків. Минулої доби ворог бив з важких мінометів у бік оборонців Південного та Золотого 3. А неподалік Новоолександрівки, Новозванівки та Лобачевого відкривали вогонь з протитанкових та підствольних гранатометів, а також кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Українські військові вгамували ворога вогнем. Від початку доби, 4 листопада, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням заборонено мінськими домовленостями озброєння. Біля Мар'їнки ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 82 мм. На збройні провокації противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили його припинити вогневу активність. За поточну добу втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. Вже більше 2 тижнів Дніпро у червоній карантинній зоні. У 8 лікарнях виділено майже 2000 ковідних ліжок. 65% із них зайняті хворими. Міська лікарня номер 8 почала приймати пацієнтів із COVID-19 минулого тижня. Там підготовлено 100 ліжок. Нині заклад забезпечений усім необхідним – медикаментами, обладнанням, киснем і засобами індивідуального захисту. У лікарні зараз перебувають 63 пацієнти. Возраст на сегодняшний день и 40-летние, и 60-летние, и 80-летние поступают в любом возрасте такие пациенты. Більшість пацієнтів інфекційного відділення на кисневій підтримці. 95% пациентов – это невакцинированные пациенты. Наиболее часто это осложнение коронавирусной инфекции, это двухсторонние пневмонии. Люди были не подготовлены, хотя было в средствах массовой информации о том, что нужно вакцинироваться, и вакцинация – это первый способ профилактики с COVID-19, но люди це не услышали. Майже 8 мільйонів українців цілком вакциновані, а це 17,5% населення. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я України. Очільник відомства Віктор Ляшко заявив, що серед лідерів вакцинації Київ, де більше половини жителів отримали бодай першу дозу, а також Київщина, Полтавщина та Дніпропетровщина. Там подолали позначку у 40% вакцинованих хоча б однією дозою. Найгірші показники вже досить тривалий час у Закарпатській області, де вакциновано всього 23,2% дорослого населення, та Волинській області – 25,2%.
Від відсотків вакцинованого населення напряму залежать епідемічні показники. Це ми бачимо на прикладі Моршина, де вакциновано близько 70% дорослого населення. Вакциновані у 5 рідше інфікуються та у 10 рідше потрапляють до шпиталю, зауважив Віктор Ляшко. Минулої доби ковід виявили у більш ніж 27 тисяч українців. Це новий добовий пік інфікування. Трохи більше 14 тисяч одужали, а 699 пішли з життя через хворобу. Окупований Крим продовжує бити сумні рекорди. За минулу добу там зафіксували 1100 нових випадків COVID-19. 30 людей на півострові померли від коронавірусу. Через зростання захворюваності окупаційна влада запровадила додаткові обмеження на півострові. З 30 жовтня по 7 листопада там оголосили вихідні. Для відвідування кафе, ресторанів та інших громадських місць обов'язкове надання QR-кодів або ПЛР-тесту. Невакцинованим людям старшим 65 років заборонили виходити з дому. Якщо захворюваність на коронавірус не зменшиться, окупанти планують продовжити вихідні. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Hayırlı akşamlar, доброго вечора. Bugün yayının ikinci saatin, akşam bölümünün ikinci saatin Kenan alıp Baram bu студияда українською konuşacağımız. Тема трошки локальна, але тим не менше варта уваги, бо в Новоолексіївці, в Генічеському районі, це саме південь України, Херсонщина, на прикордоні з тимчасово окупованим Кримом, кільком кримськотатарським активістам погрожує кримінальна справа, фактично кримінальне переслідування за події, які відбулися минулого року. Якщо коротко озвучити те, що відбулося, з'явилося кілька таких ксенофобських постів в очільниці однієї з автозаправок на території Генічеського району, через що кримськотатарські активісти влаштували мітинг-пікет біля автозаправки. Після того це правоохоронні органи кваліфікували як перешкоджання господарській діяльності, оцінили втрати цієї компанії, і вже двом кримським татарам загрожує до 6 років ув'язнення. А говорити ми будемо з адвокатом захисту. У нас в гостях Марлен Джибринов. Доброго вечора, пане Марлене. Доброго вечора. Коротко розкажіть, по-перше, ми не знайшли скріншоти, вони на сторінці цієї пані, я думаю, вже видалені. І йшлася мова, наскільки я розумію, обговорення встановлення пам'ятника лідеру кримськотатарського народу, легендарному, якого навіть не оспорюють його легендарність навіть нинішні окупаційні російські сили. Це Номан Шелебіджихан, один з засновників Кримської Демократичної Республіки. І хтось виступив проти цього пам'ятника, так? Ну, наскільки мені відомо, в соцмережі йшло обговорення щодо встановлення такого пам'ятнику. І одна, я так розумію, з учасниць цієї бесіди в коментарях допустила ксенофобські... От її ім'я Надія Скринецька. Скринецька. Вона там звучало щось в її пості про те, що про Сталін, про Узбекистан, про те, що там встановлюють пам'ятники, щось таке було. Не готовий точно сказати, бо з самої переписки в оригіналі я не бачив. Наскільки мені відомо, в людей є скріншоти, бо вони ж не горять. Відреагували, так? Да. Не горять. Вони з відповідними заявами звернулися до правоохоронних органів, до поліції, в зв'язку з чим було порушено кримінальне провадження за статтею 161 в частині розпалювання міжнаціональної ворожнечі.
я так розумію. Досудове розслідування у тому кримінальному провадженні триває. Спеціально сьогодні зранку зайшов до єдиного державного реєстру судових розслідувань і за номером кримінального провадження знайшов ухвалу Генічеського районного суду. Там строк досудового розслідування, щоб не помилитися, продовжено до 6 березня 2022 року. Тобто, вже це буде 2 роки. Якщо щось триває, якісь розслідування? Так, якісь розслідування тривають. Чи стосовно цієї пані триває, а стосовно пікету біля автозаправки вже фактично справа передана в суд зі звинуваченнями, так? Так, тут на диво правоохоронні органи чомусь стосовно наших співвітчизників спрацювали дуже швидко, навіть вклалися в 2 місяці передбачених Кримінально-процесуальним кодексом на здійснення досудового розслідування, і направили обвинувальний акт до суду, до Генічеського суду. В грудні минулого року відбулося підготовче судове засідання. Після цього засідання за пропозицією прокурора я ознайомився з матеріалами кримінального провадження прямо в суді, причому це навіть попало в прямий ефір, тоді велася трансляція, де я мав змогу сфотографувати всі наявні в сторони обвинувачення документи, які в подальшому вони планують надати суду в якості доказів сторони обвинувачення. Пане Марлен, незважаючи на те, що ви охарактеризували цю справу як дуже швидкий рух правоохоронних органів, ви знайшли купу, я не знаю, чи можна використовувати слово порушень або невідповідності в доказах. Можете про це розповісти? Що викликає сумніви в цих доказах? Загалом об'єм самих документів, тих, які надавалися, наприклад, в п'ятницю 9 жовтня було останнє засідання, ми досліджували письмові докази. Більше всього питань було якраз до письмових доказів, оскільки, в принципі, я як захисник можу стверджувати, що, в принципі, кожен письмовий документ, який надавався суду, фактично, на нашу думку, є недопустимим доказом, оскільки вони збиралися з порушенням вимог Кримінально-процесуального кодексу України, і там є дуже багато невідповідностей. Є, як на нашу думку, внесення в офіційні документи завідомо недостовірних відомостей. Є навіть встановлений вже під час судового засідання факт підробки документів. Що було підроблено з доказів? Наприклад, під час ознайомлення з матеріалами досудового розслідування в матеріалах справи знаходиться постанова прокурора, якщо бути точно, від 16 березня 2020 року, якою прокурор, користуючись вимогами статті 217, виділив з матеріалів кримінального провадження щодо ксенофобських оцих висловів Скринецької, певні документи з оптичним диском. Однак стаття 217 Кримінально-процесуального кодексу України передбачає можливість виділення матеріалів. Однак виділити можна не просто якісь документи з одного провадження в інше провадження. Можна з одного провадження виділити матеріали, і з цим вносяться відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто це є окреме кримінальне провадження з окремим номером, з датою окремою. А я правильно розумію, розділили ці справи навпіл, тобто їх справа про ксенофобію, розпалювання міжнаціональної ворожнечі і перешкоджання господарській діяльності, вони якби вирішили розглядати окремо, і тепер в цій справі про цей пікет, який перетворився на перешкоджання господарської діяльності, не зрозуміло взагалі, чого люди прийшли і пікетували цю АЗС. Відбувалося взагалі так, що звернулися люди з відповідною заявою на дії пані Скринецької. Було відповідне провадження зареєстровано. На ці вислови була відповідна реакція, пікет, після чого нібито
знову ж таки оригіналу заяви Скринецької про перешкоджання господарській діяльності ані на стадії досудового розслідування, ані в суді ми не побачили. І нібито цю заяву виявив прокурор вже 16 березня. І сам вніс ці відомості до єдиного реєстру досудового розслідування і розпочав досудове розслідування за перешкоджанням законів господарській діяльності. Тобто це два окремих провадження, які може і відносяться одне до одного, однак об'єкт дослідження в тому провадженні і щодо наших співвідносин, вони різні. Але прокурор, побачивши у кримінальному провадженні про розпалювання міжнаціональної ворожнечі певний документ, зокрема це протокол огляду місця події з оптичним диском, таким чином цією постановою виділив з одного провадження в копіях в інше. Однак це не є, так скажімо, метод збирання доказів. Так? Тобто ми б зрозуміли, якщо б він ці документи якимось оглядом чи тимчасовим доступом до речей і документів, чи хоча б запитом і відповіддю ці документи і долучив, це було б допустимо. Але використовувати статтю 217 для виділення яких окремих документів в інше кримінальне впровадження, яке вже внесено до єдиного реєстру досудового розслідування, Кримінальним процесуальним кодексом такий порядок не передбачений. Більш того, в цій постанові, на момент, коли ознайомилися, не було підпису прокурора, який нібито виносив цю постанову. А вже в судовому засіданні, коли прокурор надала суду цю постанову, виявилося, що там вже є підпис. Тобто ми не розуміємо, хто, коли, за яких обставин здійснив цей підпис, і ми вважаємо, що це є підробленням документу, який... Ви ще й не довіряєте відеодоказам, там, здається, сторона обвинувачення, вона надала відео, як проходив цей пікет, мітинг під АЗС проти висловлювання керівниці цієї автозаправочної станції Надії Скринецької, і що викликає сумніви у вас у відеодоказах? Основне, ми так розуміємо, що для сторони обвинувачення доказом були записи камер відеоспостереження заправної станції. Для того, щоб отримати ці відео, слідчий, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, зобов'язаний звернутися до суду з відповідним клопотанням, обґрунтувати його, чому це відео є доказом, чому його треба вилучити, в кого воно знаходиться, звернутися до суду, отримати відповідну ухвалу, цю ухвалу направити на виконання і впродовж місяця провести процесуальні дії, скласти протокол тимчасового доступу до речей і документів і отримати їх. Відповідно, під час цього протоколу слідчим має бути здійснене копіювання або вилучення. Але ця дія, вона проводиться під протокол, тобто дата, так скажімо, створення цих відеозаписів на оптичному носії інформації має співпадати з датою протоколу, коли це проводилось. Тобто це як воно виглядало правильно. Коли вже ми ознайомилися з матеріалами кримінального провадження, було встановлено, що відеозаписи, які записані, датовані 20 березня 2016 року. Ухвала про тимчасовий доступ до речей і документів було надано, якщо не помиляюсь, 25 березня. Безпосередньо сама процесуальна дія проводилася 7 квітня. Тобто, в сторони захисту... Тобто, записи обвинувачення з'явилися раніше, ніж вони провели процедуру вилучення з протоколом, ухвалою і всім... Так, запис цих відеофайлів на носії інформації було зроблено 20-го. Про це, це навіть не треба... А сама подія відбувалася ще 4 березня, так? 5 березня. Запис був здійснений 20-го, і не треба буде спеціалістом, так скажімо, в IT-технології, щоб просто взяти і відкрити свойства файла, властивості і побачити, коли був створений документ. Суду, звісно, ми на це вказали. Тобто ми говоримо про що? Про те, що під час процесуальної дії, як це зазначено в протоколі слідчим
безпосередньо, що там зазначається, що він на відповідному комп'ютері встановив папки, де є записи, він зробив із застосування відповідного програмного забезпечення на диск зробив ці записи. Хоча фактично цей запис був створений набагато раніше, більш ніж як за 2 тижні до процесуальної дії, навіть раніше за того, як слідчий звернувся з відповідним клопотанням до суду. А ще було те, що одна людина, яка працювала на цій АЗС і давала свідчення, вона змінила їх після того, як звільнилася з цієї АЗС. Да? І що було в її свідченнях, коли вона працювала, що змінилося після того? От якраз можемо на відео спостерігати за днем проведення цього мітингу пікету біля, це так воно називається, Авантаж-7, да, автозаправна станція. А це в самому селищі Новоолексіївка, да, знаходиться? Це там біля КПП на трасі знаходиться ця заправка. Щодо цього працівника хотів би зазначити, що суд, на щастя, досліджує покази свідків, які були допитані під час досудового розслідування, безпосередньо. Тобто протокол допиту тієї особи фактично суду не надається. Людина безпосередньо приходить до суду і суду розказує все те, що вважає за потрібне розказати, і відповідає на запитання. Під час досудового розслідування, не хотілося б оголошувати, що там людина казала. Однак ці дії, ці покази відрізняються кардинально. І під час самого судового засідання цей свідок сказав, що Скринецька тиснула на нього з цією метою, щоб він надав, так скажімо, вигідні покази, які потім були використані стороною обвинувачення при висуненні обвинувачення. Наскільки я розумію, зараз людям, які пікетували цю автозаправну станцію, закидають, що вони нанесли шкоди, господарської шкоди цьому АЗС, і вони зазнали збитків там щось на 30 тисяч гривень, якщо не помиляюсь. Да? І в свідченні цього свідка фігурувало це те, що вона перешкоджала. Після того в суді він заявив, що АЗС була відключена до початку мітингу пікету. Керівництво АЗС знало про пікет, і фактично АЗС не працювала вже до того моменту, коли почався мітинг. Тобто збитків нема, сама компанія до початку мітингу ще відмовилася працювати, очікуючи, можливо, якоїсь акції протесту перед цим. Дійсно, під час судового засідання цей свідок сказав, що до того, як взагалі там хтось із мітингарів з'явився, йому на телефон набрала Надія Скринецька і сказали, що зараз буде там мітинг, відключайте все, паливо не відпускайте. Тобто це було її розпорядження як керівника заправки, щоб заправка перестала працювати. Після цього вже приїхали мітингарі, тобто на непрацюючу фактично заправку. Але, на жаль, в цьому кримінальному провадженні є цивільний позов, поданий ТОВ «Авантаж-7». Дійсно, там 30 тисяч. На жаль, цей позов в судовому засіданні ще не обговорювався. І достеменно стверджувати, з яких саме сум, дій чи бездіяльності складається саме ця сума, ми не бачимо. Ми бачимо, що 30 тисяч. Але з чого ця сума складається, ми не бачимо. Але там тепер буде слово на слово. Є свідчення того, що автозаправка була відключена до початку мітингу, є заява самої компанії, що мітингарі завадили господарській діяльності. Яким чином тоді суд зазвичай ухвалює свої рішення, виходячи з чого? Обидві сторони, скажімо, слово на слово дають. Да? А що буде доказом в суді, на вашу думку? Я розумію, що ви ангажована людина як захист, але все ж таки. Дійсно, ми налаштовані на те, щоб все ж таки суд до нас дослухався і надав оцінку комплексно всім наявним доказам, не окремо, що там один каже чи інший, а загалом. І оцінив саме, так скажімо, свідки ті, які під час судового засідання, так скажімо, свідки обвинувачення і свідчили на користь сторони обвинувачення. Загалом це всі
всі працівники цієї заправної станції, які до теперішнього дня там працюють. І ми розуміємо, що якщо був один випадок тиску, ми не виключаємо, що був і інший. Ну, стверджувати про це ми не можемо, але допускаємо, що таке могло бути. Тобто всі ці працівники, ну, можливо, діють в інтересах захисту роботодавця. Так вийшло, що от один із свідків обвинувачення став свідком захисту, причому враховуючи, що бремя обвинення, да, там, обов'язок обвинувачення, він лежить виключно на прокуророві, тому ну, вони і забезпечували цих свідків. Також були свідки, які також були свідками сторони обвинувачення. В судовому засіданні, так скажімо, жодних корисних для сторони обвинувачення показів ці люди не надали, і виключно жодного свідка не було, які б стверджували про те, що, ну, наприклад, в даному кримінальному провадженні, конкретно це для Вєр і забув я. Ну, оці два хлопці, ну, щодо них немає жодного підтвердження того, що вони саме здійснювали, там, не знаю, блокування чи висували якісь вимоги. От, тому... Чи сама авторка постів про Узбекистан, Сталіна і кримських татар, Надія Скринецька, чи сама вона була присутня в суді, чи давала вона свідчення, що каже вона, і чи запитували її про її провокативні пости? Про провокативні пости намагався я в суді поставити запитання, однак чіткої відповіді я не отримав. Хоча в судовому засіданні стався теж дуже дивний факт, знову ж таки, повертаючись до того протоколу тимчасового доступу до речей і документів, де вона зазначена як особа, яка видавала цей диск, це відео, і нібито слідча дія проводилася безпосередньо теж на цій заправці. На запитання сторони захисту, чи демонструвалися вам під час досудового розслідування якісь відео, вона казала, що так. Я кажу, спитали, що це за відео? Вона сказала, що це відеокамер спостереження. Спитали, чи надавали ви ці відео слідчому? Вона сказала, ні. Чи приймали ви участь у процесуальних діях, в ході якого ці відео передавалися слідчому? Вона відповіла, що ні. Однак в протоколі вписано її прізвище. Однак цікавий момент. Підпису цієї Скринецької в протоколі немає, що також підтверджує те, що вона під час цієї процесуальної дії участі не приймала. От. І, в принципі, вона казала, що жодних там висловів, наприклад, щодо працівників заправної станції вона не робила. Не робила, да. Ну, тобто... А там була ще одна подія, я не знаю, наскільки вона пов'язана із пікетом і з її висловлюваннями, це зі звільненням 6 кримських татар з автозаправної станції. Чи це було і в який період це відбулося? Ну, в ході бесіди своїми, один із обвинувачених, так, дійсно він там працював, і дійсно вони були звільнені, і причиною цього звільнення став якраз той конфлікт з приводу її висловів, причому навіть один із свідків про це зазначив. Однак, коли я спитав, а яка була підстава звільнення, вони сказали, за власним бажанням. Тобто, ми ж розуміємо, якщо в людини конфлікт з керівником і майже прямо кажуть, звільняйся, що робить людина? Для того, щоб не було проблем, звільняйте за власним бажанням, оскільки якщо він залишиться, вони побоювалися, що на них могли, так скажімо, повісити якісь розтрату чи крадіжку, чи ще щось. Тому вони вирішили саме таким чином звільнитися, щоб не було проблем. А вже після цього, коли вони приїхали теж на заправну станцію, питання про це стояло, однак жодних відповідей від пані Скринецької там вони не отримали. А чи спілкуєтеся ви, наприклад, з прокурорами поза судом? Чи розуміють вони, що є підґрунтя того, що відбулося цієї акції протесту, і це не якась кримінальна справа з перешкодженням, це не рейдерство, не намагання щось віджимати, а що там було фактично проти кримських татар, проти етнічної групи направлений політичний текст, да, і це відповідна реакція від частини суспільства. Наскільки я розумію,
в самій Новоолексіївці дуже високий відсоток кримських татар, і це викликало просто збурення людей такі висловлювання. З прокурорами в позапроцесуальний спосіб, для того, щоб потім не було звинувачень в тому, що я якимось чином намагаюся вплинути на сторону обвинувачення, ми не спілкуємось. Ну, так, єдине, що там в суді, як заходиш, доброго дня, із делікатності, як справи, і зайшли в засідання. Тобто з прокурорами спілкування йде виключно в процесуальному руслі. І ми сподіваємося, що вони теж це бачать. Будь-який прокурор, тим більше, що зараз у нас, як зазначає Офіс Генерального прокурора, реформована вже прокуратура, і там всі ці люди пройшли відповідні тести, то вони ж мають знати і розуміти, як мають виглядати процесуальні документи, що там має бути зазначено, на що звертати увагу, коли докази є допустимими чи недопустимими. Тому, самого судового засідання ми вбачаємо, що прокурор, який приймає участь, дійсно він обвинувачує, жодних там проблем з документами він не вбачає, хоча ми зазначаємо про наявність грубих порушень. І фактично, захист підготував під кожен письмовий документ окреме клопотання про визнання цих доказів недопустимими з тих чи інших підстав. Тобто або неправильно проведено, тобто не у відповідності до вимог Кримінально-процесуального кодексу України. А тут просто питання в чому? Кримінально-процесуальний кодекс, норми його є імперативними. Тобто, як написано, так можна. Іншими способами не можна. Тобто, це не цивільне право, наприклад, де що не заборонено. Це дозволено. Да, це дозволено. Кримінальне право, воно досить чітко розписує алгоритми дій і вимоги до тих процесуальних і слідчих дій, які проводяться, і до процесуальних рішень. Тому якщо якась слідча чи процесуальна дія, чи процесуальне рішення винесено не у тому алгоритмі і порядку, як зазначено в КПК, то докази, зібрані за результатами таких дій, не можуть бути використані судом в якості доказів. Ваше відчуття, там колегія суддів розглядає? Чи Ні, один суддя. Один суддя. Як суддя реагує на клопотання захисту і як поводиться в захисті? Вона нас чує, жодних, треба віддати належне. Суддя слухає сторону захисту. Те, що ми викладаємо у своїх клопотаннях. Більш того, ми надаємо письмові клопотання, де дуже детально з посиланням на норми Кримінально-процесуального кодексу зазначається про наявні порушення. Тому ми сподіваємося, що під час дослідження цих документів і надання їм оцінки в нарадчій кімнаті суд зверне на це увагу і визнає ці документи недопустимими доказами. Я так розумію, в акції протесту під заправкою брали участь десятки кримських татар. Чому обрали 2 людей, щоб звинуватити в кримінальній справі? Дійсно, як їх обирали? В мене теж, я до кінця не можу зрозуміти, чим керувалися прокурори? Так, і слідчі, що там було більше, ніж 50 людей, чи 60 людей. Генічеськ і Новоолексіївка не такі великі населені пункти, щоб хтось когось не знав. Тобто, це не Київ, грубо кажучи. Є номери транспортних засобів, є там, видно, хто там був. Тобто, що заважало своєчасно допитати цих людей, спитати про причини цього мітингу, спитати, взагалі, ціль, чому ці люди вийшли туди, і взагалі, яким чином це було організовано і ким. Тобто, ці люди не допитані, з кримінального провадження були виділені матеріали в окреме провадження щодо невстановлених осіб. До теперішнього часу здійснюється досудове розслідування, і також сьогодні зранку з єдиного реєстру досудових розслідувань, з єдиного державного реєстру судових рішень було встановлено, що строк досудового розслідування продовжено до 16 вересня 2022 року. З ухвали видно, що... 16 вересня?
Березня. Березня 22-го року. Тобто це буде... До весни наступної. Да. Тобто це вже буде 2 роки цим подіям. Ну, зухвали ми вбачаємо, що окрім тих доказів, які знаходяться, так скажімо, в головному провадженні, яке зараз в суді, жодних інших нових слідчих дій не проводилося. Тому як вони обирали і чому саме ці 2 особи потрапили під прес я не можу кримінальної справи. Скажіть, будь ласка, чи спостерігає за цією справою, скажімо, представництво президента України в Криму, бо ми знаємо, офіс знаходиться на Херсонщині, можливо, спостерігає омбудсмен, бо омбудсмен у нас Людмила Дмитрова теж з Криму, людина, яка знає всі делікатні ситуації, пов'язані з міжнаціональними відносинами, особливо з кримськими татарами, бо вона саме походить з Криму. Чи спостерігають вони за цими справами? Ну, ми особисто зі скаргами чи там із зверненнями до них не зверталися, не запрошували, бо ну, до теперішнього часу сподіваємося, що суд буде об'єктивно всі ці документи досліджувати. Знову ж таки, позицію суду по цих доказах ми побачимо лише в кінцевому, так скажімо, рішенні, судовому рішенні. Якщо ми будемо не згодні, є там порядок оскарження цих рішень. Ну, ми поки що не зверталися, але ну, за можливістю ці події висвітлюються і на телеканалі АТР, і на місцевих, так скажімо, там сайтах в Генічеську хід провадження. І під час кожного судового засідання збирається група підтримки, так скажімо, і знаходяться біля суду, очікуючи, коли закінчиться судове засідання, щоб послухати, що ж там відбувалося. А у нас на прямому зв'язку голова меджлісу селища Новоолексіївка Вейсер Сарибілялов. Хайрлах Шамлар Вейсер Бей. Селям алейкум. Алейкум селям. Селям алейкум. Вейсер Бей, чи можете ви нам розповісти реакцію меджлісу на цю справу, на цю ситуацію, як ви її бачите, що відбулося тоді в березні 2020 року, минулого року? Ну, как можно реагировать? Как бы на тот момент, когда я услышал, что были вот такие правонарушения, как бы, что людей уволили с работы, и перед этим эти все были ксенофобские фейсбуки, эти все, как вам сказать, смс-ки, да, там, обсуждения. Я как бы девочку эту попросил на тот момент, когда это я все читал, там сам вникал в это дело, когда она там очень много хамела против крымских татар. Я позвонил этой девочке, которая эту группу как бы держит, да, но не держит, а администратор этой группы. Я ей позвонил, говорю: солнце, убери, пожалуйста, потому что, ну, такое отношение как бы в группе, да, нам как бы в селе, зная друг друга, ну, мы не имеем права там говорить такие, ну, люди-то есть разные. И она убрала, как бы, ну, понятно, что мы это все отскриншотили, и они у нас остались в архивах, да, там. А людей, конечно, это очень сильно возмутило, потому что это было в группа наша Новоалексеевка, люди это все увидели, но когда уже услышали, что 6 человек сразу уволили в один день. Почему уволили 6 человек? Потому что среди них были 3 крымских татарина, которые, когда увольняли, и те же украинцы, которые работали на этой заправке, они просто сказали: мы тоже как бы уходим, потому что, ну, такое давление идет со стороны администрации этой заправки. Те тоже ушли. Ну, представьте, да, в один день уволили 6 человек. Ну, понятно, ну, что как будто у них там были какие-то правонарушения у этого Веры, что он как будто там какую-то розетку чинил, там, вилку менял, я не знаю. Ну, как бы сказали, что это очень безопасно, и его уволили. Но на основании этого, конечно, все ушли оттуда. 6 человек. Но это не первый случай, потому что мы ее знаем, эту девушку, она такая неадекватная. После встречи, когда она приехала ко мне и говорит: Весерага, почему на меня идет такое давление, как бы, я ей сказал: солнце, чтобы мы здесь в Алексеевке дружно жили, мы всегда здесь друг друга как бы знаем и живем дружно.
Я говорю, возьми в эту группу, напиши, ну, как бы, ну, напиши что-нибудь такое хорошее, что ты там не так поняла, ты там, извините, пожалуйста, меня, прошу прощения там. И как бы люди это все закроют. А по поводу работы, говорю, я, ну, по поводу вашей закройки, я там, ну, не могу ничего лишнего сказать, потому что, ну, влиять на коммерческую деятельность, как бы, мы не имеем права. Если там она уволила, ну, это ее, как бы, решение было, да. Ну, возмутило это все, оно так собралось в одну кучу, это, и люди от этого сильно возмутились, понимаете, на тот момент. Виталий, у меня вопрос еще. Когда они уже возмутились, они приехали на эту заправку, позвонили мне, сказали, что мы будем там пикетировать, и мы хотим с нее спросить это все, пускай она нам ответит. Но они когда приехали на 12:00, я как понимаю, я туда приехал, где-то было, наверное, начало уже 1-го, потому что мне позвонили, сказали, что здесь народ собрался, и очень возмущенный и ну, ее высказываниями, что она там хочет крымских татар там выслать там в Крым, если она станет там депутатом, если ей дадут полномочия. Ну, Віталій, дозвольте, я поставлю запитання. Новоолексіївка і Генічеський район, де і Новотроїцьке прикордоння, це на півдні Херсонщини, це така вимушена діаспора кримських татар, коли не дозволяли прописуватися за режимом прописки в Криму, яка виникла з 60-х років минулого століття, 60-ті, особливо 70-ті роки минулого століття, і там, здається, ніколи не було міжнаціональних проблем, бо в тій же Новоолексіївці, де майже половина складають кримські татари, наскільки я розумію, і всі живуть змішано поміж собою. Як ви думаєте, чому з'явився такий допис у цієї Скринецької, що викликало її таке непорозуміння? Бо здавалося, що там проблем не існує міжнаціональних. Ну, знаете, живя уже 6 лет и 7 лет, как у нас Крым оккупировали, как бы, да, мы там день-день в активе, как бы, как сказать правильно, значит, есть определенные люди, где дают им команду, и они, я так понимаю, что они хотят расшатать ситуацию в приграничной зоне, потому что вы же понимаете, чтобы показать Крыму, что у нас потом творится, потом они там, вот эти все смотрят наши суды, например, на сегодняшний день, да, и в Крыму думают, наши же крымские татары думают, ну что там хорошего в этой Украине, понимаете? Если как ущемляли наших крымских татар, так и ущемляют. Отношение ксенофобское как было, так и есть. Понимаете, мы живя здесь, мы портим настроение тем людям, которые смотрят на нас в Крыму, как мы проживаем в этом регионе и какое отношение со стороны силовиков, со стороны администрации, там, со всех сторон. Они же смотрят на нас и как бы смотрят, думают, как нам быть тогда? Но какую сторону нам поддерживать, если там такая же ситуация, как и у нас в Крыму? Но насколько я и с силовиками общался, и говорил с силовикам, что, говорю, мы в приграничной зоне не допустим никаких там разногласий, мы лично это контролируем, потому что народ у нас такой очень сплоченный, я думаю, мы соберемся и будем контролировать эту ситуацию, потому что ну, невозможно в приграничной зоне вот делать такие высказывания, как делала высказывание, это же наша Скринецька, а не Києва, да. І питання до обох, і пана Вейсера Сарабілялова, голови Меджлісу Новоолексіївки, і до адвоката пана Марліна Джурбінова, який в студії. Чи вбачаєте ви на цьому етапі завершення цієї справи якоюсь мирною угодою з обох боків, чи це вже буде два суди, як проти кримських татар за пікет, так і проти Скринецької за розпалювання ворожнечі? Що ви прогнозуєте? Коротко, по 1,5 хвилини кожному. Прогнозувати, яким чином буде здійснюватись досудове розслідування, чим воно закінчиться за фактом розпалювання міжнаціональної ворожнечі, прогнозувати ми не можемо, оскільки до кінця року, як зазначено, знову ж таки, в цій ухвалі має надана бути експертиза висловів пані Скринецької. Я так розумію, що на підставі цієї експертизи буде правоохоронними органами зроблено висновок. Там вже будемо бачити, якщо обвинувальний акт буде в суді, зможемо
у вигляді вільних слухачів приймати участь і чути. Щодо ж цього кримінального провадження, на жаль, закрити його за примиренням сторін неможливо, оскільки це є тяжким злочином. За примиренням сторін його закрити в суді неможливо. Це тяжкий злочин, так? Тяжкий злочин, просто там їм інкримінується попередній зговір, що вони попередньо домовились, щоб з метою перешкоджання господарській діяльності. Ну, знову ж таки, доказів ми в матеріалах в цьому не бачимо, однак сама кваліфікація не дозволяє закрити провадження. І вже сторона обвинувачення, яка позивається, вона не може відмовитися від цієї, прокурор, відповідно до Кримінально-процесуального кодексу, має право відмовитись від обвинувачення. Ну, належним чином це мотивувавши. Наприклад, ми, як сторона захисту, вбачаємо повний спектр можливих дій для того, щоб прокурор відмовився. Ну, цього не відбувається, тому ми йдемо до кінця, до виправдувального вироку. І пан Вейсір Сарабілялов, якщо він на зв'язку, пане Вейсір, якщо ви спілкуєтеся з пані Скринецькою далі, чи налаштована вона на мирне вирішення цієї ситуації? Нет, последний раз я ее видел, когда все это происходило, и больше она ко мне как бы не приезжала, я ее и не видел, как-то видел один раз возле суда, и все. Дякую. Це був Вейсір Сарабілялов, голова Меджлісу Новоолексіївки, Марлен Джербінов, адвокат. Справа по Новоолексіївці, Генічеському району, де в березні минулого року відбувся мітинг кримських татар під АЗС проти ксенофобських висловлювань Надії Скринецької, яка пропонувала кримським татарам встановлювати свої пам'ятники своїм героям в Узбекистані і казала, що Сталіна на вас нема. Ці дописи видалені вже з Фейсбуку, а справу перетворили на кримінальну проти двох кримських татар за перешкоджання господарській діяльності автозаправельної станції, де керувала ця пані Надія, і керує нею пані Надія Скринецька. Далі новини на телеканалі АТР, новини «Замах». А ми з вами вже зустрінемося після новин знову в цій студії. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Зажав всю волю в кулаке, вас отпустить. И как-то утром с мыслями, но не о вас проснуться. И больше вас не ждать и не о вас грустить. Вы знаете, что люди могут не вернуться. Не выдержав свой мир, сломав, вас не простить. И со слезами на глазах от вас на 1000 ключей замкнуться. И понимая, что нет сил вас навсегда забыть. Вы знаете, что люди могут не вернуться. И могут не писать, не волноваться, не звонить. И никогда вам больше к ним не прикоснуться. Задумайтесь. А кто еще вас сможет так же полюбить? Басқаныңыз ерлерні топырақ деп кечмеңіз. О топырақларда сіздің адыңызды сақламақ үшін неше құрбанлар берілді. Бинлерce шейітлерінің қанлары бар о топырақларда. Құруды деп беллемеңіз. Әлі да синмеді шу қан топырақның ішіне. Кечкеніңіз ерлерні соқақ деп кечмеңіз. О соқақларда неше жесур аскерлер жүрді.
Ватанымны корчалайым деп кылычлар салланды. Юргенiniz аралыкларда иханетлер де олды элбет. Сапланды ханчерлер сыртларга. Көтергенiniz байракны тамгалы басма деп кечмениz. О байракнын устунда шерефиңиз, намусуңуз, итибарыңыз бар. Көтеріңіз ең yüksекlerге, ең төпелерге, көк yüzüyle paylaşsın ренкіні. Керек olsa onun için nişan olunuz. Bir ketken can nedir ki? 1000 can ketse feda olsun ona. Kıyamet ölüm mü? Bu mu felaket? Asıl felaket bayrağımızın yerde savrulmasıdır. Utanınız efendiler, eginiz başlarınızna. Titreydir şımdalımızga bakıp ecdatlarımızın kemikleri. Kırdı evimizge düşman kuvalmayık. Sesimiz çıkmaz oldu, korkuğa daldık. Utanınız efendiler. Gayip olgan ruhunuzdan utanınız. Bayrağını көтеріп olamağan ellerinizden utanınız. Men utanam. В Україні новий міністр оборони. Їм став Олексій Резніков, колишній віце-прем'єр та міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Подання на його призначення до парламенту вніс президент України Володимир Зеленський. Перед цим він подякував Андрію Тарану, який очолював міністерство з березня минулого року. В умовах війни всі наші військові віддають себе армії, віддають себе захисту нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності, нашої батьківщини, цілком віддають себе і повністю. Саме тому є поняття ротації, це стосується не лише бійців на передовій. Дуже важливо підміняти тих, хто віддався без залишку. Змінювати новими професійними людьми, зарядженими, як то кажуть, зарядженими на 100%. Тож ще раз хочу подякувати Андрію Васильовичу. Резніков, виступаючи перед депутатами, заявив про основні напрями своєї роботи на новому посту. Змінити підхід до кадрової політики та зробити з Міноборони кращого роботодавця. Міністерство, Генштаб та профільний комітет Верховної Ради мають діяти як складова єдиного організму. Україна має дати комплексну відповідь російському агресору, вважає Резніков. Війна з Росією триває вже 8-й рік. Гібридний характер конфлікту, воєнний потенціал держави-окупанта, а також безпекова ситуація у світі вимагають, щоб відповідь України на ці виклики була комплексною і адаптивною. Ціна ескалації має бути неприйнятною для агресора, а вартість тимчасової окупації наших територій постійно для них зростати. Сьогодні Міністерство оборони – це цивільне відомство. Саме його завдання – формувати політики і візію армії як одного із символів держави, а також створювати умови, щоб Збройні сили могли ефективно виконувати свою функцію – давати відсіч ворогу. Важливим Резніков вважає співпрацю Міністерства оборони та Міністерства стратегічної промисловості для забезпечення армії зброєю. Важливим аспектом має стати військова дипломатія, яку Міністерство оборони проводитиме спільно з МЗС, заявив Резніков. Наші сухопутні війська – одні з найсильніших на континенті. Грозною силою є українська морська піхота. Від згадки про ССО тремтять вороги, а про ГУР після Афганістану взагалі знає весь світ. Проте є лакуни у сфері протиповітряної, протиракетної оборони і потребують суттєвого посилення авіації і флоту. Мусимо дуже прагматично оцінити, де зробити акцент на розвиток власних спроможностей, а де раціонально залучати допомогу. Маємо системно працювати над підвищенням сумісності з країнами НАТО. У нас є значний простір для розширення практичної співпраці з Альянсом. Сильна армія – найпотужніший аргумент у мирному процесі, заявив Олексій Резніков. Хочемо миру? Хочемо повернути Крим і окуповані території Донеччини, Луганщини? Треба підвищувати обороноздатність та стійкість країни. Ми всі з вами, як би тут не було, слуги нашого народу. І голос
кожного з вас у безпекових питаннях – це не лише про солідарність, це про відповідальність і довіру, це за життя і за майбутнє нашої батьківщини. Призначення Олексія Резнікова міністром оборони підтримали 273 народні депутати, після чого той склав присягу. України за участь. За 260 рішення прийнято. Новим віце-прем'єром та міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій стала нардеп з фракції «Слуга народу» Ірина Верещук. У своїй промові вона зазначила, що почне роботу з аудиту виконання рішень РНБО та забезпечить належне фінансування проєктів з реінтеграції. Без адекватного фінансування багато що залишається просто гарними ідеями. Розумію, що бюджетних коштів не вистачає. Тому моїм пріоритетом буде мобілізація фінансових зусиль наших міжнародних партнерів для підтримки відповідних проєктів по Донбасу та Криму. Тут ми говоримо як про створення спеціального міжнародного фонду з фінансування, так і про публічно-приватне партнерство. Особливо в інфраструктурних проєктах в районах, прилеглих до тимчасово окупованих територій. Це, до прикладу, проекти, пов'язані з інфраструктурою постачання води в Донецькій та Луганській областях. Маріуполь – 64 мільйони євро, Попасна – 70 мільйонів євро, які фінансуються за пільговими кредитами від уряду Франції. Або, дякуючи уряду Туреччини, це будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Верещук заявила, що пріоритетом її роботи є повернення не тільки окупованих територій, але й людей, які там мешкають. Вона наголосила, що з ними держава має розмовляти мовою воз'єднання, підтримки та допомоги. Нам потрібен більш якісний контент, більш продумані та збалансовані меседжі та наративи. Ми маємо навчитись дивитись очима наших людей, які живуть там. Бо зрештою ми боремось саме за їхні серця. За словами Верещук, Україна повинна спочатку вирішити безпекові питання, а вже потім розмовляти про Мінські угоди та так звану формулу Штайнмаєра. Мінські угоди підписані і українською стороною. Ми не відмовляємось від їх виконання, але безпекові питання мають бути передовсім. Перед тим, коли ми переходимо до політичних питань, врегулювання конфлікту на Донбасі, міжнародного збройного конфлікту, нам треба виконати безпекові питання. І коли Україна це робить, Російська Федерація відмовляється від виконання бодай би безпекових питань. Вона відмовляється навіть від того, щоб визнати себе стороною. Вона вірить, що Крим та Донбас обов'язково буде звільнено від окупації, але не стала відповідати, коли це станеться. Розуміємо, що не все залежить від української сторони, але ми робимо все залежне, щоб цей час та день настав. Тому я не називатиму дати та часу, але точно знаю, і я це казала у своїй промові, цей час і день настане. Ірина Верещук пообіцяла приділити особливу увагу освіті та працевлаштуванню молоді з тимчасово окупованих територій та подякувала вже колишньому міністру з питань реінтеграції Олексію Резнікову та особливо меджлісу кримсько-татарського народу. Я дякую пану Резнікову за продуктивну роботу на чолі міністерства. Також хочу подякувати профільному комітету на чолі з паном Дмитром Лубінцем. Окремої подяки варті наші волонтери, експерти та громадські інститути. І, звісно, особлива подяка Меджлісу кримсько-татарського народу. Чок, сак, олунис. Дякую вам велике. За призначення Верещук на посаду віце-прем'єра та міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій проголосували 318 народних депутатів. Замирення Путіна лише заохочує його агресію. Голова Меджлісу Рефат Чубаров назвав черговим грубим порушенням міжнародного права відеоконференцію Путіна з окупованого Криму. Очільник Кремля відвідав окупований Севастополь, де провів відеозустріч з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. Голова Меджлісу констатував, що такі цинічні порушення міжнародного права, як і жорстокі репресії та переслідування, насильницьке викрадення та убивства російської окупації
окупаційною владою Криму є результатом нерішучості міжнародних організацій. Чубаров упевнений, що ООН, ОБСЄ, Рада Європи, а також уряди та парламенти світових держав мають тиснути на Москву для звільнення окупованого Криму. Многие современные политики не могут не осознавать, что проводимая ими политика умиротворения Путина лишь поощряет агрессивные действия Кремля. Представляется, что страшные уроки социальных катастроф 20-го столетия, вызванных преступлениями двух тоталитарных режимов – коммунистического СССР и нацистской Германии, вследствие которых было убито более 100 миллионов людей, не стали уроком для многих современных политиков. Но уроки никогда не поздно учить. Начните с первого задания. Перестаньте встречаться с убийцей и бандитом, пока он не вторгся в ваш дом и не разорил вашу страну. Україна та Рада Європи домовились про спільну підготовку плану дій на 2023-2026 роки. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час спільної прес-конференції з генеральною секретаркою Ради Європи Марією Пейчинович-Бурич. Дмитро Кулеба упевнений, що період турбулентності у відносинах України з Радою Європи вже позаду. Наразі можна надолужувати втрачене і розвивати відносини для загальної користі. За його словами, співпраця України та Ради Європи розвивається за 3 напрямками: захист прав людини, забезпечення верховенства права та зміцнення демократичних інституцій. Кулеба також відзначив принципову позицію Ради Європи у кримському питанні. Про це свідчить рішення Комітету Ради міністрів щодо ситуації з правами людини в окупованому Криму та резолюція ПАРЄ щодо порушень прав людини, скоєних на півострові проти кримських татар. Марія Пейчинович-Бурич зазначила, що Рада Європи підтримує територіальну цілісність України. Обидва документи містять конкретні позиції на підтримку територіальної цілісності та суверенітету України, захищають права людини у тимчасово окупованому Криму. Кремль має припинити окупацію та відновити територіальну цілісність України у її міжнародно визнаних кордонах. Для всіх очевидно, що тимчасова окупація Криму підриває норми міжнародного права та принципи Ради Європи, яка стоїть на захисті демократії, прав людини та верховенства права. Ми поділяємо з генеральною секретаркою думку, що Росія має скасувати заборону діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, припинити призов кримчан до лав російської армії. З нетерпінням очікуємо на першу доповідь генеральної секретарки щодо ситуації з правами людини в тимчасово окупованому Криму. Готові до співпраці з нею на цьому напрямі. Російські окупанти поранили українського воїна. За даними штабу Об'єднаних сил, він у задовільному стані та нині перебуває під наглядом медиків. Минулої доби ворог бив з важких мінометів у бік оборонців Південного та Золотого 3. А неподалік Новоолександрівки, Новозванівки та Лобачевого відкривали вогонь з протитанкових та підствольних гранатометів, а також кулеметів великого калібру та стрілецької зброї. Українські військові вгамували ворога вогнем. Від початку доби 4 листопада з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням заборонено мінськими домовленостями озброєння. Біля Мар'їнки ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 82 мм. На збройні провокації противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили його припинити вогневу активність. За поточну добу втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил немає. У Службі безпеки України встановили хакерів угрупування «Армагеддон», які влаштували понад 5 тисяч кібератак на державні органи та об'єкти критичної інфраструктури України. Ними виявилися офіцери ФСБ в окупованому Криму. Нашій спецслужбі вдалося перехопити їхні розмови і отримати докази їхньої причетності до атак. І це при тому, що вони використовували вірусні програми ФСБ та засоби анонімізації. 5 учасникам хакерської групи оголошено про підозру у державній зраді. Об'єктами хакерських атак були електростанції, системи тепло- та водопостачання, сектор безпеки та оборони, державні установи та інформаційні системи. Там, смотри, появилось это диски, он подключал. Саня уже заходил, да. Я как раз сижу сейчас дисков у него. Я как закончу полностью, все скопирую, тогда Саня попросишь, я там в папочку отдельную положу,
чтобы он тебе забил это Он уже всё. говорил, там есть парочка интересных моментов. За наявною інформацією, хакерське угруповання «Армагеддон» – це спеціальний проєкт ФСБ Російської Федерації, який прицільно працював по Україні. Цей напрям роботи координує 18-й центр ФСБ Російської Федерації, відомий як Центр інформаційної безпеки, з дислокацією в місті Москва. З моменту початку російської агресії у 2014 році цей підрозділ ФСБ здійснив понад 5 тисяч кібератак та намагався заразити понад 1500 урядових комп'ютерних систем. Вже більше 2 тижнів Дніпро у червоній карантинній зоні. У 8 лікарнях виділено майже 2000 ковідних ліжок. 65% із них зайняті хворими. Міська лікарня номер 8 почала приймати пацієнтів із COVID-19 минулого тижня. Там підготовлено 100 ліжок. Нині заклад забезпечений усім необхідним – медикаментами, обладнанням, киснем і засобами індивідуального захисту. У лікарні зараз перебувають 63 пацієнти. Возраст на сегодняшний день и 40-летние, и 60-летние, и 80-летние поступают в любом возрасте такие пациенты. Більшість пацієнтів інфекційного відділення на кисневій підтримці. 95% пациентов – это невакцинированные пациенты. Наиболее часто это осложнение коронавирусной инфекции, это двухсторонняя пневмония. Люди были не подготовлены, хотя было в средствах массовой информации о том, что нужно вакцинироваться, и вакцинация – это первый способ профилактики с COVID-19, но люди это не услышали. Майже 8 мільйонів українців цілком вакциновані, а це 17,5% населення. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я України. Очільник відомства Віктор Ляшко заявив, що серед лідерів вакцинації Київ, де більше половини жителів отримали бодай першу дозу, а також Київщина, Полтавщина та Дніпропетровщина. Там подолали позначку у 40% вакцинованих хоча б однією дозою. Найгірші показники вже досить тривалий час у Закарпатській області, де вакциновано всього 23,2% дорослого населення, та Волинській області 25,2%. Від відсотків вакцинованого населення напряму залежать епідемічні показники. Це ми бачимо на прикладі Моршина, де вакциновано близько 70% дорослого населення. Вакциновані у 5 рідше інфікуються та у 10 рідше потрапляють до шпиталю, зауважив Віктор Ляшко. Минулої доби ковід виявили у більш ніж 27 тисяч українців. Це новий добовий пік інфікування. Трохи більше 14 тисяч одужали, а 699 пішли з життя через хворобу. Окупований Крим продовжує бити сумні рекорди. За минулу добу там зафіксували 1100 нових випадків COVID-19. 30 людей на півострові померли від коронавірусу. Через зростання захворюваності окупаційна влада запровадила додаткові обмеження на півострові. З 30 жовтня по 7 листопада там оголосили вихідні. Для відвідування кафе, ресторанів та інших громадських місць обов'язкове надання QR-кодів або ПЛР-тесту. Невакцинованим людям старшим 65 років заборонили виходити з дому. Якщо захворюваність на коронавірус не зменшиться, окупанти планують продовжити вихідні. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Hayırlı akşamlar, доброго вечора. Bugün yayının bugünkü akşam bölümünün sonki saati, onu da українською алабарачамас. Сьогодні будемо говорити українською мовою в цьому блоці ефіру Бугунь на телеканалі АТР. Багато на новин, багатий день сьогодні на новини. Американці направили військовий корабель до Чорного моря. Путін в Криму, в Севастополі створює онлайн
разом з білорусами спільну державу. І цей інтеграційний процес між двома країнами почався ще 99-го року, а Верховна Рада України призначила двох міністрів. Олексій Резніков з крісла міністра реінтеграції пересів в крісло міністра оборони, а його місце зайняла народна депутатка Ірина Верещук. Все це будемо обговорювати з політологом, політичним оглядачем Ігорем Рейтеровичем. Доброго вечора. Вітаю. А поки коротко про ці новини. У Верховній Раді сьогодні пояснили, чому війська Російської Федерації біля кордонів України не становлять небезпеки. В межах українських кордонів спостерігаються саме зміни в бойовому чисельному складі військ. Про це заявив голова комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони і розвідки Олександр Завитневич. Поблизу наших кордонів спостерігаються зміни у бойовому і чисельному складі військ РФ. Але це саме зміна, а не збільшення. Це пов'язано із завершенням річного плану заходів бойової підготовки і з перерозподілом сили засобів на їх операційних напрямках. Ну, а військовий експерт Олег Жданов в ефірі телеканалу АТР порахував розповістив, що вздовж всіх кордонів, включаючи це окуповані території Донецької, Луганської області, територію Республіки Білорусь, анклав сепаратистський Молдови, Придністров'я і окупований Крим, разом на всього кордону зараз 85 тисяч російських військових. Олег Жданов назвав це ніщо або не такою загрозою, принаймні зараз, для України. Про те, що війська збільшилися, ми дізналися від заступника міністра оборони Ганни Маляр. Нам слід очікувати у грудні та січні більших новин, ніж зараз. Розвідка говорить, що планується збільшення російського військового контингенту саме у ці місяці – грудень, січень. Розвідка передає дані дуже оперативно. А в українському парламенті президент Зеленський особисто представив обох міністрів, хоча лише один є за його квотами, це міністр оборони. В принципі, окрім нього і міністра закордонних справ, всіх решта призначають формально у нас за поданням все ж таки прем'єр-міністра. Обидва нових міністра виступили з трибуни Верховної Ради. Спочатку дамо Ірину Верещук, яка заявила, що треба створювати Український національний центр розвитку миру для збору доказів бази порушення прав, пов'язаних з тимчасовою окупацією та збройною агресією Росії. Я дякую пану Резнікову за продуктивну роботу на чолі міністерства. Також хочу подякувати профільному комітету на чолі з паном Дмитром Лубінцем. Окремої подяки варті наші волонтери, експерти та громадські інститути. І, звісно, особлива подяка Меджлісу кримсько-татарського народу. Чок, сак, олунис. Дякую вам велике. На чолі міністерства я продовжу роботу, розпочату нашою політичною силою. Ми будемо виконувати положення профільних нормативних актів та програм. Наприклад, нещодавно затверджений план реалізації стратегії деокупації та реінтеграції Криму, який містить 158 позицій, з яких 95 за Міністерством реінтеграції. Ми почнемо з того, що проведемо аудит виконання, тобто перевірку, наскільки міністерство виконує профільні закони, постанови Кабінету міністрів, укази президента та рішення РНБО. За результатом аудиту виконання ми скоригуємо пріоритети, робочі плани та дедлайни. Олексій Резніков став тим рідкісним випадком, коли чинний міністр пересів з сумного крісло в інше. І сьогодні ми бачили і чули багато компліментів на його адресу як кризового менеджера. Поки альтернативна точка зору теж ми почули її від Олега Жданова, який песимістично поставився і назвав Резнікова піарником. Резніков набрав 273 голоси на свою підтримку на новій посаді. Війна з Росією триває вже 8-й рік. Гібридний характер конфлікту, воєнний потенціал держави-окупанта, а також безпекова ситуація у світі вимагають, щоб відповідь України на ці виклики була комплексною і адаптивною. Ціна ескалації має бути неприйнятною для агресора, а вартість тимчасової окупації наших територій постійно для них зростати. Сьогодні Міністерство оборони – це цивільне відомство. Саме його завдання – формувати політики і візію армії як одного із символів держави, а також створювати умови, щоб Збройні сили могли ефективно виконувати
виконувати свою функцію, давати відсіч ворогу. Наші сухопутні війська – одні з найсильніших на континенті. Грозною силою є українська морська піхота. Від згадки про ССО тремтять вороги, а про ГУР після Афганістану взагалі знає весь світ. Проте є лакуни у сфері протиповітряної, протиракетної оборони і потребують суттєвого посилення авіації і флоту. Мусимо дуже прагматично оцінити, де зробити акцент на розвиток власних спроможностей, а де раціонально залучати допомогу. Маємо системно працювати над підвищенням сумісності з країнами НАТО. У нас є значний простір для розширення практичної співпраці з Альянсом. І Резніков має свій рецепт завершення війни на Сході, теж шматок його виступу з Верховної Ради. За час роботи, а також протягом вивчення досвіду конфліктів, зокрема у Нагорному Карабасі, колишній Югославії, Придністров'ї та Північній Ірландії, колишні гіпотези стали переконаннями. Мій головний висновок за час роботи на посаді такий: Україні доведеться знайти свій рецепт розв'язання конфлікту і реінтеграції людей та територій, які зараз тимчасово окуповані Російською Федерацією. Ми не зможемо запозичити жодну з відомих моделей врегулювання, тільки загальні принципи та окремі елементи. Ми повинні створити і захистити своє бачення, якщо хочемо, щоб врегулювання відбулося в інтересах України. Ну і з останніх новин, те, що я вже казав про Лукашенка і Путіна, їхнє об'єднання в єдину союзну державу. З'явилися подробиці цієї онлайн-зустрічі, яку Путін проводив з Севастополя. Значить, вони підписали спільний декрет, в якому буде 28 союзних програм, які ще були озвучені в вересні цього року. Йдеться мова про, в тому числі, взаємний доступ до державних закупівель і об'єднання валютних систем двох країн. Ну і Лукашенко сьогодні заявив, що хотів відвідати Крим разом з Путіним. Путін його не взяв до Криму цього разу сьогодні. Добрий вечір ще раз, пане Ігорі. Це тролінг Лукашенко, чи він не наважився все ж таки відвідати Крим? Я думаю, що він все ж таки не наважився, оскільки це такий крок. А Путін би взяв, Дивіться, це просто такий крок, який остаточно йому відріже будь-які навіть там гіпотетичні можливості до покращення якихось відносин, як з Україною, так і зрозуміло там з багатьма країнами Європейського Союзу. Це була та межа, яку він багато років, треба йому віддати належне, виходячи виключно з власних інтересів. Це ж треба розуміти. Тут не питання права, не питання там поваги до України, це виключно його власні інтереси. Наші медіа його і так називають самопроголошений президент. Зрозуміло, да, що... Я так розумію, прямих контактів, принаймні публічних контактів, політичних не існує. Але дивіться, що міняє його невідвідання чи відвідання, принаймні відвідав би, і тема була б закрита, і, можливо, і мінський процес можна було б оголошувати тим, що не відбувається на нейтральній території, і закрити. Чи це для України важливо досі, що Лукашенко не відвідав Крим? Це важливо, мабуть, з точки зору, знаєте, як людина, яка підписує якісь там документи з Путіним про створення союзної держави, але все ж таки він до цього говорив, що Крим там юридично український, там де-факто його там забрала собі Російська Федерація, тобто він якось намагався там виплисти. Зараз це важливо в першу чергу для нього навіть. Не стільки для нас, оскільки на політичному рівні контактів дійсно немає, але ж залишається... Ви розумієте, що можливі політичні контакти, скажімо, можливо, пом'якшення української сторони? Чому можливі? Я можу представити собі ситуацію, за якої Лукашенко зрозуміє, що от завтра все входять російські війська, і він вже ніхто абсолютно. І в нього прокинеться якісь зовсім інші підходи, що він, до речі, неодноразово робив, поки в м'якому такому форматі. Зараз, загнавши себе в глухий кут, він може десь в останній момент там ризикнути, хоча зараз він робить все для того, щоб цього не було. Тобто він максимально і йде на зустріч десь Путіну, але дуже повільно підписує ці документи. От ситуація з Кримом – це для нього елемент певної гри. І розумієте, у нас нема контактів на політичному рівні, але вони зберігаються на економічному. Вони є. Можна про це говорити відверто. Ми бачимо навіть публічному по електроенергії. Там з електроенергією там про і транзит. З електроенергією там трошки інша історія, і навіть з транзитом вона інша. Чому? Тому що є угоди, які вище, ніж угода між двома державами. Вони про якийсь спільний простір. Міждержавні. Вони навіть не міждержавні, вони міжрегіональні. Тобто тут мова йде взагалі про цілу систему.
Міжнародного закону. Міжнародного такого плану, да. От і про електроенергію, коли Україна звернулася на піку, вони повинні були надати, тому що це угоди не між Україною і Білорусі, вони більш широкого контексту. І коли ми там про транзит говоримо, це також історія, в принципі, про те, що ми ж не можемо Білорусь взяти і кудись там перенести. Вона є, як і Україна. Їм треба з нами домовлятися про якийсь транзит, нам відповідно з ними. Але це не міняє інших моментів, які є на рівні якоїсь там торгівлі, з одного боку санкції, з іншого боку торгівля. Лукашенко це чудово розуміє. Він також чудово розуміє, що навіть станом на сьогодні Білорусь значною мірою більше зацікавлена в Україні, ніж навіть ми в Білорусі. Вони більше нам експортували завжди. Ми для них були ринком, куди вони продавали свої товари, вони на цьому непогано заробляли. І зараз він з одного боку робить такі образливі заяви, але з іншого боку ми дивимося, коли на рівні якихось економічних взаємин, там трешу з його боку немає. Тобто там все достатньо спокійно, і він може сподівається на такий гібридний варіант. В політиці ми якби... Гібридність і, скажімо, м'якший варіант економічно, він узгоджений з Росією, чи він зберігає самостійність в економічних питаннях? Я думаю, що він не до кінця там радиться з Російською Федерацією. Попри те, що Росія максимально намагається зайти, це дивно може прозвучити, але йому треба, мабуть, віддати належне. Він поки відбивається від остаточного якогось там поглинання, покроковість підписання документів. Він не так швидко здає навіть свої підприємства, не дозволяє туди так швидко заходити російському бізнесу, російському капіталу. Хоча після тих подій, які мали місце після виборів, значну частку цих підприємств вони вже втратили. Там вже росіяни. Вони зайшли, вони поставили ультиматум, він частину цього ультиматуму змушений був виконати, там вже російські гроші. І йому буде складно тепер це, знаєте, в межах свого державного такого капіталізму, по суті, яким він один керує, цими підприємствами, цими грошима, якимось чином розпоряджатися. Тому це його стандартна така гра в багатовекторність. І те, що він не поїхав до Криму, я думаю, це все ж таки він собі шпариночку на майбутнє десь залишає. Тетяна Мартинова, білоруська опозиціонерка, з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пані Тетяно. Доброго вечора, вітаю, пані. Можна українською, да, говорити? Я как бы пытаюсь, хотя... Можна українською. От сьогодні Лукашенко сказав, що він хотів поїхати до Криму, але Путін його не взяв. Як сприймаєте, це такий тролінг, це все ж таки він не наважився сам вирушити до Криму? Слушайте, это такие детские игры. Хотел бы поехать, поехал. Но он же зачем-то попёрся в ковидную больницу, в красную зону, снял там демонстративно маску, да, зная, что Путин при таких раскладах никогда в жизни не пойдет с ним на контакт ни в одной точке мира. Поэтому это все такое вот спектакль. Он не едет в Крым, и он не поедет пока в Крым, потому что, невзирая на все те заявления, которые делает его администрация, его лакеи, он все-таки пытается каким-то образом тешить надежды, что он сохранит многовекторность. Хотя по факту он Крым уже признал. Но он всегда может откреститься, типа, вот смотрите, я же не поехал, и я вообще вот это вот все специально придумал, чтобы не ехать. Хотя Вова под дулом пистолета меня просил. Пані Тетяно і пане Ігоря, до вас обох запитання. Те, що уряд Білорусі брав участь в цьому подальшому процесі інтеграції двох країн, коли Путін перебував в Севастополі, як сприймати це онлайн участь? Білорусь приймала участь в кримському інтеграційному процесі, чи онлайн не вважається, називається, не рахується? Як будемо вважати? Білорусь... Да, именно так. Угу. Чуть-чуть не вважається. Немножечко беременным. Ні, онлайн, звичайно, це ж не те, якби він там приїхав. Це не відміняє суті підписаних документів. І особливо я б звернув увагу, от ми почали з руху військ російських, там на кордоні, про те, що він саме сказав, його була ініціатива, що вони будуть посилювати військову співпрацю, збільшувати ці регіональні формування білоруських і російських військ. Тобто це для нас створює додаткову проблему, на превеликий жаль, з боку якраз Білорусі. Якщо раніше ми могли бути більш-менш спокійні з приводу щільності кордону, то зараз там на кордоні величезна дірка, і з нашого боку в тому числі, тому що треба перероблювати всі плани і розглядати це також як можливий плацдарм для вторгнення. Пані Тетяно, пан Ігор охарактеризував цей процес, що він не так швидко здає, ми так розуміємо, здає, але повільно. Білорусь чи залишається
Лукашенка ще маневри для багатовекторності, чи оці подальші об'єднання і заход російського бізнесу, це фактично вже перетворили його на губернатора, чи все ж таки він може знову показати свій характер, на вашу думку, і знову стати повноцінним таким лідером Білорусі? Давайте так. Полноценным лидером Беларуси, легитимным, он не станет уже никогда. Он, по сути, уже многие годы был клоуном, белорусы позволяли ему осуществлять эту клоунаду, потому что они жили своей жизнью, а вот эта вот вся пунктовская история, она была где-то в другом месте, нас не касалась. Почему-то никто в это не хочет верить, но это было именно так. И то, что сейчас он сдает суверенитет, это не совсем правда, честно. Путин вынуждает его на какие-то шаги. Это плата за то, что он встал за его спиной. Но Лукашенко будет держаться за суверенитет до последнего, потому что у него нет другого выхода, ему некуда бежать. Его сдадут из любого места. Ну вот правда. Ему даже какая-то вот маленькая страна, как вот, я не знаю, а-ля Монако, да, вот он останется вокруг Дворца Независимости кольцевая дорога. Вот ему это больше подойдет, потому что по периметру он поставит армию, ОМОНовшей, и он будет уверен в своей безопасности. А на народ, на все остальное ему наплевать. Там нет стратегии, там есть день постоять, до ночь продержаться. Там есть полное отсутствие ресурса продолжать на хотя бы каком-то минимальном уровне поддерживать видимость океана стабильности. То есть вовремя платить пенсии, вовремя платить зарплаты рабочим на убыточных предприятиях. То есть это история про то, что мы делаем шаг, они делают шаг. И какие будут по факту результаты, не знает никто. Лукашенко нужна каждый раз какая-то ситуация, в которой он говорит Путину. Вот сейчас это важнее, а интеграция потом. Опять же, что они сегодня подписали? Мы же этого ничего не видели. То, что там эти 28 карт были выложены в открытом доступе, и по каждой карте было 2-3 предложения, ну, простите, это не информирование населения. Это чушь собачья. То есть они что-то подписали, но никто не знает, что. И что будет завтра, тоже никто не знает. Це що таке за політика? Чи можна вважати, що Лукашенко теж вже безальтернативний для Російської Федерації? Фактично, і вони тепер будуть вже максимально підтримувати його режим, в тому числі те, що ви сказали, економічно, зарплати, щоб він тримався, бо фактично щось інше – це на догоду опозиції, будь-якій опозиції, і порівнювали там, що була опозиція налаштована на проросійський вектор, не проти Росії, а проти Лукашенко. Ну тепер це об'єдналося, і Лукашенко єдиний для Росії, чи це не так? Абсолютно точно. Путин будет держать его до последнего. И не питайте иллюзий, любые игрышки, любые типа конфликты, какие-то непонимания, взаимные оскорбления, троллинг. Это просто все белый шум и отвлечение внимания. Путин Лукашенко будет держать. Потому что для Путина, у него это в голове, понимаете, вот здесь. Как только народ Беларуси справится с Лукашенко при поддержке мирового сообщества, следующий опыт. Тоді питання до вас обох, і пане Ігорю, до вас. Наскільки зараз кордон з Білоруссю небезпечний для України? Ну, він небезпечний. Те, що ми зараз бачимо, по суті, в нас ніколи там якихось великих угрупувань не стояло, військових. Ну, сенсу не було. З 2014 року максимально всі сили перекидувалися на схід України. Після того, як в нас почалася модернізація армії і збільшилася чисельність армії, зрозуміло, що якісь там бази, опорні пункти, вони там є. Але це, ну, навіть, там, не знаю, на 10% не відповідає тому, що ми маємо, наприклад, на сході України. Кордон не маленький, плюс от останні ці повідомлення про передислокацію російських військ, вони певною мірою були пов'язані з тією базою, яка знаходиться на кордоні між Росією, Білорусією і Україною. Тобто її Росія розконсервувала, вони заводять туди додаткових військових, розширюють цю базу. Ну і плюс, дивіться, спільні військові сили, які є між Росією і Білоруссю, ми ж не знаємо, в якому форматі, як вони будуть використовуватися. Я хотів би вірити, що білоруси ніколи не будуть в складі там російської армії воювати
воювати проти України, але ну на фоні останніх якихось подій, в принципі, там 100% впевненості у мене в цьому немає. Це ж можна подати через інші якісь механізми, не обов'язково вони будуть одягнуті в білоруську там військову форму. Пані Тетяно, вам є що додати, да, до цього? Так подождите, белорусы не будут воевать. В белорусской форме будут воевать русаки. То есть это точно так же, как было на Донбассе. Ну, смотрите, совсем недавно, буквально вчера или позавчера, кто-то из каких-то российских там бывших генералов заявил, что Лукашенко в российских эфирах, они там тоже периодически его троллят, он заявил, что если Лукашенко развяжет войну, а он же постоянно совершает провокации на польской границе, на литовской границе, то Россия не будет за него вписываться. И вот это значит ровно обратное. Когда Россия говорит, я не буду вписываться, это значит, она впишется. Но это будет подано как война Лукашенко против Украины. А Лукашенко останется в бункере, ему как бы все равно. А переклеить и перепечатать, да, какие-то опознавательные знаки на военной технике, это же, ну, вы же понимаете, дело полсуток. Дякую, Тетяна. Я очень сильно встревожена вообще всеми событиями, которые происходят, в том числе и на польской границе, и на украинской. И это 5/6, да, вы понимаете, с учетом того, что Лукашенко полностью лег под Путина де-факто. Не де-юре, но де-факто. Ну, то есть он будет полностью исполнять то, что говорит ему Вова. Тетяна Мартинова, білоруська опозиціонерка, була на прямому зв'язку на телеканалі АТР. Це по нові, скажімо, інтеграційні ініціативи і загрози України з боку білоруського кордону, і вже прям буде воювати як здійснений факт. Це розповідається. Все ж таки ми вважаємо це прогнозом якихось. Ну, прогноз, да. Я сподіваюся, що у нього все ж таки вистачить розуму, щоб вже таку останню можу не переступати, оскільки, ну, дійсно, немає якогось там і бажання у білорусів, я думаю, це робити. Хоча тут я от єдине, чому трошки не погоджуюсь, деяких же людей можна заохотити тими ж грошима. Що ви йдіть, воюйте, одягайте там форму чи не одягайте форму. Ми ж ці історії бачили, на жаль, на сході України. Там були в тому числі і громадяни Білорусі, які воювали проти української армії. Тобто вони там через Росію туди їхали. І громадяни Білорусі, які воювали і воюють на стороні України. Тут є з обох боків. Так. Але ну, тут, розумієте, просто їхній юридичний, формальний і правовий статус, він абсолютно різний. Сюди вони приїжджають в країну, яка їх визнає, офіційно признає, багато хто отримує там громадянство і так далі. Там вони воюють, ну, в складі незаконних збройних формувань, отримуючи гроші від росіян, по суті. Там, ну, це насправді неважливо. Да? Тут може просто бути більш глобальна проблема, оскільки це вже буде територія іншої країни, і що, як вони там будуть робити, ну, це питання. Тому зараз навіть перед новим міністром оборони це, по суті, ну, один з перших викликів, йому треба, ну, це не його повністю компетенція, це більше компетенція начальника Генерального штабу і так далі, але він в якості координатора, там і президента, в тому числі Ради національної безпеки і оборони, вони ці питання повинні обговорити, що ми отримали теоретичний додатковий плацдарм, і з цим плацдармом треба щось робити, щось планувати і, ну, мати якісь плани на випадок агресії з того боку. Плавно перейшли до теми, яку ми мало обговорити. Нові урядові призначення, нові кадрові зміни Володимира Зеленського, який особисто сьогодні представив в парламенті двох міністрів. І це той унікальний випадок, коли чинний міністр не втратив посаду, а з одного крісла перейшов в інше. Практика притаманна західноєвропейським країнам, коли міністри можуть бути сьогодні міністром внутрішніх справ, завтра охорони здоров'я. Для України, звісно, це не притаманно. У нас була більше така спеціалізація міністрів, тобто медики займалися медициною, освітяни освітою, військові обороною або чимось іншим. Як ви сприймаєте призначення Резнікова? Спочатку поговоримо про нього, про його таку незамінність на всіх посадах. Ну, дивіться, в нас, по-перше, згідно законодавства, яке ще за часів попереднього президента було прийнято, міністр оборони, він же є цивільною фігурою, тому військовий, не військовий, з досвідом, не з досвідом, це насправді вже не відіграє такої важливої ролі. Головне, щоб людина була гарна, да, як жартують. Але дивіться, ну, я, в принципі, от з усіх призначень, які були, до цього ставлюся найменш критично, тому що, дійсно, пан Резніков, він фаховий юрист, людина
людина з досвідом, яка працювала на різних посадах. І, в принципі, коли він з цих посад йшов, про нього завжди залишалися якісь позитивні згадки. Він вміє підбирати команду, він є таким стратегом певною мірою. І в контексті міністра як політичної фігури він, в принципі, може бути на своєму місці. І я більш ніж переконаний, що його і перевели то з одного міністерства, Міністерства оборони, хоча кажуть, що він не дуже хотів, його прийшлося вмовляти певний період часу, з однієї простої причини. Тому що він в обоймі, нечисельній тій обоймі, яка зараз є у діючої влади, в принципі, здатен дати результат. А Міністерство оборони – це все ж таки сфера компетенції кого? Президента. А президенту на фоні падіння рейтингів зараз треба якісь перемоги і успіхи. А оскільки в нас, і Резніков всього почав, було дуже, так знаєте, цікаво зі сторони на це дивитися, коли він виступав у Верховній Раді, перше речення, яке він сказав, що рівень довіри до армії вищий, ніж рівень довіри там до церкви, громадських організацій і так далі. І оцей позитивний потенціал, я думаю, хочуть використати в Офісі Президента. Це нормальна політична історія. Резніков може бути тією людиною, яка з цим може справитися. А які небезпеки перед новим міністром? Міністерство реінтеграції, от є у нас кілька міністерств, те, яке зникло було Міністерство ще інформації часів Порошенко, це нові міністерства, де коли людина приходить, вона може вибудувати в межах обмежень, які відбуває для центральних органів влади, все сама з нового Міністерства оборони, старе міністерство. Це таке держава в державі. Це от у нас є кілька таких міністерств. Міністерство охорони здоров'я, яке складне, куди хто б не зайшов, він тоне просто в цій системі, яка є. Це міністерство зі своїми традиціями закупівель, про які навіть провладні депутати сьогодні, як Федір Веніславський сказав, у нас є ознаки корупції. Представник влади про це каже, і хоча не наважується відверто сказати, але це означає, що навіть там новій владі пану Тарану це не вдалося змінювати. Чи є загроза в те, що новий міністр може потонути саме в традиціях самого міністерства? Дивіться, загроза є така, звичайно. Це загроза для будь-якого міністра, але у Резнікова тут може бути певна перевага. Це підтримка з боку президента, підтримка з боку Офісу Президента. І якщо він зможе це реалізувати, я особисто буду це тільки вітати. Чому? Тому що дійсно армія і оборона – це не ті речі, з якими слід там жартувати, і які слід іноді навіть, знаєте, занадто там критикувати, чи там скидатися в якесь там критиканство. Якщо вийде, це ж буде супер, тому що це в результаті позитивно вплине на всіх нас. І логіка цієї зміни, вона якраз в цьому, що от давайте спробуємо показати, що от в нас от виходить. Оскільки, дивно дійсно склалася ситуація, і, до речі, Резнікову буде ще легко достатньо, в якому плані? В порівнянні з Тараном, будь-хто, хто зараз прийде і просто активніше почне, звичайно, хто почне активніше навіть комунікувати з журналістами. Таран це дуже невдало призначення? Це було дуже невдало призначення. Слухайте, не на камеру «Слуги народу» казали, що це один з найгірших міністрів за всю історію України. Взагалі. По яких критеріях визначається? Резніков класний міністр, а Таран поганий міністр? Таран поганий міністр. Слухайте, можна безліч цих критеріїв навести. Для мене головним критерієм був критерій більше 2 мільярдів гривень заборгованості перед нашими військовими. Президент видавав окремий указ Кабінету міністрів, щоб вони погасили цю заборгованість. При тому, що гроші є. Це ж не те, що в нас в бюджеті дірка була. Це просто елементарне нехлюйство, неможливість організувати процес доходу цих грошей з бюджету до кожної військової частини. І таких прикладів безліч. Провалене оборонне замовлення. Таран взагалі, здається, не дав жодного інтерв'ю за весь час перебування на посаді. А треба комунікувати, треба пояснювати. Безліч питань, які сипалися з військових частин до нього, що як за попередні 3 роки більш-менш налагодили якусь комунікацію, там харчування системи і так далі. А тут воно все почалося сипатися, тому що люди прийшли безпорадні, вони не знали, що, як, де приймати. Тому Резніков, як людина ініціативна, в нього є таке. Він харизматичний достатньо, комунікабельний. І важливий ще ж один момент, про нього мало хто згадує. В нього дуже непогані зв'язки, в тому числі і особистісного плану, з багатьма представниками наших західних партнерів. Тобто в нього є там певний імідж, його там знають, ще коли він працював в Києві, потім в Міністерстві реінтеграції, оскільки там дуже багато міжнародних програм і грантів вони намагалися залучати. Якщо він все це буде використовувати на користь нашої армії, це ж тільки буде великий позитив.
Тут головне зараз, щоб він знайшов ще спільну мову з начальником Генерального штабу, але судячи з заяв і Резнікова на посаді колишнього міністра, і на чолі там тристоронньої контактної групи, де він, ну, по суті, там займався, очолював її, да? І беручи до уваги заяви нашого начальника Генерального штабу, я думаю, що в них великих проблем не повинно бути, бо вони в одному руслі. Мислять, ніхто не відкидає факту агресії Росії, необхідності збільшувати і зміцнювати армію, додаткових якихось навчань, інтеграції активної в НАТО і так далі. Ірина Верещук теж людина, яку команда президента висувала і проти Кличка на мерські вибори, і зараз на міністра реінтеграції. Тобто людина теж готова що-небудь очолити. В неї четверта спроба, насправді. Мер. Потім багато говорили, що очільник КМДА, коли будуть розділяти посади. Потім останні кілька тижнів міністр оборони, причому вона роздала, я не знаю, під 100 коментарів і інтерв'ю, де казала, що я готова, я все вивчила і так далі. І тут хопа, вона йде на міністерство, воно трошки не те. Їй, безумовно, буде складно, але, ну, порівняно з Резніковим, в неї є одна перевага. Вона йде не замість Тарана. Вона приходить в міністерство, яке складне, нове, ви правильно зазначили, від якого не все залежить, оскільки ключ від вирішення проблеми у Путіна за великим рахунком. Але там є дуже багато якісних нових програм, які тільки започатковані, і їми треба займатися, їх треба продовжувати. Єдине, що мене дуже сильно різануло вухом мені, да, коли я подивився на її і попередні заяви, і виступ в Верховній Раді, вона перелічила пріоритети, але я не побачив там взагалі нічого про наших внутрішньопереміщених осіб. Я сподіваюся, що їй зараз про це нагадають, і одним з пріоритетів її діяльності буде якраз робота з тими людьми, які виїхали, ну, з окупованих територій, які перебувають тут, які є громадяни України, і яким треба трошки більше уваги, ніж тим, хто не виїжджав, не міняв місце своє там проживання, да, їм складніше. І відповідно якісь додаткові програми повинні бути спрямовані і на їхню підтримку. Це стосується як і переселенців зі Сходу України, так і безпосередньо з Криму. Ну, я сподіваюся, ще раз кажу, що її направлять, плюс вона може завжди, мабуть, з Резніковим зустрітися, Резніков може за чашку чаю все пояснити. На всьому цьому, тому, що відбувається, на цьому тлі, якби відсутній прем'єр-міністр Шмигаль. Таке враження, що його нема взагалі. Тобто він нічого не коментує, нікого не пропонує. Навіть ніхто не наважується сказати, що хоча б формально, я думаю, можливо, формально дійсно він це робив, що він, окрім міністра оборони і закордонних справ, висуває... Він формально все подав. Новина була, що як тільки звільнили міністрів, в цей же день і рекомендували відповідні профільні комітети, прем'єр-міністр вніс подання на Верещук, на міністра економіки і на хто там у нас ще був? Ну, з міністром екології, і міністр стратегічної галузі і промисловості Нарабікіна. Тобто, ну, формальності всі були там дотримані, хоча, ви правильно зазначили, у нас половину фактично Кабміна поміняли. 5 міністрів. У нас фактично, зазвичай бувають традиційні зміни уряду, іноді міняють міністрів, а у нас дійсно, якщо врахувати ще і Авакова, деякі... Добре, 5 одночасно, 5. Із них віце-прем'єр і перший віце-прем'єр. Тобто, в принципі, це заступники Шмигаля. Як такі коментарі відсутні, ну і це нормально в тих умовах, які на сьогоднішній день склалися. Він ідеальний прем'єр-міністр, оскільки йому сказали, будемо міняти, він сказав чудово. І наскільки мені відомо, в нього була одна лише принципова позиція. Одна людина вилетіла з Кабінету міністрів через конфлікт, який виник безпосередньо зі Шмигалем. І позиція Шмигаля, вона виявилася для президента вирішальною, ну в силу, скажімо, без відмовності Шмигаля, його лояльності. Я маю на увазі пана Любченка, міністра економіки, першого віце-прем'єр-міністра. Дуже багато розповідали історії, що вони казали про це, тобто виходило це навіть за лаштунки. А Зеленський взагалі не любить конфліктів. Зеленський, по-перше, не любить конфліктів, по-друге, всі повинні ходити до нього і звітувати, і вирішувати ці конфлікти. А я так зрозумів, там проблема ще була в кар'єрних амбіціях пана Любченка, який ледь не представлявся наступним прем'єр-міністром і казав, що треба трошки почекати, і я скоро, значить, прийду. В результаті вони перейшли в спілкуванні з прем'єром на мову виключно документів. В них були, кажуть,
кажуть, і сварки там такого от особистого навіть плану. Я так Це означає, що Любченко не був креатурою самого Шмигаля, у Шмигаля всі призначені президентом. Слухайте, це не його команда. В Кабінеті міністрів немає жодної людини, яка б була креатурою Шмигаля. Жодної. От ми можемо згадати історію з там колишнім прем'єром паном Гройсманом, що коли його прем'єром призначали і там по квотам ділили уряд, він прийшов і сказав: шановні, 25% мої. Я хочу мати своїх людей. І він просунув своїх людей. І ну, можна по-різному до цього квотування ставитися, але є певна логіка, оскільки він прем'єр-міністр. Перший уряд Зеленського, другий уряд Зеленського, це не ми будемо при президенті Зеленському будемо мати виключно уряди Зеленського. Я не бачу поки шансів чи перспектив, що прийде дійсно якась незалежна там персона, фігура. Тому Шмигаля роль така певною мірою десь церемоніальна, але його це влаштовує. Тобто він не проявляє якоїсь там агресії в плані, що щось не так. Але от бачите, коли є певні все ж таки конфлікти, в нього виникають. Я так розумію, що президент до нього більше прислухається. Плюс от історія з паном Любченко – це історія про внутрішню видову боротьбу всередині влади. Є різні групи впливу, ну от одна програла, інша перемогла. Ну, а це просто про дисципліну. Тобто уряд Зеленського, але все ж таки... Ну, субординація, звичайно. Він поставив Шмигаля. Звичайно. Певна субординація, вона там присутня. Він дотримується такої єдиноначалля. Тут треба... Тобто вони формально збираються всі під керівництвом Шмигаля. Шмигаль з ними спілкується, ну, як Кабінет міністрів. Ключові моменти стратегічні він узгоджує з президентом. Деякі міністри кажуть, можуть попасти і попадали до президента безпосередньо, але тут треба віддати належне, для збереження субординації інформували Шмигаля, що викликають там до президента. Ну, то воно цивільненько, знаєте, зі сторони, якщо подивитися, але ну, воно взагалі суперечить просто розумінню парламентсько-президентської республіки, ролі там Кабінету міністрів і так далі. Тижневої чи двотижневої давнини вже секретаря РНБО пана Данилова про його мрію про перехід або повернення президентської республіки. Це таке зондування настроїв, чи дійсно в команді президента налаштовані на чергове перепрофілювання конституційне і зміну системи влади на президенті? Ну, одне не виключає інше. Безумовно, це було таке зондування, подивитися на реакцію. З іншого боку, наскільки мені відомо, є достатньо багато людей в найближчому оточенні президента, які вважають, що це є правильний шлях, оскільки вони втомилися відбиватися від нападок експертів на кшалт мене, там, моїх колег і журналістів з приводу того, що є де юре, є де факто. Да? І ви порушуєте Конституцію, коли берете собі якісь повноваження, які не є властиві вам, або не властиві, наприклад, там Раді національної безпеки і оборони і так далі. Але розумієте, це дуже складний момент. По-перше, через Верховну Раду за нинішніх розкладів його провести неможливо, оскільки 300 голосів вони в житті там не знайдуть, ну немає їх. Да? Опозиція і навіть ті депутатські групи, які підтримують і підставляють плече, скажімо, владі, вони 25 разів подумають, а чи треба їм голосувати за такі зміни до Конституції. Є варіант винести це на загальнонаціональний референдум. Але без парламенту це все одно не парламенту прийде. Ну, розумієте, тут просто буде тоді такий цікавий момент. Якщо, наприклад, на референдумі народ каже «да», парламент опиняється... Пам'ятаєте Кучмівський референдум 2000 року? Є різниця. Не було тоді закону про імплементацію результатів, а зараз є закон. Розумієте, якщо провести по процедурі, а він в нас, на жаль, виписаний таким чином, що організувати цей референдум згідно закону може тільки влада. Всіх інших вона може, по суті, без парламенту може організувати? Ні. Ну, без парламенту вона може організувати референдум. Так. Результати його треба буде все одно якось легітимізувати парламенту. Але тоді дивіться, що виходить. Є результати референдуму, легітимність яких однозначно вище легітимності вже рішень, які приймає парламент. Це означає, що парламенту не треба 300 голосів для імплементації? Ні, треба. Але парламент тоді опиняється в ситуації, що от громадяни проголосували, ми якщо проголосуємо проти, президент вийде і скаже, от бачите, от ви сказали так, а вони не хочуть. Розганяємо, обираємо нових. Тут дилема є. Але в нього вже не така популярність безапеляційна, яка була 2 роки тому. Але ж інший момент, який я хотів сказати. Просто, щоб ризикнути виносити на референдум, треба дивитися на соціологію. А там не все так приємно з точки зору президентської республіки для Зеленського. Бо в нас з одного боку так, значна частина громадян є запит на сильну руку? Є. Але коли вони кажуть про трикутник, президент, Кабінет міністрів, парламент, все одно більшість говорить про те,
те, що більшість влади повинно бути у парламенту. Таке протиріччя у нас. Певне протиріччя. Тобто президент хай буде, будемо обирати, але... Так, ми хочемо і сильну руку, і демократію, але не гетьман, і низькі податки, і високі соціальні стандарти одночасно. Тобто, і дешеві тарифи, це найважливіше. Багато таких протиріч. Останнє по соціології бачили Кмісівську і Разумков, здається, видали. Довіряєте даним про те, що зрівнялися показники двох партій, в тому числі Європейської солідарності зі «Слугою народу»? Дивіться, я довіряю навіть не стільки соціології, скільки в тому числі результатам фокус-груп. І я мав можливість ознайомлюватися з тим, які готували колеги, і ми самі, в принципі, достатньо активно це робимо по Україні. І ситуація дійсно змінилася. Це ще не злам там для влади діючої, але, як говорячи коронавірусною мовою, ми вже вийшли на плато, вони вийшли. Зростати їм вже нема, по суті, куди, вони вибрали всі можливості. Далі або падіння, або вони будуть отримувати це на певному Останнє. А олігархи роблять ставку на іншу кандидатуру на президента? Розсварилися Ахметов з Зеленським? Судячи з риторики деяких його спікерів, ми бачимо, є зміни є суттєві. Я не скажу, що вони повністю розсварилися, це більше, знаєте, такий привіт від Ахметова. Якщо Зеленський його зрозуміє, все піде якось по-іншому. Якщо не зрозуміє, тоді олігархи будуть вже відверто шукати когось іншого, на кого можна буде поставити. І це буде не одна, до речі, кандидатура, не обов'язково. Ігор Рейтерович, політичний оглядач, поговорили і останні кадрові зміни, і з Тетяною Мартиновою, опозиціонеркою. Останні з того такі ініціативи Путіна і Лукашенко по об'єднанню в єдину спільну державу, які загрози це несе Україні. Я з вами прощаюся, далі новини, а я з вами зустрінуся завтра знову о 18 годині в цій студії. Людей теряют только раз, и след теряя не находят. А человек гостит у вас, прощается и в ночь уходит. А если он уходит днем, он все равно от вас уходит. Давай сейчас его вернем, пока он площадь переходит. Немедленно его вернем, поговорим и стол накроем. Весь дом вверх дном перевернем, праздник для него устроим. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украиной независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Украинада яңы мудафа назиры. Бу вазифеге баш назирнан сабык муавины. Вебақтын жейжғал етілген территорияларынан реинтеграциясы меселлері бойынша назир Алексей Резников тайынленді. Онан тайынленмесі аққанда теклифні парламентке Володимир Зеленский yolladı. Bundan evvel Украина президенті кечкен сененің март айындан башлап мудафа назиры вазифесін ижра еткен Андрей Таранға мінедарлық білдірді. В умовах війни всі наші військові віддають себе армії, віддають себе захисту нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності, нашої батьківщини, цілком віддають себе і повністю. Саме тому є поняття ротації, це стосується не лише бійців на передовій. Дуже важливо підміняти тих, хто віддався без залишку.
змінювати новими професійними людьми, зарядженими, як то кажуть, зарядженими на 100%. Тож ще раз хочу подякувати Андрію Васильовичу. Резников депутатлар огынды чыгышта булунганда Мудафа Назир уларак не япажагыны билдирди. Onun айтканына көрө Мудафа Назирлиги өз хадимлерине нисбетен мунасибетни деңиштирмеге. питання- Назирлиги баштап ве юқары шуранын профиль комитети бирлешип чалышмак керек. Резников Украина Русияге күчлүк каршылык көстөрмели деп сая. Війна з Росією триває вже 8-й рік. Гібридний характер конфлікту, воєнний потенціал держави-окупанта, а також безпекова ситуація у світі вимагають, щоб відповідь України на ці виклики була комплексною і адаптивною. Ціна ескалації має бути неприйнятною для агресора, а вартість тимчасової окупації наших територій постійно для них зростати. Сьогодні Міністерство оборони – це цивільне відомство. Саме його завдання – формувати політики і візію армії як одного із символів держави, а також створювати умови, щоб Збройні сили могли ефективно виконувати свою функцію – давати відсіч ворогу. Резниковның пікіріне көре Украина ордусына селянен темен етмеке чон Мудафа Назирлигинен стратегик санайы Назирлигинен ишбірлігі мұйымдыр. О Мудафа Назирлиги тышышлері Назирлигинен берабер кечірілежек арби дипломатияда еметлі олғанны білдірді. Наші сухопутні війська – одні з найсильніших на континенті. Грозною силою є українська морська піхота. Від згадки про ССО тремтять вороги, а про ГУР після Афганістану взагалі знає весь світ. Проте є лакуни у сфері протиповітряної, протиракетної оборони і потребують суттєвого посилення авіації і флоту. Мусимо дуже прагматично оцінити, де зробити акцент на розвиток власних спроможностей, а де раціонально залучати допомогу. Маємо системно працювати над підвищенням сумісності з країнами НАТО. У нас є значний простір для розширення практичної співпраці з Альянсом. Алексей Резников айтқанына көре барышы қачон көреште күшлі ордонын бұйық емиеті бары. Хочемо миру? Хочемо повернути Крим і окуповані території Донеччини і Луганщини? Треба підвищувати обороноздатність та стійкість країни. Ми всі з вами, як би тут не було, слуги нашого народу. І голос кожного з вас у безпекових питаннях – це не лише про солідарність. Це про відповідальність і довіру. Це за життя і за майбутнє нашої батьківщини. Алексей Резниковнан Мудафа Назир вазифесіне тәйінленмесі үшін 273 халық депутаты рей берді. Бұндан сон Резников ант берді. Баш Назирнын яңа муавины. Вебақтың жейшғал етілген территорияларынан реинтеграциясы мәселелері бойынша яңа Назир вазифесіне Слуга народа фракциясының халық депутаты Ирина Верещук тайынленді. Очықшта бұлынғаны вақыт өз ішіні Украина Милли Телекесілік ве Мудафа Шурасы чықарған қарарларының еріне кетірілмесінің тешкірілуінден башлай жағыны қайдетті. Без адекватного фінансування багато що залишається просто гарними ідеями. Розумію, що бюджетних коштів не вистачає. Тому моїм пріоритетом буде мобілізація фінансових зусиль наших міжнародних партнерів для підтримки відповідних проєктів по Донбасу та Криму. Тут ми говоримо як про створення спеціального міжнародного фонду з фінансування, так і про публічно-приватне партнерство. Особливо в інфраструктурних проєктах в районах, прилеглих до тимчасово окупованих територій. Це, до прикладу, проекти, пов'язані з інфраструктурою постачання води в Донецькій та Луганській областях. Маріуполь – 64 мільйони євро, Попасна – 70 мільйонів євро, які фінансуються за пільговими кредитами від уряду Франції. Або, дякуючи уряду Туреччини, це будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Верещук білдіргенне көре ішінің мақсады емешғал етілген территориялар әмде анда яшаған инсанларына Украинаға қайтармақтыр. О девлет халқынен қавушы бұңа қол тұтмаға ве ярдым етмеге олмалы деп қайдетті. Нам потрібен більш якісний контент, більш продумані та збалансовані меседжі та наративи. Ми маємо навчитись дивитись очима наших людей, які живуть там. Бо зрештою ми боремось саме за їхні серця. Верещук айтқанына көре Минск анлашмалары ве Штайнмайер формуласыны музакире етмезден евел башта Украина телекеслік меселеріні чезмелі. Мінські угоди підписані і українською стороною. Ми не відмовляємось від їх виконання, але безпекові питання мають бути передовсім. Перед тим, коли ми переходимо до політичних питань,
врегулювання конфлікту на Донбасі, міжнародного збройного конфлікту, нам треба виконати безпекові питання. І коли Україна це робить, Російська Федерація відмовляється від виконання бодай би безпекових питань. Вона відмовляється навіть від того, щоб визнати себе стороною. Назир Кырамве Донбасс mutlaqqa ишгалден азат етілежегіне инанғанын айтты, ama bu не вақыт olacak суаліне жауап бермеді. Розуміємо, що не все залежить від української сторони, але ми робимо все залежне, щоб цей час та день настав. Тому я не називатиму дати та часу, але точно знаю, і я це казала у своїй промові, цей час і день настане. Ирина Верещук вақтынча ишгал етілген территориялардан келген яшларынан тәсілі вейішке кіруіне айры диққат бермеге сөз берді. Бұнен берабер реинтеграция мәселелері бойынша сабық Назир Алексей Резников ве хусусан меджлиске минедарлық білдірді. Я дякую пану Резнікову за продуктивну роботу на чолі міністерства. Також хочу подякувати профільному комітету на чолі з паном Дмитром Лубінцем. Окремої подяки варті наші волонтери, експерти та громадські інститути. І, звісно, особлива подяка Меджлісу, кримсько-татарського народу. Чок, сак, олунис. Дякую вам велике. Верещук баш Назир Муавинов вақтынча ишгал етілген территорияларынан реинтеграциясы мәселелері бойынша Назир вазифесіне тайынленмесі үшін 318 халық депутаты рей берді. Путин огынды ялтақлану фонан тежаузыны тек арттыра. Меджлис рейсі Рифат Чубаров қайдеткенне көре Кремль етекчісі. Ишғал етілген ақиярны зерет еткені вақыт Беларусияның танылмаған президенті Александр Лукашенко еле видеобақ бастасынен конференция кечірілмесі халқара ұқуғының бозылуыдыр. Халқара ұқуғының бойлы цинек бозылуы инсанлар репрессияларға оғратылмасы, инсанлар қырсызлануы ве ишғалжелер үкіметі тарафындан өлдірілмесі халқара тешкілячыларының кесен olmağanlarının bağlıdır dey Meclis reisi. Rifat Чубаров emin Birleşken Milletler, Avropa Şurası, OBSE, dünya liderleri olğan devletlerinin hükümet ve parlamentleri Kırım Yarımadası azat etilmesi için Rusiyaga baskını arttırmalı. Многие современные политики не могут не осознавать, что проводимая ими политика умиротворения Путина лишь поощряет агрессивные действия Кремля. Представляется, что страшные уроки социальных катастроф 20-го столетия, вызванных преступлениями двух тоталитарных режимов коммунистического СССР и нацистской Германии, вследствие которых было убито более 100 миллионов людей, не стали уроком для многих современных политиков. Но уроки никогда не поздно учить. Начните с первого задания. Перестаньте встречаться с убийцей и бандитом, пока он не вторгся в ваш дом и не разорил вашу страну. Украина ve Avropa Şurası 2023-2026 senelері devamında yerine ketirilmek gerek olған hareketlerinin planını beraber hazırlamağa anlaştı. Bunu Ukraina Tış İşleri Naziri Dmitro Kuleba Avropa Şurası'nın baş katibi Mariya Peychinovich Buric ile görüşken son matbuat vasıtaları için konferansiyada bildirdi. Dmitro Kuleba emin Ukraina ve Avropa Şurası arasında anlaşmamazlıklar bitti, şimdi onlar umumi fayda için işbirlik yapabilir. Onun aytkanına göre Ukraina'nın Avropa Şurasının işbirliği uç yönelişte inkişaf edebilir. Onların arasında insan haklarının korçalanması, hukuk üstünlüğünün kefalet etilmesi ve demokratik institutlarının kavileştirilmesi. Bunun beraber Kuleba Avropa Şurası Rusiya tarafından Kırım'dan işgal etilmesini takbih etkenini kaydetti. Bunu Nazirler Şurası Komitetinin işgal etilgen Kırım'da insan haklarının bağlı vaziyet boyunca kararı ve parının yarımadada Kırım Tatarlarının hakları bozulması hakkında rezolütsiyası tasdiqlay. Mariya Peychinovich Buric Avropa Şurası Ukraina'nın bütünlüğünü desteklегенini kaydetti. Обидва документи містять конкретні позиції на підтримку територіальної цілісності та суверенітету України, захищають права людини у тимчасово окупованому Криму. Кремль має припинити окупацію та відновити територіальну цілісність України у її міжнародно визнаних кордонах. Для всіх очевидно, що тимчасова окупація Криму підриває норми міжнародного права та принципи Ради Європи, яка стоїть на захисті демократії, прав людини та верховенства права.
Ми поділяємо з генеральною секретаркою думку, що Росія має скасувати заборону діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, припинити призов кримчан до лав російської армії. З нетерпінням очікуємо на першу доповідь генеральної секретарки щодо ситуації з правами людини в тимчасово окупованому Криму. Готові до співпраці з нею на цьому напрямі. Рус ишгалчылары Украина аскеріні яралаган. Бірлешкен Кубетлер операциясынан штабында білдіргенлеріне көре, арби екімлерінің незаретінде болуна. Оның алы тұрғындар. Кечкен күн душман Южное ве Золотое Уч қасабаларыны қорчылаған Украина аскерлері позицияларыны ағыр майынларынан үжім еткен. Новоалександровка, Новозвановка ве Лобачева көйлері жібарында танқа қаршы граната аты жетіртібатлары, бұйық калибрлы құршын аты жетіртібатлары ве башқа селянин атеш açылған. Украина арбилері душманға қаршылық көстерген. Від початку доби 4 листопада з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням заборонено мінськими домовленостями озброєння. Біля Мар'їнки ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 82 мм. На збройні провокації противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили його припинити вогневу активність. За поточну добу втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Украина телекөтслік қызметі Украина девлет органлары критик инфраструктура объектлеріне қаршы 5000 киберужум япқан Армагеддон тешкілятынан хакерлері кім олғанына белгіледі. Бұл işgal етілген Қырымдаки ФСБ хадимлерідір. Мақсус қызметлер тарафындан гізледен діңленген лақырдылары ФСБ хадимлерінің киберужуміне алақасы бар олғанына таздықлай. Хакер группасынан 5 іштіракчысыне девлет хайнлігінде шеклену филян етілді. Электрик станциялары, қыздыру ве су теминаты системалары, телекөтслік ве мудафа секторы, девлет муэсселері ве малюмат системалары хакер ұжымлерінің объектлері олды. Там смотри, появилось это все, Саня уже заходил, да. Я как раз сижу сейчас у него. Я как закончу полностью, все скопирую, тогда Сане попросишь, я там в папочку отдельную положу, чтобы он тебе забил. Он уже говорил, там есть парочка интересных моментов. За наявною інформацією, хакерське угруповання «Армагеддон» – це спеціальний проєкт ФСБ Російської Федерації, який прицільно працював по Україні. Цей напрям роботи координує 18-й центр ФСБ Російської Федерації, відомий як Центр інформаційної безпеки, з дислокацією в місті Москва. З моменту початку російської агресії у 2014 році цей підрозділ ФСБ здійснив понад 5000 кібератак та намагався заразити понад 1500 урядових комп'ютерних систем. Днепр-Ширы екі аптадан зиеде қырмызы карантин зонасында болуна. 8 хастаханеде ковид хасталары үшін 2000 ятақ айырылды. Оларынан %65 толыдыр. 8 санлы хастаханеде ковид хасталарына кечкен апталы башладылар. Анда 100 хаста үшін ер азырланды. Шымдылық хастахане кереклі олған илячылар, левозимат, оксиген ве шақсен озы құлланған қоршалав шейлерінен темин етілген. Анда 63 ковид хастасы ета. Возраст на сегодняшний день и 40-летние, и 60-летние, и 80-летние поступают в любом возрасте такие пациенты. Юқыншылы бөлікте ятқан хасталарынан чоқусы оксиген концентраторы ярдымынен нефес ала. 95% пациентов – это невакцинированные пациенты. Наиболее часто это осложнение коронавирусной инфекции, это двухсторонние пневмонии. Люди были не подготовлены, хотя было в средствах массовой информации о том, что нужно вакцинироваться, и вакцинация – это первый способ профилактики с COVID-19, но люди это не услышали. Сағлық назерлігінің мәліметіне көре 8 миллион Украин ковидке қаршы 2 дозанен ашыланған. Бұда Украина иялесінің 17,5%-дыр. Сағлық назері Виктор Ляшко Киев сәкенлерінің ярысындан зиядесі іч олмағанда вакцинанын бірінші дозасыны алғанны білдірді. Бұндан ғайры Киев, Полтава ве Днепропетровск вилаетлерінде де ашыланғанларының көстергічі 40%-дан зиядедір. Найгірші показники вже досить тривалий час у Закарпатській області, де вакциновано всього 23,2% дорослого населення, та Волинській області 25,2%. Від відсотків вакцинованого населення напряму залежать епідемічні показники. Це ми бачимо на прикладі Моршина, де вакциновано близько 70% дорослого населення.
Виктор Ляшко қайдеткенне көре ашыланған инсанлар 5 кере сирек хасталана ве 10 кере сирек хастаханеге түші. Кечкен күн чин вирусы 27 биңден зияде Украинде белгіленді. 14 биңден зияде инсан түзелген. 699 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Ешғал етілген Қырымда яңы ковид рекордлары. Кечкен күн девамында чин вирусы 1100 кішіде белгіленді. 30 хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Хасталарынан сайысы артқаны үшін ешғалжелер акимиеті яңы сыңырланулар көрсете. Октябрінің 30-дан ноябрінің 7-сіне қадар ратлық күнлері оларақ илан етілді. Ресторан, қавихане бедегер жемаат топлашқан ерлеріні зиярет етмек үшін QR-код яда менфи ПЛР тест көстермек керектір. 65 яшындан бұйық олып ашыланмаған инсанларға евлерінден шықмаға ясақ еттілер. Хасталарының сайысы экселмесе ишгалчылер ратлық күнлеріні да девам еттермеге планлаштыра. Etraf tıtız, güneş yok. İsınmege ateş yok. Bıktım tiller botkasından. Laf etmege dildeş yok. Uymak için zamanға, tükürle vicdanға. Bir kaç kaşık çın katıla, kazan yalanға. Şefkatға kin aşlanған, yurt gözleri yaşlanған. Güya akının kara ile karışması başlanған. Baba dede ülkesi, dalgalarının ökesi, buzla yatkan yuvşanlarının iniltisi, öpkesi. Aşkını atlandırdın, akılımını aldırdım. Yanmaz edim, tutaştırdım, sevmez edim, sevdirdim. Добрый вечер. В эфире Прайм на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем важнейшие для Крыма, Украины и всего человечества темы. И беседуем с людьми, которым есть что сказать. И сегодня у меня уникальный гость. Гость никогда у нас не был на телеканале АТР. Это чешский дипломат, заместитель, первый секретарь, заместитель посла Чешской Республики в Украине, господин Иржи Прецлик. Добрый вечер. Добрый вечер, Иржи. Я хочу сказать, что мы не случайно пригласили пана Иржи, и в его лице я хочу поблагодарить и посольство Чехии, и Министерство иностранных дел Чешской Республики, и чешский народ в конце концов, потому что это бюджет Чехии, и чешские налогоплательщики. Дело в том, что чешское посольство, в отличие от некоторых других стран, которые на словах нас поддерживали, а практически никак, в самый трудный момент, когда у нас совсем не было денег, чешское посольство совершенно для нас неожиданно, у нас не было никаких контактов, практически не было никаких контактов раньше, принял решение поддержать нашу телекомпанию, подчеркиваю, в самый трудный момент. И вот эти летние программы, ежедневные праймы, которые конкретно вот мои программы, выходили благодаря Министерству иностранных дел Чехии и гранту, который они нам дали, а мы с честью его выполнили, показывая Крым, говоря о Крыме и так далее, и так далее. Поэтому я вас благодарю, Иржи, и всем передайте. Ни за что. Скажите, Иржи, вот как вам пришло, почему чешское посольство решило помочь крымско-татарскому телеканалу? Зачем вообще вам это? Знаете, ответ легкий. Поддержка крымских татар с Чешской Республики – это такая длинная традиция уже, с времен Václava Gavela. Знаете, что Václav Gavel был, могу сказать, друг Мустафа Джемилева. Они, если я не ошибаюсь, 2-3 раза встречались даже. И у нас поддержка прав человека в мире
является интегральной частью политики, зарубежной политики Чехии. Поэтому поддержка вашей смеси, так могу сказать, вашего телеканала для нас была очень важна. И, как вы правильно сказали, в то время, когда у вас были тяжелые времена, которые касаются финансирования, мы должны были помочь. Это разумело само собой. Спасибо, Иржи. Для нас это было, правда, неожиданно, потому что здесь было много дипломатов разных стран европейских, и все кивали головами, и все говорили, как это плохо, что у нас и сейчас проблема, но тогда было вообще ужас. Нам незачем было ни за что вообще платить. Вот. И все кивали, но у нас такая поговорка есть, что настоящий друг ты познается в беде. Вот когда на самом деле плохо, вы пришли и помогли не умереть именно каналу в тот момент, когда люди были в ужасе в Крыму и думали, как это так, погаснет канал АТР, который мы каждый день смотрим, это невозможно и так далее. Вот. Но я так скажу, что для меня Чехия, для людей моего поколения, там даже младше, и для крымских татар вообще. Вы вспомнили Вацлава Гавела, так вот я докладываю, что все, кто мои ровесники, все и крымские татары в том числе, для них Чехия это символ свободы в самые темные времена. Это слово Чехия, это равно свобода. Вот это за вашу и нашу свободу. Демонстрации тогда были на Красной площади еще. И наш лидер национальный Мустафа Джемилев, про которого вы тоже сказали, он как раз отсидел, ему дали приговор 3 года за то, что он осудил, протестовал против войны, против оккупации Чехословакии фактически. Вы в курсе же этой истории, да? Да, я в курсе, и мы это очень ценим, этот шаг. Конечно, во-первых, хочу сказать, что мне очень приятно, как чеху, слышать, что когда кто-то скажет слово «свобода», что вы представляете Чехию. Это так приятно слышать. Ну, в высшем СССР так было, правда. Вот. И что касается этого протеста Мустафа Джемилева в 1968 году, мы это так ценим, что всегда, когда приезжают в Украину представители Чехии, министры или депутаты, сенаторы, всегда мы с Мустафом Джемилевым организуем встречу, они всегда его благодарят. Он даже награду получил чешскую и так дальше, и так дальше. Я не могу представить себе, как сложно это было тогда, в эти времена, выразить эту поддержку Чехословакии, тогда против оккупации, как выразить поддержку Чехословакии и протестовать против оккупации Чехословакии. Знаю, что в Советском Союзе было несколько людей, которые протестовали, но, конечно, для них все было очень сложно, особенно после того, как вы сказали уже. Но тут еще представить, я сейчас об этом думаю просто сейчас. Понятно, что в Москве вот 7 человек, которые вышли, всего 7 человек со всего огромного Советского Союза вышли протестовать. И один маленький, молодой совсем крымский татарин, он молодой был совсем, Мустафа тогда, Ясно. который сам был угнетенный, и сам из угнетенного народа, и сам из ссылки, и сам в самом худшем состоянии наш народ был в СССР, потому что нас просто не было. Нас вычеркнули отовсюду. Да? И этот человек думал про Чехию. Это, конечно, про Чехословакию тогда, это, конечно, феерично. То, что, и слава богу, что Мустафа жив-здоров, и пожелаем ему долгих лет жизни, потому что, к сожалению, вот, согласен. Вацлава Гавела нет с нами, и это огромная потеря. Кстати, через 2 недели этому будет уже 10 лет. 10 лет без Гавела. Да. Почему, странный вопрос возник у меня такой, как вы думаете, почему в европейской политике больше нет Гавелов? Ни в одной стране, мне кажется. Вот это хороший вопрос. Правильный вопрос. В Чехии, да. Так бывает. Но я думаю, исторические времена, как сказать, всегда, когда есть сложные исторические времена, рождаются такие люди. Я бы так сказал. Значит, сейчас времена слишком хорошие. Меня это настораживает на самом деле, потому что люди расслабились, многие думают, что этот мир вечный, пытаются не замечать Путина, пытаются то не замечать. Но к политике мы еще вернемся, и к политике Чехии в том числе. Я хотел бы вспомнить, я прошу прощения, про президента Чешской Республики, господина Земана, который в 2014 году еще призвал смириться с оккупацией Крыма. И тогда эти кадры тоже были, вы, наверное, видели их. Чешские порядочные люди в Чехии сделали плакаты и повесили на билборды плакаты, на которых было написано
примерно там было лицо Мустафы Джемилева, и было написано следующее. Я сидел в тюрьме 3 года за то, что был против оккупации Крыма, а вы, пан президент Чехии, призываете меня смириться теперь с оккупацией. Я зато против оккупации Чехословакии был, а вы предлагаете мне смириться с оккупацией моей родины, Крыма. Я не знаю, корректно ли вам отвечать на такой вопрос. Все-таки президент Чехии до сих пор господин Земан. Но мы, конечно, были в шоке тогда от такого поведения. Что это значит, почему так, и почему слова президента такие были, и он от них не отказался, к сожалению. Но, тем не менее, чешское государство нас поддерживает и нашу борьбу за Крым. И Украину поддерживает в борьбе за Крым. Знаете, ответ на ваш вопрос очень простой. Украина полупрезидентская, в Украине полупрезидентская система. Президентско-парламентская. Да, да. И у нас парламентская система. Наоборот. Полностью. Да. Значит, президент, человек номер 1 в государстве, он голова государства, но зарубежную политику, международную политику создает правительство. Значит, МИД, Министерство иностранных дел, отвечает за международную политику Чехии, а позиция нашего правительства, нашего министерства ясная. Мы не признаем оккупацию Крыма, и, конечно, мы признаем целостность Украины и никогда не будем согласиться с оккупацией Крыма, с оккупацией или с этими событиями, которые состоятся в Донбассе. И такая позиция всегда была, независимо от того, кто был президентом. Да, у нас всегда. Все правительства. У нас с этих времен, с 2014 года, уже несколько правительств поменялось, но позиция осталась. И очень четко эту позицию сейчас высказал господин Милош Вистрчил, председатель нашего Сената, Верхней палаты нашего парламента. Он второй человек в государстве по Конституции. А он присутствовал 22 августа приехал принять участие в саммите Крымской платформы, а он ясно, четко сказал, что Чехия никогда не признает эту оккупацию и оккупацию Крыма. Но все-таки почему господин Земан такое сказал? У вас есть версия? Почему? Не могу ответить на этот вопрос. Как я говорю, за зарубежную политику у нас отвечает Министерство иностранных дел и правительство. Ну, просто благодаря тому, что вот господин Земан много раз так говорил, ездил к Путину, да, в Украине сложилось такое отношение. Мы же не вникаем глубоко в политику, в чешскую. Думаю, черт побери, как же так, да? Вот такая страна, которая больше всех пострадала от Советского Союза, и сейчас президент, причем его же переизбирали еще раз, да, остался и говорит такие вещи, которые для нас звучат дико, как будто мы вернулись в Чехословацкую Советскую Социалистическую Республику. Ясно, да? ясно. Вот. Но спасибо, что вы это сказали, потому что это правда важно. И Чехии... Нужно понимать эту систему. Да, да. Вот. И я даже не буду спрашивать, наверняка чешский народ тоже поддерживает Украину в основном, по крайней мере, в своем большинстве. Вот. И благодарю вас за это. И я бы хотел поговорить немножко чуть в историю уйти, потому что когда-то Чехословакия, тогда еще, да, она же стала, я нахожу в этом параллели, да, она стала первой жертвой аннексии, когда Путин, точнее Гитлер, сказал, Судетская область принадлежит нам, как Путин сказал, Крым принадлежит нам, да. И тогда многие страны промолчали и согласились с тем, что Чехия должна отдать часть своей территории, и немцы забрали, и все. А потом Польша, Австрия, точно, и ужас, да, и так далее. Вы наверняка лучше меня знаете эту историю. Она похожа на историю с оккупацией Крыма? Да, извините, могу попросить воду? Да, конечно. Я попрошу редактора, забыли поставить бокал воды, пожалуйста, принесите нам. Знаете, что это очень... Что вы правильно сказали, что Чехия была первая оккупированная страна во Второй мировой войне. И что интересно, последняя, которая была освобождена.
Это очень интересно. У нас воевали еще После 9 мая еще. Да. Это очень интересно, значит, 6 лет оккупации, это очень важно. И у нас, наверное, все знают историю Судет, у нас этот район при границе с Германией называется Судеты. И очень такая интересная система, и, конечно, очень сложная система у нас была. Когда была создана Чехословакия в 1918 году, в Чехословакии, в государстве, где было 17-18 миллионов человек, было 3 миллиона немцев. А они жили при границе с Германией. Как произошла война, все, мы знаем всю эту историю, мы знаем после войны Чехословакия этих 3 миллионов немцев выгнала, они сейчас живут, их дети, внуки живут в Германии. Если это было правильно или нет, есть разные мнения. Но что было интересно, например, что после Второй мировой войны те немцы, которые остались в Чехии, несколько десяток тысяч, им было запрещено говорить на немецком даже, представьте себе. Значит, это знание уже потерялось сейчас. Там еще есть немцы у нас, но у них немецкие имена, фамилии, но это знание немецкого уже практически потерялось. Это очень интересно. Я всегда говорю, что язык не виноват, но это просто история. Есть разные мнения, что надо было сделать, что не надо, где мы сделали ошибки. Конечно, мы знаем, где ошибки сделали они тоже. Но такая история просто. Ну, я думаю, что с их стороны это была не ошибка, а преступление, конечно. Конечно. И это действительно похоже на историю с Крымом, очень похоже. Ну да, и поэтому, например, как я уже коснулся визита нашего председателя Сената в августе этого года сюда в Украину, он правильно сказал, что он сравнил ситуацию в Крыму с ситуацией в Чехословакии в 1938 году. Значит, Именно вот с этой именно ситуацией. он вот так это сказал. Да. Значит, полностью согласен, есть параллели. Но, кстати говоря, вот про чешский язык. Ведь когда-то, тоже, может быть, кто-то знает в Украине, но не все, чешский язык находился в положении украинского в самой Чехии. То есть был немецкий язык практически везде, чехи говорили по-немецки, да. Их даже называли славянскими немцами, вот до такой степени дошло, да. А чешский язык был, как вот в Украине говорили, ну это сельский язык такой, ну селюки, как говорили, тут презирая так украинский язык, да. А потом вы свой язык просто восстановили. Ну да. Но это уже мы должны потом поговорить про 19 век. Такая история, все это произошло особенно в 19 веке, но в этих 20-х, 30-х годах во время Чехословакии все более-менее понимали и говорили на обеих языках. Это знание мы потеряли уже. После Второй мировой войны это все мы потеряли. Ну, знаете, с одной стороны, это может быть и неплохо знать немецкий язык, а с другой стороны, Германия все-таки свои ошибки исправила. Она стала другой страной, в отличие от России, которая вернулась в то состояние, в котором она была, как раз когда был Сталин и так далее, и так далее. Я еще раз попрошу, пожалуйста, принесите воды уважаемому гостю. Мы подождем. Вот. Значит, ситуация такая, что какое-то долгое время, я просто когда жил и работал в Москве еще, я видел, как относятся русские к тому времени уже путинские такие нагретые пропаганды, как они относятся к Чехии, как они говорили, да, мы с Чехией все скупили, мы там скупили все Карловы Вары, мы скупили там это, то, и чехи нам прислуживают, а мы, значит, такие все из себя, значит, крутые, что все, нам чехи там это в такие, мы хозяева в их доме. Вот я честно, я слышал такое от людей, которые... И вот недавние события, высылка огромного количества так называемых дипломатов, на самом деле агентов, да, российских, взрывы, которые организовала российская диверсионная группа там и так далее. Не было ли ошибкой со стороны Чехии так благоприятно относиться к россиянам, что туда приехали люди не только порядочные, но и вот они почувствовали себя как дома, вот этот русский мир в Чехии? И как сейчас с этим обстоят дела? Знаете, в общем, люди во всех нациях, есть некоторые, которые любят хвастаться.
И, Ну, там особенно любят хвастаться. конечно, тоже так и есть. И, конечно, что у нас русское меньшинство есть, но не самое большое. А сколько процентов у вас примерно? Я не ошибаюсь, точно не знаю, но думаю, что это около 30 тысяч человек. Но это мало, это мало. А всего в Чехии? 10,5 миллионов. Да. У нас, кстати, несколько, 200-250 тысяч украинцев официально живут. То есть украинцев намного больше? Намного больше, да. И словаков, конечно, вьетнамцев и так далее. Значит, российское меньшинство, это, в принципе, не представляет никакую проблему. Но, конечно, отношения между Чехией и Россией сейчас очень такие сложные. А это, конечно, благодаря, не благодаря, но из-за этого взрыва боеприпасов, который состоялся несколько лет тому назад в Чехии, и есть доказательства без никаких сомнений, что русская разведка была причиной этого взрыва. А, конечно, мы, как свободное государство, мы должны были реагировать. Нельзя было просто... Но вы отреагировали очень жестко. По меркам последнего времени, все же пытаются с Россией как-то там общаться, и жестко реагируют на их выходки только две страны. Это Соединенные Штаты, и Британия, еще и вы. Но вы жестче всех. Знаете, я уверен, что все свободные, независимые государства приняли те же самые меры, потому что, когда мы узнали, что есть доказательства, что Россия была виновата этим взрывом, что вам делать? Там другой реакции нельзя было принять. Иржи, у нас звонок в студию. Мы всегда, когда к нам звонят, прерываем беседу и даем возможность зрителю задать вопрос. Говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос пану Иржи. Добрий вечір. Це Скрипченко Катерина, я зі Львова. У мене є питання до пана інтерв'юера. Які ви вбачаєте зміни у Євросоюзі зі змінами лідерства у Німеччині? І чи буде перетягнута ковдра лідерства і в який бік? Дякую. Дякую за запитання. Я извиняюсь, я не полностью понял. Я извиняюсь, зрители, я не полностью понимаю украинский язык, но... Значит, вопрос был от Катерины такой. Что происходит в европейской... Меняется ли европейская политика со сменой лидера в Германии? И она выразилась так, и в какую сторону будет ли перетянуто одеяло лидерства в какую-то другую страну. Это такое выражение образное. Вот. Или все так останется как есть. Ясно, ясно. Знаете, очень хороший вопрос, но ответ никто не знает. Конечно, в Евросоюзе есть процессы, постоянные процессы, постоянно ведется дискуссия, куда Евросоюз, в каком направлении должен Евросоюз развиваться. Есть разные мнения. И что как будет, в зависимости от результатов выборов в Германии, я думаю, пока рано сказать. Больше трудно говорить об этом, потому что, как я сказал, есть процессы, и все развивается. Ну, понятно, что, Катерина, что дипломат не может ответить, тем более в будущее гадать. Как это? Мы даже не можем гадать о будущем. Но, конечно, Европа меняется, и то, что политика Чехии изменилась по отношению к России, это естественная реакция, вы правильно сказали. А это правда, что в чешском вот этом, чешское посольство, российское посольство в Чехии, это была самая крупная база агентуры вообще в Восточной Европе? Российская. Это никакого секрета нету здесь. Все об этом знали уже много лет, что, как вы сказали правильно, что база русской разведки для Средней Европы была создана в Праге, в посольстве. Мы эту проблему старались уже долго, как Чехия, решать, и как-то постоянно мы вели дискуссии с Россией, но потом, когда мы узнали, что есть эти доказательства, надо было отреагировать. Другого выбора не было у нас. Сейчас Чехия, я просто смотрю иногда российское телевидение, это одна из главных стран врагов России. Вот так. К сожалению, да. Но это не наша вина. Вам не в чем оправдываться. Вообще-то это, как знаете, как говорят, украинско-российский конфликт. Я говорю, прошу прощения, на чьей территории идет война? Да, конечно, конечно. Это очень важно. И я так понимаю, вообще расскажите позицию нынешнего Министерства иностранных дел Чехии вот относительно, на оккупации Крыма вы уже сказали, относительно войны на Донбассе. То, что сейчас происходит, говорят, что Россия, есть информация, стягивает войска, обострение каждый день, убитые и так далее. Вот вы насколько внимательно за этим, тем более вы заместитель по политике как раз, да? Что вы думаете об этом развернуто?
Знаете, у нас позиция, что касается Донбасса, та же самая, как Крыма. Мы признаем территориальную целостность Украины, и ничего не меняется. Просто Донбасс для нас это Украина. И мы не согласны с тем, что это гражданская война. Там нету гражданской войны у вас. Это война двух государств, к сожалению. Так есть. Мы все уверены, что, я думаю, нет без никаких сомнений, что если бы не была поддержка восставцев с России, все было бы, вся история шла бы по-другому. Ну, конечно, это гибридная война. Конечно, вот конечно. И вот я думаю, что до этих взрывов, да, Чехия думала, что многие чехи думали, что это где-то там, ну, далеко, да. Это нас не касается. Так все думали, конечно, конечно. Иногда мне кажется, Иржи, что если бы не Путин с его манерами, то Европа старалась бы этого максимум не замечать, по максимуму. Но Путин ведет себя так в разных странах, что даже такие страны мирные абсолютно, как Чехия, да, вынуждены реагировать, и они делают врагов себе. Скажите, вот как вы думаете, зачем они это делают? Вот в чем их идея? Вот вы анализируете слова Путина, их речи там всякие и так далее. Зачем? Знаете, я не знаю, не вижу в мозге лидеров Кремля. Не знаю, но могу сказать, что это большой жаль, что отношения между странами Евросоюза и Россией так испортились. Я помню хорошо времена, где-то в 2007-2008 годах, когда отношения были хорошие. Даже думали, Евросоюз и Россия вели такие основные переговоры, чтобы начать переговоры о вступлении в ЕС. Вступления нет, но про безвизовый режим, например. Но Путин, когда он шел к власти, он говорил, что наша цель НАТО и Евросоюз. Я это лично слышал. Это 2000 Ну, это уже 20 лет тому назад. Это чуть позже. Да. Вот. К сожалению, такая ситуация сейчас. Ну, как вы думаете, вы в России бывали? Бывал. И работали? Я там, кстати, русский учил. Вот. Вы работали там? Не работал. Да. Только несколько в командировках. Почему у немцев, как ваше мнение личное просто, почему у немцев это прошло, вот это стремление завоевывать другие страны, немецкий мир вот этот свой собирать, да, придуманный, а почему у россиян это не прошло? Почему им нравится, когда они завоевывают часть Грузии, часть Украины, там, они бы, если бы Беларусь сейчас, вот они подписывают договоры и так далее, да, в чем проблема? Почему немцы поняли, а россияне нет? Трудно ответить, я думаю, здесь будет много поводов, но Россия просто боится, что все хотят ее атаковать. Но это, конечно, кошмар, это конечно, неправильно. Чехия или Украина или другие государства, конечно, в этом не имеют такой интерес. Но может быть, что внутренняя политика влияет на эту позицию, когда всегда внутренние проблемы, мы это видели в истории много раз, что когда в государстве внутренние проблемы, очень хороший способ, как эти проблемы решать, придумать какую-то угрозу снаружи. Честно говоря, в истории России так часто было. Ну, слушайте, если ввели войска в Чехословакию тогда, да, это же тоже, какую угрозу Чехословакия представляла для Советского Союза? Никакую вообще. Ну, тогда это в 1968 году был чуть-чуть другой случай, но, конечно, этот момент тогда испортил взгляд чехов на Россию. Очень. С тех времен это тянется. Я помню, я всегда болел за Чехию, когда она играла с Советским Союзом. Спасибо. Серьезно, потому что именно в знак протеста против вот этого всего, потому что у меня в семье люди были, которые мне это рассказали, эту историю всю, да, дед и так далее. И я помню даже, когда матчи шли в Праге, люди свистели, когда русские играли в хоккей с ними, было видно, что после 1968 года все изменилось вообще. Это понятно, да. А скажите, Иржи, вот так, в принципе, чешское общество, оно забыло уже про российскую угрозу или нет? В принципе. Смотрите, я уверен, что 99% чехов никогда в России не было. У нас визовый режим, и у нас намного меньше связей, чем, например, между украинцами и русскими. Браков совместных очень мало. И все чехи были в Италии, в Хорватии, в Испании, но, как я сказал, в России много людей не было, много чехов. Поэтому чехи про русский мир много не знают.
Просто даже когда смотрите новости у нас, конечно, там есть новости про русскую политику и так дальше, но в основном влияние, например, русское, что касается культуры и других таких областей, этого у нас нету. Поэтому чехи много про Россию не знают и более смотрят на Германию, на Францию и конечно, на Словакию и на соседей и так дальше. Вот про Словакию давайте поговорим. Давайте. Вот была у вас, вы жили в разных государствах, конечно же, и были независимые периоды оккупации другими странами и так далее. Но вот часть времени в 20 веке вы жили в одном государстве, которое называлось Чехословакия. Да. Сколько лет всего? 70 лет. 70 лет. Сначала это была независимая Чехословакия, потом советская Чехословакия, но все равно вместе с Словакией в одном едином государстве. Примерно так, как Россия и Украина и другие страны Советского Союза жили вот в этой вот ситуации. Да. Но почему, вопрос простой, почему чехам не хочется снова вернуть себе Словакию, например? Как, например, россиянам хочется Украину себе вернуть, как собственность? Знаете, я всегда шучу, что когда мы разделились 1 января 1993 года, что мы, к сожалению, потеряли самые высокие горы, которые у нас были, высокие Татры. И для нас, которые любят ходить в поход по горам, это был большой жаль, конечно, это шутка. Смотрите, у нас, в принципе, в истории мира не найдете такой пример такого разделения государства, как Чехословакия в 1993 году. Будет очень сложно. Будет это очень сложно, и мы этим гордимся. Я думаю, этим надо гордиться, особенно здесь, в постсоветском пространстве, с этими проблемами, которые здесь есть, в разных частях бывшего Советского Союза. У нас такие отношения, что это, я бы сказал, даже чудо. Всегда, когда мы выбираем президента или новое правительство, премьер-министр или президент, министр иностранных дел, всегда в первую командировку за рубежем едет куда? В Братиславу, конечно, и наоборот. Отношения у нас... И не были за это время периодов таких холодных каких-то? Ну, конечно, отношения всегда развиваются. Например, мы там решали вопрос деревни на границе, и потом договорились, что переносим границу на, не знаю, 100 метров и так дальше. Но никаких больших проблем не было. То есть всегда вы все решали мирно? Да, да, да. А посольство у вас тоже одно здесь, в Киеве? Нет, у нас всегда... Это очень интересный вопрос, потому что... Все федеральное имущество мы разделили 2 к 1, потому что у нас 10 миллионов словаков 5. И интересно, что это можете, конечно, сделать в Чехии или в Словакии, когда были комиссии, там были, не знаю, 3 танка, мы получили 2, они получили 1, очень легко. Но с имуществом за рубежем это сложно, как разделить посольство, ну, это очень сложный вопрос. Иногда получилось так, что они получили лучшую часть, мы лучшую часть, или наоборот. Я знаю, что в нашем посольстве в Индии, в Дели, это большой комплекс, и граница идет сквозь бассейн. Значит, там границы нету, конечно, никакого забора. И когда плывешь, пересекаешь границу туда-сюда постоянно. А здесь... Мы тоже посольство разделили. Здесь раньше было генеральное консульство Чехословакии. Одну часть получили Словакии. И мы временно получили вторую часть. Как говорят на русском, нет более постоянного, чем временное. А мы уже там сидим 28 лет. И граница идет где-то в середине гаража. Конечно, границы нету. В гараже наши машины чешские и словацкие. Никаких проблем нету. И даже у нас совместный счет для электричества и газа. И как-то всегда... поделимся. Значит, вопросов нету с этим. Вот я пытаюсь понять разницу менталитетов, да, потому что это все равно имеет отношение к тому, почему Россия так себя ведет. Вот вы тоже могли бы себя считать старшими братьями словаков. Ну так, вас больше, да? Вот, столица была в Праге долгое время. Очень похожая ситуация. Почему у вас не так? Вот что с вами не так? Или что с ними не так? Вот ментально, как вы относитесь Это друг к другу? вопрос менталитета, конечно, да. Но я всегда сейчас это в шутку скажу. Я всегда говорю, что когда у нас большие проблемы, мы просто идем в пивную, возьмем 2, 3, 4 пива и решаем все вопросы. Это усложняет, облегчает ситуацию. Коммуникацию. Да. Я помню, и когда еще жил в той жизни в Москве, у вас и в чешском, и в словацком посольстве были прекрасные кафе с прекрасным пивом. К сожалению, сейчас они закрыты. Закрыты, да? Ну, чешское, да, из-за этой ситуации, из-за этих отношений.
Надеемся, что в будущем его тоже опять откроем. Ну, что для этого должна сделать Россия? Ну, надо... Первый шаг должна сделать Россия, конечно. Это наша позиция. Потому что отношения между двумя государствами, отношения мы должны развивать на дружественном принципе, и мы должны уважать друг друга, государство. Но эту тему мы уже обсуждали. Да. Я хочу поговорить скорее уже про будущее. Про прошлое мы поговорили. Украина хочет в Европейский Союз и в НАТО. Ну, про НАТО позже, наверное, а про ЕС. Нам многие говорят, что вас не ждут в Европейском Союзе. Бывший президент Эстонии дала такое, ну, довольно такое высокомерное интервью, что вот. А с другой стороны, Словакия буквально 3 дня назад, или буквально днями, подписала, лидер Словакии подписала, женщина подписала с нашим президентом Зеленским, подписала договор о том, ну как называется, коммюнике, не знаю, как это называется, про то, что Словакия поддерживает и будет голосовать за вступление Украины в Европейский Союз, когда этот вопрос станет на повестке дня. Что означает это решение Словакии, ну практически, и будет ли Чехия поддерживать Украину на этом пути? Очень ясный ответ. Чехия поддерживает Украину в своей дороге в НАТО и в Евросоюз. Об этом никаких сомнений нету. Но, конечно, всему нужно время. Смотрите, Чехия вступила в Евросоюз в 2004 году, в НАТО в 1999 году. И мы ждали на Евросоюз сколько? 15 лет после революции. А смотрите, где была Чехия, где Украина. Какие проблемы сейчас имеет Украина, социоэкономические, политические и так дальше. Мы были в другой ситуации. И все равно мы ждали так долго. Поэтому надо быть терпеливым с этим. Я понимаю, что это сложно объяснять. Но мы должны тоже учитывать вопрос размера страны и этих проблем. Потому что если есть какая-то проблема в стране, где 10 миллионов человек, как Чехия, или, вы сказали, коснулись Эстонии, там сколько, 1,2 миллиона человек. Это другое, чем в стране, где 40 миллионов человек, как в Украине. Значит, все требует время. Ну, какие главные проблемы, которые вы видите у Украины для вступления, для получения вот этой, ну, как это называется, дорожной карты? Вот как. Имеете НАТО или Евросоюз? Сейчас про Евросоюз говорю. Да. Знаете, Евросоюз сейчас имеет свои проблемы. Вы об этом знаете, есть много проблем в Евросоюзе. И для того, чтобы Евросоюз договорился и принял какое-то решение про, как вы сказали, про эту, чтобы мы продвинули эту дорогу Украины в Евросоюз, для этого надо согласие всех государств. А сейчас с этими проблемами, которые есть в Евросоюзе, которые есть в Украине, очень такое сложное время об этом говорить и принять такое решение. Значит, все требует свое время. Ну, понятно, что вы не знаете, когда это будет и как. Это никто не знает. Да, но я про НАТО хочу вспомнить. Кажется, это был 2008 год и саммит НАТО в Бухаресте. Совершенно верно. И тогда 2 страны, крупнейших европейских влиятельных самых страны, ну, не считая Британии, Франция и Германия, фактически заблокировали Украине дорогу в НАТО. Не кажется ли вам, что если бы Украине дали тогда дорогу в НАТО, то этой войны, может быть, не было бы? И оккупации Крыма, и оккупации Донбасса части? Знаете, в истории нет вопросов, все, что было бы, если бы. Такой ситуации нет в истории. Но опять, что касается НАТО, там все ясно. Все государства, там нет никакого другого принципа. Там есть принцип соглашения всех. Значит, все государства... Консенсус, да. Все государства должны согласоваться. Пока этого не будет, Украина в НАТО не вступит. Это ясно. Даже маленькие государства имеют это право. Но Чехия за? Чехия за. Чехия поддерживает. И ЕС, и НАТО. Да, оба. Да.
Конечно, многие говорят, что вот у вас проблемы, у вас Россия тут рядом, да, вы воюете в состоянии войны. Я отвечаю европейским людям тогда так, да, но вы живете спокойно, потому что Россия напала на нас. Если бы Россия нас поглотила, да, как она сейчас поглощает Беларусь, да, то эти войска были бы у ваших границ уже, а не у наших. У границ Чехии, Словакии, ну, близко до вас, там, Венгрии, Польши и так далее. Как вы смотрите на ситуацию с Беларусью? Потому что де-факто вот сегодня Путин, находясь в оккупированном Крыму, он это специально сделал, да, он не позвал туда Лукашенко, хотя тот просился и даже обиделся, что он его вроде как не взял туда, в Крым. Вот, но они подписали там 26 договоров про союзные государства, про укрепление дальше этих связей, и все идет вот скорее всего к тому, что и войска будут стоять уже на границе с Польшей на территории Беларуси. Что это меняет в европейской политике и в политике Чехии, и Евросоюза, и НАТО? Ну, такого пока нет, и мы надеемся, что эти российские войска там стоять, где вы сказали, не будут. Но, конечно, ситуация в Беларуси очень сложная. Не только та, которая касается выборов и результатов выборов в прошлом году. Это, конечно, выбор белорусского народа, кого они изберут как президента, но надо, чтобы выборы были честные и так дальше, и так дальше. Эти события после выборов, конечно, тоже неправильные. Значит, ситуация там очень сложная, и кто знает, что там будет в будущем, никто не знает сейчас. На это ответ никто не имеет. Ну, я понимаю, что формально еще нет общего государства, но Путин дает понять, что все, что это вот я возвращаю себе, вот я Крым вернул, вот я вернул Беларусь и так далее, и так далее. То есть я хочу подчеркнуть, что не видно, чтобы он хотел остановиться. Вот в чем проблема. И, как вы верно заметили, что в диктатурах как раз это всегда так. То есть, чтобы сохранить власть, они должны придумывать врагов, они их придумывают. Вот и Чехия враг теперь уже, там, Польша всегда враг, там, Литва враг, Украина враг и так далее, и так далее. И они как бы этой борьбой вне с этими угрозами, они все свое прикрывают, то, что происходит внутри. Вот как вы охарактеризовали политический строй России сейчас? Знаете, я не эксперт, что касается России, к сожалению. Я жил в России только несколько месяцев, в Россию несколько раз посетил, чуть-чуть путешествовал, но не могу об этом больше поговорить, потому что это не была бы оценка эксперта, а просто любителя, к сожалению. Ну окей, все-таки вы дипломат, я понимаю, что... хорошо, а кто Украина для Чехии? Вот так, если широко отвечать на этот вопрос. Союзник, партнер, кто? Сосед? Абсолютно. Союзник, партнер, но дружественная страна, так я бы сказал. Конечно, если спросите обычного чеха где-то в Праге или в каком-то городе на улице, все про Украину знают, потому что у нас много украинцев. Я всегда говорю, это, знаете, все чехи, в принципе, уже встретили украинцев, потому что у нас многие работают на разных позициях. И мы видим, что с украинцами у нас хороший опыт, никаких проблем нету. Интеграция идет. Те, которые решили остаться, там никаких проблем с интеграцией нету. Или есть такие, которые приезжают ежегодно на полгода, никаких проблем нету. И все, обе стороны довольны. Украинская и Украина и Чехия. Значит, там никаких проблем нету. И все чехи, когда слышат Украину, это, я бы сказал, первая ассоциация. Вот какой-то украинец, с которым я встретился сегодня у врача, например. А вы много видите здесь чехов в Киеве? Ну, туристов? Ну, сейчас понятно, труднее, да. Ковидная ситуация, очень сложно. Но Украина, из-за того, что у нас безвизовый режим на обоих сторонах, Украина страна, которую обычно чехи посещают. Откровенно говоря, они больше ездят в Закарпатскую Украину, в Закарпатскую область. Близко просто. Это близко. На у нас там выходные съездить можно. Совместная история. Там горы, чехи любят ходить по горам. Но в Киев тоже ездят. Но сейчас нельзя об этом говорить, потому что из-за ковидной ситуации, этих ограничений, сложно сказать. Кстати, Иржа, а как у вас с ковидом дела обстоят? Знаете, как во всех странах. Наверх и вниз. Наверх и вниз. Постоянно меняется. И сейчас ситуация чуть-чуть ухудшается, но, как, знаете, это всегда как волнение. Я посмотрел сегодня статистику.
лидеры по количеству умерших стран в странах. Это Соединенные Штаты, потом Россия идет, потом идет Украина, потом идет Румыния, ваши соседи. В настоящее время? Да, сейчас, просто сейчас. Но по отношению к количеству населения, к сожалению, Румыния на первом месте, а Украина на втором в Европе. По количеству смертей в день. Сколько умерло людей. По-моему, в Румынии 48 тысяч у нас. Ну, короче, там в отношении на количество населения Украина на втором месте. Что нам надо делать и чем Чехия может помочь нам? Потому что, ну, если у вас ситуация будет лучше, дайте совет какой-нибудь. Что нам делать? Сколько у вас вакцинировано людей? Вот 55 или 60%. Это мой ответ. Вакцинироваться и так дальше, и так дальше. Там, я думаю, нет вопросов. Я лично принимаю прививки в общем как один из чудов медицины. Прививки в общем уже спасли много людей. Человечества не было бы просто, я думаю, уже давно. И просто один вопрос, когда я смотрю, сколько процентов людей здесь вакцинированы, так сколько это сейчас? Ну, очень 25 примерно. Да. Конечно, прививки, они действуют в обществе, когда мы достигнем конкретное какое-то количество вакцинированных. А этого Украина пока не достигла. А у вас цель какая? Сколько должно быть вакцинировано процентов? Ну, чем больше, тем лучше, конечно. Да. Но сейчас у вас какие меры? Вот в Праге, что сейчас? Ну, у нас правительство приняло такие меры, что те, у которых нету прививки, им все усложняется. Сложнее идти в ресторан, пиво выпить, или в зал, или в кино, и так дальше, и так дальше. И более людей принимают сейчас вакцину. Ну, в общем, то же самое, что и в Украине правительство делает. То есть, в принципе, в наше правительство делает то же самое, что и такой же чешское. подход. Да. Я надеюсь, что, может быть, хотя бы через год или хотя бы следующим летом будет попроще. Ну, мы все надеемся. Да, и сможет будет съездить в Прагу. Я там не был 30 лет практически. Ну, надо вам приехать. Как там Карлов мост на месте, все хорошо? Пока, да. И чайки также летают там над ним. История, это правда история, что там был когда-то мясной базар, и птицы до сих пор на него слетаются. Хотя базара давно нет с мясом. Базара давно нет. Да, но птицы все равно туда летают. Да. 400 лет уже, или сколько-то. Да. Как бы вы описали сегодня Чехию? Вот какая ваша страна, ну, для украинцев? Я всегда говорю, я горжусь этим. Успешная страна. В Чехии хорошо жить. В Чехии приятно. Мы такая маленькая, компактная страна. Много государств и много людей по всему миру про Чехию не знают. Но я думаю, это очень приятно и удобно в Чехии жить. Значит, удачная, успешная, хорошая страна. Я горжусь этим. Вы согласны, что Прага самый красивый город Европы? Абсолютно. Полностью согласен с вами. Париж все равно на втором месте. Абсолютно. И Будапешт тоже на втором. Да. Я извиняюсь всем французам и венграм, но Прага номер один. Вы были в Крыму? Да. Когда это было? В 2007 году. Расскажите. Что помните? Красота. Я даже Бахчисарай посетил, и Севастополь, Ялту и все эти места. Чудо. То есть большая поездка была такая, долгая? Ну, я тогда путешествовал по Украине где-то 3 недели, в Крыму были где-то, не знаю, 7-8 дней. Да, красиво было. Когда вы увидели первого крымского татарина, или, может быть, крымскую татарку? Ну, наверное, там. Что для вас крымско-татарский народ? Знаете, крымско-татарский народ для нас, или для меня, если могу сказать. И для вас, конечно, да. лично. Как здесь говорят, древний народ. Народ, который, в принципе, имеет только эту землю в Крыму, где возник этот народ. И я всегда говорю, что надо поддерживать маленькие народы. Мы, Чехия, конечно, по сравнению с крымскими татарами, большая нация, 10,5 миллиона человек, но когда сравнишь большие государства, конечно, Чехия это очень такая маленькая страна, маленькая нация. И мы хорошо чувствуем и понимаем ситуацию, когда есть большие государства и потом маленькие нации, большие нации. И поэтому крымско-татарский народ для меня маленькая нация, и надо ее поддерживать.
Ну, вообще, спасибо за эти слова, и вы поддерживаете действительно, но знаете, когда люди ко всему привыкают, и привыкают, что к оккупации, там, и уже в Европе, ну, это уже так долго длится, вот Грузия вообще оккупирована там с 8-го года, даже раньше, это все уже война была, ну, как бы ко всему вырабатывается привычка, но я считаю, что нельзя привыкнуть к тому, что в Европе, вот вы сказали, крымские татары — древний народ, я добавлю, древний европейский народ. Это народ, который сформировался в Европе, на территории Европы. Всю свою историю это все Европа. Это один из древних, на самом деле, древнейших народов. Потому что в Крыму он образовался, да, туда разные приходили племена, но никто оттуда не выходил. И мы — это плод всех этих народов, которые там когда-либо были. Да? И вы же видите, что сейчас происходит, какие этнические преследования идут именно против наших людей. И вы говорите, мы действительно 0,1% населения Украины, но наших политзаключенных больше половины, именно из Крыма, именно крымских татар. Вот как вы думаете, с чем это связано? Почему они проводят именно этнические преследования, запугивания на территории Крыма? Зачем оккупантам это надо? Зачем им это надо, не знаю, мы должны спросить их. На это ответить не могу, но что хочу сказать, что Чехия всегда протестует этого. Мы на всех международных форумах, во всех международных организациях всегда поддерживаем позицию Украины, которая касается крымских татар. И мы даже, как я уже сегодня коснулся этого, всегда, когда наши представители сюда приезжают, всегда встречаются с господином Мустафа Джемиловым, встречаются с Рефатом Чубаревым и так дальше. Мы поддерживаем их. А вы лично знакомы? Мы лично знакомы, конечно. Галстук оттуда? Конечно, по-татарски. Другого выбора не было, когда я получил приглашение сюда. Значит, я уверен, что вы в Киеве не нашли более активное посольство, которое более поддерживает крымских татар, чем чешское посольство. Сейчас это так? Да. Из Европы точно? Да. Спасибо вам, вы самые настоящие европейцы. Вы европейцы не просто по географии, а по принципам, которые заложены в голове должны быть каждого европейца. Но, к сожалению, мы это не всегда видим. Со стороны разных стран, но с вашей стороны мы видим поддержку. И поверьте мне, каждый человек, кто сейчас смотрит нашу программу, каждый в Крыму, он вам благодарен лично вам и вашей стране, и вашему народу. И это не общие, не какие-то слова, просто когда ты живешь фактически в гетто, когда тебе запрещают то, когда тебя выгоняют, унижают, видеть искреннюю поддержку, это очень важно. Поэтому я хочу вам подарок сделать от нашей редакции и от всех крымских татар, потому что эта книга, она была издана телеканалом АТ еще в 2013 году. Мы успели ее издать еще до оккупации. Это история крымских татар. К сожалению, скончался профессор из Санкт-Петербурга Валерий Евгеньевич Возгрин, который всю жизнь писал эту книгу. За это его прокляли в России. Лишили там всего фактически. И но эту книгу он написал, а мы ее издали. Сейчас мы переводим ее на украинский язык. Она в оригинале написана на русском. Но это история крымских татар, в которую вы, ваше государство, тоже сделали свой вклад. Спасибо большое. Вот она тяжелая. Это очень тяжелая история. Я смогу его нести. Да, спасибо. Очень интересно. Спасибо, Иржи, что это история, которая на самом деле даже начинаешь читать, вот даже предисловие читаешь, и ты начинаешь понимать, что происходило в Европе, и с Европой и Россией. Вот он настолько глубоко это все исследует, именно с самых древних времен. Я благодарю, что пришли. Всем привет в посольстве, господину послу благодарность, всем, кто принимал участие в решении помочь телеканалу АТР. Мы нуждаемся в помощи и будем нуждаться, наверное, в помощи, потому что ситуация такая, что мы не можем сейчас сами быть как в Крыму, когда канал существовал, и все было прекрасно. К сожалению, мы находимся в оккупации и являемся беженцами в собственной своей стране. Вам спасибо за понимание и поддержку. Я благодарю зрителей за то, что смотрели нашу беседу с Иржей. Я давно ждал этого интервью. Я очень рад, что Иржа пришел. Вот. Это я к чему? Это к тому, чтобы вы все понимали, что мы не одни, совершенно точно. И что есть люди, у которых правильно устроено сознание, которые знают, что такое принципы. И чехи — это наши братья во всех смыслах. Они пережили фактически, часто переживали то же самое. И оккупации, и запрет языка. Все. Это было. Тем не менее, чешская нация жива. Вот, и успешна. Как сказал пан
заместитель посла. Смотрите АТР, пожалуйста, подписывайтесь на нас в Патреоне, участвуйте в том, что мы делаем. Мы боремся с Россией. И, конечно, Российская нынешняя империя будет разрушена, Крым станет Украиной, и в том числе благодаря поддержке таких друзей, как Чешская Республика. Всего доброго. Спасибо.